Зденек Плугаш. Бар «Загублений якір». Роман. Київ. Видавництво ЦК ЛКСМ «Молодь», 1983 рік. Читає Ольга Лях. Пролог. Хто б міг подумати, що визволення матиме такий вигляд? Патрік витер піт з чола і одним махом перекинув мені ще один вузол, щонайменше 50-й концтабірної уніформи. Я був згодний з ним. Таку величну подію годі було уявити в якійсь конкретній формі. І ще важче думати, що вона постане перед нами у вигляді казана в шобойки. Якщо набив черево манною кашею, то не бурчи, а роби, відповів я. Ух ти, чорт! З відчинених дверцят, разом із важким духом просяклого потом одягу, вихопилась пара і опекла мені руку. «Давай дмухну на твою вавку», — почувся за спиною у мене голос табірного лікаря. Від лоба до потилиці, на ширину перукарської машинки, голову його перетинала вистрижена смуга. «Я цього не забуду, хлопці». Він дістав сигарети і простягнув нам. Ті двоє, що зголосилися побути біля казана, самі зникли, наче та пара. Він кивнув на гарячий барабан дезінфекційної установки. У кожного своє розуміння свободи. А вже ж, свобода. Свобода саме дійшла до 4-го двору, чуєте? Патрік жестом попросив тиші і наставив вухо до відчинених дверей. Приглушений земляними мурами, здаля долинув тисячоголосий хорал. Весна вже сяє в тім саду. Це ув'язнені співали чехословацький державний гімн. І ми теж зараз тікаємо. Чуєш, докторе? Але швиденько повернемося, їй Богу. Він за рукав витягнув мене на двір на сліпуче травневе сонце. І я мимоволі примружив очі. Ми перейшли двір, східцями вибігли на вал фортеці. Це тільки мовиться вибігли. Серце калатало аж десь у горлі. Добре, що я піддався Патріку. Мабуть, кожен дорого заплатив би, щоб побачити картину, яка відкрилася перед нами. Я людина не дуже чутлива, але у мене щось засвербіло у носі, і на очі набігли сльози. Переді мною, на сторожовій висті, звідки всі ті роки вниз на Апельплац цілилася цівка кулемета, майорів червоно-білий стяг. Пошитий він був сяк-так невмілими чоловічими руками, мабуть, зі скатерок, узятих у есесівському казино та фашистських прапорів. Синьої тканини у тому поспіху, видно, роздобути не пощастило, а унизу завмер сірий натовп людей із стриженими вугластими головами, з руками, притиснутими до швів заєложених формених штанів десятка європейських армій, що зазнали поразки у боях із гітлерівцями. Ура! Люди внизу вже обнімалися, підносили догори руки, їх зарослі обличчя всміхалися. Хтось упав, ніби втративши останні сили. Двоє підхопили його під руки. Двоє інших частували один одного дружніми штурханами. Здаля це скидалося на бійку. «Бач, які гарячі», — мовив Патрік. «Нам теж припече, ще й зарази підхопимо, якщо будемо ловити гав і не візьмемося як слід за той вошобійний локомотив. Ходімо». У дезінфекційному приміщенні було майже темно. І я лише за хвилину знову почав щось бачити. У кутку, у хмарах рудої пари, щось ворушилося. Я ступив ближче і не повірив власним очам. Над смугастими вузлами схилилася, стоячи на колінах, якась гарна й молода жінка. Вона розглядала кінчики курток, де були нашиті клапті тканини з іменами в'язнів. «Що ви робите? У цьому ганчірні повно зарази, і в таборі тиф!» – крикнув я їй. Незнайомка випросталась, висока у світлому легкому плащі і хустці, пов'язаній тюрбаном. Це була надто неправдоподібна картина. Жінка тут, серед зарослих гефтлінгів, в'язнів, одягнених у табірне дрантя.
І у мене майнула думка, що після 3 років неволі, а це вперше переді мною став реальний посланець справжньої свободи. Ви когось шукаєте? Жінка не відповіла. Вона дивилась у бік дверей, мов би на когось чекала. І на устах її грала легка усмішка. Я подумав, що ця усмішка адресована комусь третьому, відсутньому тут. Все ще усміхаючись, вона глянула на мене. То ви когось шукаєте? З виразу її обличчя я побачив, що вона навряд чи зрозуміла запитання. Доктор Ваниш, ім'я лікаря, вона вимовила через широке «и». Незнайомка уважно оглянула мене. Від солдатських черевиків аж до підборіддя. Обличчя вона проминула і зупинила співчутливий погляд на моєму наголо обстриженому черепі. Я мимоволі натягнув на голову круглу арештанську шапочку, хоч у приміщенні було жарко, і подумав, що жінка, мабуть, хоче уявити, як виглядає той, кого вона розшукує. Та чи не краще буде вийти з нею у вузький двір між фортечними валами? Доктор Ваніш у медпункті, 3-ті двері ліворуч. Я не розумію. Он воно як? Ану, пригадаємо, як це буде медпункт. 3-ті двері ліворуч. Дякую, пане. Жінка йшла брукованим проходом між 2 рядами камер вільною, пружною ходою, і кроки її озивалися луною. Кілька колишніх в'язнів завмерли, нічого не розуміючи. Петрік якусь хвилину чекав, поки вона відійде. Оце ноги, хлопче. 1-й клас. Таких ніг під час війни у жінок просто не могло бути. Незнайомка, перш як зайти у медпункт, на мить повернула голову, і наші погляди зустрілися. Я переступив на те місце, де вона щойно стояла. Мені здавалося, що там іще було чути її аромат. «Ми йдемо бити воші», – мовив Патрік. «Що з тобою? Стоїш, мов стовп. Невже ти зустрів пані Д? А хто це? Свою долю?» Роздягальню, де гостро смерділо карболкою, тим часом заповнила нова партія колишніх в'язнів. Вони роздягались, голосно розмовляючи, і, обв'язавшись рушниками або й голі, сідали на дерев'яній лаві під вогкою бетонною стіною. Чоловік, що сидів з краю, із зморшкуватою, ніби завеликою для нього шкірою, підкинув у залізну грубку вугілля, хоч від дезінфекційного казана аж пашило. У протилежному кутку зареготали. Там жартував якийсь дотепник. «Чи чув?» – підштовхнув я ліктем Патріка. «Що саме? Вони сміялися? То й що з того? А коли ти востаннє чув сміх?» І справді, це було 3,5 роки тому. Патрік радісно усміхнувся. «Чоловіче, невже це справді свобода?» Я заходився перебирати у барабані вузли з одягом, щоб більше влізло. Навіщо тій бабі знадобилися нашивки з іменами? Патрік знизав плечима. Мабуть, когось тут шукала? У такий спосіб? Молоко і манна каша. Ось моточка м'ясця їм для нас шкода. Почули ми знову когось із голих дотепників. Я жер 4 казанки. Клятий кухар уже знав мене і не хотів більше давати. Так я щоразу йшов до іншого казана. А Капо, концтабірний наглядач із середовища в'язнів, сидять у бункері. Мене туди не схотіли пустити. А я їм кажу, пустіть. Я там одному розтовчу циферблат. Хай краще нова республіка такого гада не впізнає. Тонким голосом промовив чоловік, що сидів з краю, і знову наготувався підкинути у грубку. Знайшов собі дурну роботу, зауважив мені Гертлінг з лишаєм на голові. Кидай їх просто так. Це манаття само ляже як слід. Може, станеш замість мене? А хіба ти не знаєш, чим нормальна людина відрізняється від ідіота? Відповів чоловік з лишаєм. Тим, що у неї у щеловидній залозі трішки більше йоду. Десь так, гелеїв на 10. Саме через нестачу йоду ти й париш оце воші.
хоч у нас свобода. Помилка, промовив з порога лікар, звільнивши мене тим самим від потреби пояснювати тому чоловікові дорогу, куди я намірився його послати. Взаємозалежність тироксину і моральних цінностей трохи складніша. Знайшла тебе ця француженка? Перебив я його. Хто вона така? Приїхала у складі місії Міжнародного Червоного Хреста. Звуть її Маріель Міньяр. Лікар вийшов. Вистрижена на голові смуга робила його подібним до циркового клоуна. На ручному візку привезли одежу хворих, які самі не могли придибати до медпункту і залишилися лежати у камерах. Я розв'язав один із вузлів. Диви, П'єр Марсіньяк. Я уголос прочитав прізвище на нашивці. Раптом я відчув дивну тривогу, немов би побачив якийсь таємний знак. Чуєш, П'єре, у тому заскленому кублі на валу від есесівців лишились самі сідала, промовив я за хвилину, звертаючись до Марсіньякової потилиці. У присмерку спорожнілої камери на нарах де-не-де темніли силуети тих, хто вже не мав сили стоячи зустріти урочисту мить визволення. Ти тільки не хвилюйся. Тепер за тебе візьмуться лікарі, і незабаром питимеш божоле, сорт вина, з власного льоху у твоєму клятому, як він зветься, я, мабуть, ніколи не запам'ятаю. Француз повернув до мене жовтувате обличчя. Губи у нього потріскались від гарячки. Боверняр Хвар. І як ти умудрився побачити світ у такій зачухраній норі, чоловіче? Порядні люди народжуються у Фридеку, або Путимі, або в Чертянах, а ти в якомусь Боверняргу. Язик можна звихнути. Я вже бачив тут безліч смертей, і всі ті люди мали схожий, байдужий вираз обличчя. Цей чоловік ще живе, але він теж уже переступив останню межу. Стоячи біля нар, Патрік тим часом похапцем складав у вузлик свої речі. Я люблю оптимізм, Патріку, але у межах здорового глузду. Ти, мабуть, вважаєш, що коли гади-наглядачі повтікали до дідька у пекло, то вже сьогодні по обіді ми візьмемо свої речі на плечі і помаршируємо прямісінько у Бурно? Спершу наш П'єр мусить оклигати від тифу. Я намагався говорити бадьорим тоном. Ви навіть не уявляєте, як важко розмовляти з людиною, від якої уже навряд чи дочекаєшся відповіді. Схилившись над хворим, я кивнув головою у бік Патріка. Той хлопчина взагалі не має смальцю у голові, бо вже 14 днів, мов дурень, носиться з англійською листівкою, наче з якимсь дорогоцінним трофеєм. Моя тверда французька мова відлунювала у порожнечі великої камери. Гітлерівці програли, про злочини окупації можна вже говорити вголос. Я зігнав з обличчя П'єра муху, довгий з подвійним горбиком ніс хворого з вчорашнього дня посірів і видався вперед ще дужче. Що ж можу я сказати йому ще? Як підбадьорити його? З протилежного кутка долинули два схвильованих голоси. О, я переповім П'єрові, через що сваряться ті двоє. Нащо ти йому заливаєш, що у вас свобода? Це ти для мене чи що крутиш кіно? Я сумлінно перекладаю. Я тільки... Він не міг вийти у двір. Я повторю це французькою мовою. Ще пак, якщо він уже 2 дні мертвий. Думаєш, я не знаю, як ти, гад, разом із сусідом 2 дні жер його пайку. Так, цією розмовою я не дуже розважу приятеля. В його згаслому погляді ще жевріє якась іскра, але те світло надто далеке від нашої камери. Ти пообіцяв, що напишеш нашим. Мені не лишалося нічого іншого, як зробити заспокійливий жест. За якийсь тиждень будеш удома і сам привітаєш їх. Не люблю, коли чоловіки утішають один одного, брешучи у вічі. Туди до біса. Дай води. Туди до біса
був один з небагатьох висловів, що їх П'єр навчився від чехів, товаришів по ув'язненню. Воду я приніс йому у череп'яній мисці. Хворий вже не мав сили підвестись, і я, підклавши долоні під гострі його лопатки, відчув нерівні удари серця. Француз через силу ковтав воду. Стрижена голова його дрібно здригалася при кожному ударі серця. Він звів на мене запалені очі, у них світилася вдячність. Я 2 роки вчився від тебе французької мови, і я твій боржник. Хай я перейняв у тебе бозна який діалект, та однаково, сказав я, і подумав, що попрощатися треба якось по-доброму. Пафос цієї сцени мені був неприємний. П'єр мляво кивнув прозорою рукою кудись над головою. Я зрозумів, що він хоче взяти свій вузлик. П'єр простягнув його мені і зробив знак розв'язати. «Луїдор», – ледь чутно прошепотів він. Я розіклав на нарах його убогі особисті речі. У скрученому заяложеному носовичку я справді намацав монету. Проте у П'єра, мабуть, уже туманилося в голові, бо це була срібна монета. Бозна в який спосіб пощастило йому пронести її до камери. Жермені, мої дочці. Але не посилати, бо украдуть. Передай особисто. З паузами видушив він її із себе. Я кивнув головою. Є ситуації, коли людина може пообіцяти усе, що завгодно. П'єрові очі тепер були утуплені в ясний прямокутник дверей, за якими були свобода і життя. І обличчя, і очі його наче розпливлися. Мені здалось, що П'єр дивиться вже в якийсь інший світ, і що у тому, де ми перебуваємо, нікому більше не пощастить привернути його увагу до себе. Та раптом його обличчя дивовижно змінилося. Погляд зробився гострим, в ньому блиснуло щось схоже на злість. «Ти бачиш ту бабу?» Я озирнувся, і мені перехопило подих. На порозі камери стояла та сама француженка. Хтось, мабуть, покликав її, бо вона кивнула головою, і двері за нею зачинилися. «Знаєш, хто це був?» – прохрипів П'єр. «Ми всі у неї на совісті, цієї баби, десь є. Ота різанина в нашому загоні». Його запалені очі дивилися на мене, мов би чекаючи підтримки. Я упіймав себе на тому, що із сумнівом хитаю головою. «Лікар, — сказав, її звуть Маріель Міньяр». Вона волочилася з німцями. 20 чоловік наших. Ти можеш присягнутися, що не помилився? Я намагався говорити тихо, щоб чоловік у протилежному кутку не почув мене. Може, вона просто схожа на ту? Це вона. Зроби так, щоб її посадили. Її треба до в'язни. П'єр ураз наче провалився кудись, хоч і лежав далі передо мною на дерев'яних нарах. Я марно намагався привести його до тями. Помережені жилками синюваті повіки лишалися заплющеними, запалі груди ледве зіймались. Я вийшов і змішався з натовпом. Люди кудись сунули вже не понурими мовчазними колонами по 5 у ряд. Розбиті на робочі команди, вони вільно переходили від однієї розчиненої камери до іншої, та найбільше колишніх в'язнів юрмилося біля польових кухонь. Раптом серце у мене заколотало. З канцелярії вийшла та сама жінка, і я заступив їй дорогу. Я побачив, що вона впізнала мене. У камері номер 72, отій, звідки вас щойно покликали, у мене залишився друг, П'єр Марсіньяк. Їх усіх по черзі перевозять у медпункт. Вона дуже схожа на Аннабель, популярна кіноактриса 30-х років, подумав я і відчув, як мене приймає якийсь дивно тривожний, хвилюючий дрож. Але хвилину тому він знепритомнів,
Це ваш земляк, колишній Макі. Я знаю, на мій подив відповіла вона. Жінка стояла і зацікавлено дивилась на мене. Добре, що я сьогодні вдень поголився, подумав я і відрекомендувався. У своїй долоні я відчув її тонку, теплу і тверду руку. Свого імені вона не назвала. Даруйте, ви пані Тесьє? Повіки у неї ледь помітно здригнулися. Замість відповіді вона з посмішкою витягла із сумочки посвідчення Червоного Хреста. Маріель Міньяр, прочитав я поряд з її фотографією. Я подбаю, щоб ваш друг швидше потрапив до медпункту. Вона пішла. Вузька талія, гарні ноги, мене завжди хвилювали саме такі жінки. Смугасті куртки повертали голови її вслід. Ця істота була із зовсім іншого світу. У дезінфекційному відділенні час тягнувся повільно. Робота була страшно марудна, вузли з ганчір'ям чим далі важчали. Їж, що наварив, лаяв я себе, адже сам, сп'янілий від перших хвилин свободи, добровільно зголосився до роботи, якої інші в'язні, тепер уже так само вільні, хитро і непомітно спекались. Але була ще одна причина мого дивного настрою. Адже ледве почавши нормальне життя, я забрав собі у голову загадку, та ще й таку, яка мене не стосувалася. Еге, так не піде, друже, подумав я, проблеми треба ліквідовувати у зародку. Я непомітно прослизнув до переповненого медпункту. Мені треба поговорити з П'єром Мерсіньяком. Він хотів щось передати додому, але не встиг, йому стало зле, сказав я черговій сестрі. Нічого не вийде. Лікарі суворо заборонили заходити цивільним. То хай перекаже через вас. Передайте йому привіт від Якоба Кіліана, а мені скажете, як його справи. Кислий дух карболки густим потоком струмував із вузьких дверей. За якийсь час сестра знову з'явилася на порозі. Він марить. Мабуть, шансів у нього немає. Сестра пильно глянула на мене. А як ви себе почуваєте? Хочете призначити мені побачення? Аби тільки те побачення не відбулося отам. Вона кивнула головою собі за спину, звідки долинув слабий зойк. Мабуть, комусь зробили укол. Сядьте тут. Вона показала на лаву за дверима. Я вам принесу термометр. Про мене не турбуйтесь, сказав я, перш ніж вона відійшла. Легковажним людям тиф не страшний. Помирають від нього лише ті гефтлінги, які надто проймалися всім оцим. Несподівано для самого себе я зніяковів і втік від дверей, мов хлопчик. Доктор нарешті звелів нас змінити, і ми з Патріком зручно простяглися на газоні, прихилившись головами до нагрітого сонцем муру фортеці. Від гучномовця, установленого у вікні колишнього складу картоплі, до нас біг наш сусід по нарах Зоугар. Ніким не уповноважений, він одразу ж після того, як відімкнули браму концтабору, узявся за організацію розподілу їжі. Поспішаючи якнайшвидше переказати почуті новини, він перечепився об дерен і мало не простягся на землі. Чуєте? Німці бомбардують Гречани, Праський Кремль. Та американці уже біля Радотина. Шернер кинув на барикади танки, а його есесівці вбивають усіх, кого побачать. Браття чехи із 72-ї камери, ваша польова кухня номер 7, не порушуйте нам порядок харчування. Однак, що стосується вірогідності новин, особливо ж принесених братом Зоугаром, то ми з Патріком знаємо, що до одного репродуктора кілька тисяч гефтлінгів не протопляться, і до тих, хто стоїть позаду, новина часто доходить геть перекрученою. Як там наше Брно перебуло війну? Порівняно удало, відповідаю я. Звідки ти знаєш? Я завжди знаю те, що мусить бути. Видно, тобі в житті добре велося, відповідає Патрік. Повз нас пройшла молода сестра-жалібниця, і мені здалося, що вона скоса глянула в наш бік. І ураз в уяві моїй чітко до найменших дрібниць постало обличчя Севки.
Коли її щось дуже хвилювало, праве око у неї трохи косило. Як вона пережила ці 3 роки, любов моя Севка? Останню моральну підтримку від неї я дістав 5 місяців тому. Продуктовий пакет з адресою, написаною її рукою. На обгорці позначка 8 кілограм. Всередині зубна паста, мотузочка із кінчиком ковбасної шкірки і крихти якогось печива. Я посміхнувся тоді в душі. Табірне начальство не спромагалося з'їдати чи відсилати до рейху всі наші посилки. Оскільки не кожен в'язень одержував передачі, а німецька людина прагне справедливості, то у таборі діяло правило – залишки викидати не на смітник, а у казани із супом. Чи не будемо ми нудьгувати Патріку без вечірньої розваги? Хто витягне із баланди більший сюрприз – печиво, обгортку від безпечної бритви чи шматок мила? На табір спустився пізній, вологий вечір. Та хто б зміг після такого піднесеного дня залізти на нари і заснути? Від покинутих гаражів легенький вітрець доносив пахощі розквітлого буску. Тебе кличуть до канцелярії, кажуть, ти потрібен як перекладач. Я знизав плечима і пішов. В глибокій сутіні, під кроною розложистого каштана, білів жіночий плащ. Мені передали ваше розпорядження. Я намагався не показати, як втішила мене ця зустріч. Без хустки, пов'язаної тюрбаном, жінка виглядала інакше, не так екзотично. Мені хотіло спитати, як почуває себе П'єр Мерсіньяк, та щось підказувало, що краще зараз не питати про це. Чи зробили б ви для мене одну річ, яка вам, очевидно, видасться досить незвичною? Якщо ні, я не ображусь, і ми розійдемось, наче цієї розмови й не було. Може, ви скажете, хто вистояв би перед таким проханням, особливо коли людина, яка з ним звертається, вам страшенно подобається. Зроблю все, що зможу. Жінка повільно йшла поряд, всього на півголови нижче за мене. У неї був тонкий стан і якась особлива хода. Я чув, як ступають її черевички по піску, яким був посипаний двір. Руки вона застромила у кишені плаща, голову схилила набік, ніби наважуючись на щось. Очевидно, тут є список ув'язнених. Мені треба зазирнути у нього. Низько над фортецею з ревінням промчали 2 літаки без сигнальних вогнів. Замить гуркіт їхніх моторів враз ущух, ніби літаки кудись провалилися. Про того, кого ви шукаєте, вас, мабуть, охоче проінформує нове керівництво табору? Вона зупинилась, обернулась до мене. Світло з вікон відбивалося в її розширених зіницях. Наполягаючи на чомусь, вона трохи примхливо надимала свої гарні уста. Наче Анабель, коли вимовляє на екрані «Жан», подумав я. Жінка торкнулася моєї руки. Ви дасте мені можливість зробити те, про що я вас прошу? Тут щось не так. Це я відчув ще тоді, коли побачив, як вона чекає на мене у темряві під каштаном. Зроби так, щоб її посадили, наче чув я хрипкий голос П'єра Мерсіньяка. Тільки ж хіба можна беззастережно брати на віру слова людини, яка от-от знепритомніє від гарячки? І оця гарна молода жінка поруч, після 3 років вимушеного спільного животіння у гурті чоловіків з наголо обстриженими головами. Французькі власті, видно, знали, кого послати до нас із місією Червоного Хреста. І чи винен хто, чи винен я, що богині долі домішали мені у кров любов до пригод? Зачекайте тут. Ключі від приміщення, де міститься табірна канцелярія, висять на дошці у першій кімнаті приймального відділення. І від картотеки теж, коли у складі команди днювальних по табору мені доводилося тут підмітати, набодраїти щіткою підлоги, той ключ завжди висів у верхньому ряді, другий зліва. Ви куди? Сьогодні вранці я допомагав перевіряти свідоцтво про смерть. Я брехав
як по написаному, і, мабуть, загубив тут фото моєї дівчини. Воно мусить десь тут лежати, сказав я в'язневі черговому, що сидів на стільці біля дверей. Пан чи пропав? Другий зліва у верхньому ряду. Ах, Сефочко, пробач, що я використовую тебе у такій ситуації. О, бачиш, тут вона й була. Я показав черговому перегнуту навпіл фотографію з відламаним ріжком і сховав її назад у кишеню куртки. Спасибі. У дворі, незважаючи на пізній час, усе ще сновигали юрби смугастих курток. Головна брама фортеці лишалася замкненою. Свобода діяти ще не настала. Радість визволення знаходила вияв у свободі говорити і говорити без упину. Маріель Міньяр повільно йшла мені назустріч. Розтуливши долоню, я змовницьки показав їй ключ. Ви справжній гасконський лицар. Я цього не забуду, всміхнулась вона, і раптом мені здалося, що ми вже давно знаємо одне одного. У цій жінці, яка так хвилювала мене, Патрік недаремно відчув мою долю. Плащ зніміть, бо він надто світлий, і його буде видно з надвору. Якщо це раптом не той ключ, що треба, то ми, значить, я не зміг одразу підібрати французький вислів, то ми, значить, втрапили на слизьке, сказав я по-чеськи, на лід, додав я навмання. Адже інший ключ я вже не зможу принести. Я взяв її за руку, свідомо чи ні, але руки вона не забрала. Її тонкі пальці злегка тремтіли, та я не тішив себе ілюзіями. Вона мала доволі причин, щоб хвилюватися. Я залишу двері прочиненими. Зачекайте, коли пройде отой гурт гефтлінгів, і тихенько зайдіть усередину. Доведеться ризикнути. З нахабною самовпевненістю я відімкнув двері. Адже це день визволення. Кого там цікавитиме, що один із в'язнів колупається чогось у картотеці о 10-й вечора? Мені здалося, що чекаю я безконечно довго. Крізь зачинені вікна з надвору долинали приглушені голоси. Колишні в'язні вільно толочили пісок подвір'я своїми шкарбунами. Тишу, яка панувала в кімнаті, здавалося, ще більше поглиблював шум життя на дворі. Я здригнувся. У кутку почувся шелест паперу, і за мить перелякана миша пробігла по моєму черевику. Нарешті на порозі майнула жіноча постать. Маріель тихенько причинила за собою двері. «У вас є якесь світло?» «Таке вигадали», – відповів я також пошепки. «Якби й мав, з надвору нас одразу помітили б». Я підвів її ближче до вікна, в яке навскоси падав пруг жовтого світла від потужної лампи ліхтаря. У цьому промені повільно пливли звихрені золоті порошинки. «Літера Г», – прошепотіла вона. Я подав їй вузьку коробку з реєстраційними картками. Жінка нахилилася ближче до світла. Тонкі пальці швидко перебирали картки, на дощату підлогу із слідами зі струганих сучків падала тінь від її високих грудей. «Ви боїтесь мишей?» – запитав я. «Тільки павуків», – тихо відповіла вона, не підводячи голови від картотеки. Брязнула клямка відчинених дверей. Я ледве встиг вихопити у неї з рук коробку і тицнути назад у шафу. «Тут є хто?» У ту ж мить нас засліпило світло лампочки під стелею. «Пан Зоугар», новоспечена, відповідальна особа. Тільки тебе мені тут бракувало. За ним височила кремезна постать нового керівника самоуправління із числа колишніх в'язнів. «Що ви тут робите?» У мене сяйнула несподівана ідея. Я обняв Маріель і сміливо поцілував її. «Якщо по правді, то у нас тут побачення». Зоугар стояв переді мною, розставивши ноги, руки в боки. «Замість дисципліни і порядку отакі штуки. Ти ж знаєш, брате Кіліане, що ми відповідаємо тут за 6 тисяч братів». Я під руку провів Маріель до дверей. «Бач», допався до свободи,
стиха мовив новий керівник табору, коли я минав його. Француженка була вже на дворі. Я думав, що місія прийшла нам сюди серйозніший товар. Він кивнув головою її вслід. Ну, здається, обійшлося, зітхнув я з полегкістю, коли ми відійшли далі від канцелярії. Перепрошую, але якби ми там замкнулися, було б гірше. Це ви пробачте мені. З такої ситуації краще ніхто не вийшов би. Але тепер у нас з вами побачення, якщо ви справді усвідомили ситуацію. Вона не зрозуміла моїх слів, проте якось відчула, про що йшлося. Я тримав її під руку, як і тоді, коли виводив з канцелярії. Я більше уявляв, аніж відчував тепло її тіла. На ходу її стегно інколи торкалося мене. Я даремно наказував собі бути спокійним. 3 минулі роки бунтували в мені. Якось несподівано для самих себе ми опинилися у широкому віддаленому фортечному рові. Справді, мертва тиша панувала тут. Вона мов би, ширилася, повзла звідти туди за понурі фортечні вали. Я ледве стримався, щоб не сказати своїй супутниці те, що було у мене на язиці. Кілька днів тому, саме тут, пролунало 35 смертельних залпів. Жінки, які ще хотіли любити, теж стояли тут, під отим високим муром. Трохи пощерблений міцно-жовтий диск місяця заливав якимсь примарним сяєвом кущики молодої весняної трави, що звисли над горішнім краєм валу, а трохи нижче скисну цегляну стіну. Мені здалося, що я розрізняю на ній світлі вибоїни від куль. Тут ні. Майнула думка, та було вже пізно. Я побачив розширені зіниці Маріель, грудьми відчув дотик її грудей. Ах, Севко! І вже потім тільки тепло ожилих уст, заплющені очі. Слава часові, який у захваті спинився, як завжди, коли починаються дорогоцінні секунди, такі неймовірно прекрасні і завжди нові. Наступного дня я аж до післяобідньої пори марно шукав Маріель. Вона наче крізь землю провалилася. Я вже ладен був повірити, що вчорашній вечір мені тільки приснився. З гучномовців, розвішаних по всій фортеці, знову щось оголошували. Ми з Патріком почули тільки кінець. Хто відчуває ознаки гарячки, хай негайно звертається до головного медпункту. Двір номер 1. «Зранку у тебе наче боліла голова», – сказав Патрік і допитливо глянув на мене. «Це у мене після свята. Сам знаєш, як учора розпарився». Я усміхнувся і намацав у нагрудній кишені перегнуту Севчину фотографію. У своїй камері, неподалік від місця французького друга, я ліг на голі нари, але сон тікав від мене. Я згадував батька у мисливській хатині на підгір'ї, Севку Маріель. Учорашній день тікав кудись усе швидше й швидше, а я намагався затримати його. Потім я вийшов з камери і знову заходився шукати серед людського тлуму Маріель. Її ніде не було. Не знайшов я її і в канцелярії, прикомандированої до табору французької місії. Зненацька я спіймав себе на тому, що беру участь у всій цій схвильовано-радісній метушні лише як сторонній спостерігач. Сприймаю все це мовби крізь опущену завісу, що приглушує сприйняття, вселяє непевність. Куди ж, власне, вона поділася? Хтось узяв мене ззаду за руку. У вас такий вигляд, ніби ви щось шукаєте. Скоріше когось, Маріель? Вона приязно всміхнулася. На голові у неї знову зав'язана тюрбаном хусточка, в голосі й жестах відчувалась звична активність буденного дня. Куди й поділося таке довірливе вчорашнє синьовечірнє мовчання? Вона зазирнула мені в обличчя. «З вами щось діється. Заждіть тут». У відчинені двері я побачив переповнений медпункт. Ліжок і матраців поки що не вистачало, і
і десятки хворих лежали на ковдрах, розстелених на голій землі. Мене охопила лють. Гестапівська охорона повтікала, Гітлер провалився просто в пекло, проте запущена велетенська машина війни крутиться по інерції, і отут, у фортечних мурах, під червоно-білим прапором нової Чехословацької республіки, ще панує заведений нацистами порядок. Ще помруть сьогодні від висипного тифу кільканадцять уже визволених гефтлінгів. Маріель повернулась, простягнула мені термометр. 39 з десятими. У вас тиф? Я злякався. Але ж учора я нічого не відчував, їй-богу. У мене був, мабуть, такий вигляд, ніби я в чому завинив. Я не про те, перебила вона мене. Зрештою, нам робили щеплення. Мене зачепило заживе, що про вчорашній вечір вона згадала лише у такій площині. Щоб дати санітарам винести ще одного небіжчика, ми відступили набік. І враз завмерли на місці, побачивши сіре обличчя із зеленкуватими тінями обабіч гострого носа і знайомим подвійним горбиком. Я смикнув з голови свою шапочку і скоса позирнув на Маріель. Вона стояла бліда, як крейда. Мільйони людей утратили життя у цій проклятій війні. Мені здавалося, що це кажу не я, а хтось інший. Але після стількох років боротьби і ув'язнення померти, так би мовити, на порозі відімкнутих дверей. Це мені здається страшним, Маріель. Звідки ці пишні слова? Адже це не мій стиль, майнуло в моїй охопленій болем голові. Здається, я таки підхопив цю штуку, хай йому чорт. Я дивився услід санітарам, ось вони спинилися, прикрили обличчя небіжчика брезентом і зникли серед смугастих курток. Вже він нічого мені не скаже, промовив я скоріше сам до себе. Такої звички у мене раніше не було. Маріель рвучко обернулась до мене, щоки її вже порожевіли, вона занепокоєно зазирнула мені в очі. Без ніяких розмов у медпункт. За розчиненими дверима, звідки щойно винесли П'єра Марсіньяка, я скоріше відчував, ніж бачив червоні від безсоння очі лікарів і змучені обличчя добровільних сестер-жалібниць. Трохи далі про щось жваво розмовляли двоє в'язнів. І я зрозумів, що один з них майже силоміць привів друга у медпункт. Але хворий в'язень з інтелігентним обличчям завзято захищався. Сьогодні мені приснилась величезна повінь. Він говорив гарячково швидко і наполегливо. Величезна брудно-сіра ріка несла якесь галуздя, клітку для гусей, синьо-червоний дитячий м'яч, дохлу кішку. І раптом я побачив, що серед того мотлуху пливе свіжий вінок, і що я із могили. Я зовсім не забобонний, але якщо ляжу тут поміж хворими гефтлінгами, то живим звідси не вийду. Це я твердо знаю. Можеш ти зрозуміти. Я повинен якось перебути ці кілька днів. Якщо дістанусь до Праги, навіть якимись хитрощами, вважай, що я виживу. Виберуся з цієї брудної води, яку бачу у вісні. Є випадки, коли керуватися треба не велінням розуму, а інтуїцією. Я відчув, що лихоманка починає трусити й мене. Я сама відвезу вас до Праги, промовила Маріель, ніби зрозумівши, про що говорили ті двоє. Наша місія має у своєму розпорядженні машину. Я не знав, що думати. Боїться, що тут, у цьому тимчасовому лазареті, я не зможу подолати хвороби? Чи хоче у такий спосіб спекатися мене? Висока температура мала, власне кажучи, посилити любовний пломінь. Та можу вас запевнити, що коли термометр показує щось близько 40, найбільше хочеться лягти, заплющити очі і лише думати про Маріель. Частина перша. Зовні пансіон мав досить підозрілий вигляд. Такого б не спокусила назва «Добра надія». Мені дали кімнатку з латунним ліжком. Матрац був геть продушений моїми численними попередниками. Розпакувати парубоцьку валізу не забрало багато часу.
Серед речей на дні мені по-дружньому блимнуло червоне бідне око. Перед від'їздом з батьківщини я завбачливо вкинув до валізи стару тьмяну посудинку на каву. На честь приїзду я застромив у розетку штепсель кип'ятильника. В холодному маленькому номері джезва укрилися росою, несподівано нагадавши мені рідний дім. Хто там успадкує мою мансарду, звідки видно крону старої яблуні із забутим жовтим яблучком? Сидячи на підвіконні з чашечкою кави в руках, я задивився на безкрай море паризьких дахів, прикрашених дивовижними бляшаними витинанками на димарях. Світ переді мною відкривається навстіж, бреніла у голові набридлива фраза. Власне, я повинен сказати «мій золотий Патрік». Якби не він, я ніколи не опинився б тут після всіх отих тривог і потрясінь останніх місяців. І Патріків батько теж, зрештою, поставився до мене великодушно. Завдяки йому я міг починати новий життєвий етап, не думаючи про шматок хліба, бодай на перших порах. Під самим вікном пансіону плавно вигиналось глибоке русло залізниці з 8 лініями блискучих рейок, якими щохвилини в обох напрямках пролітали приміські поїзди з Ліонського вокзалу і прямовисні опорні стіни, що посилювали гуркіт і деренчання. Я стояв біля вікна і дивився, як, нахилившись убік, зникає за поворотом останній вагон. Мабуть, уночі я все-таки зможу заснути. Знайти у Парижі краще житло, звичайно, не проблема. Треба тільки дістати оте фінансове відшкодування від фірми Арістід Редерер. На столику у коридорі я розгорнув телефонну книгу, перед тим символічно тричі плюнувши на щастя. Мені страшенно кортіло передусім пошукати під літерою «М» прізвище Міньяр. Але людина дисциплінована, я поставив на перше місце питання, так би мовити, основоположного характеру. Редерер Арістід. Будівельне підприємство. Ти диви, апарат працює тільки тоді, як кинеш монету. Я набрав номер, але трубки ніхто не брав. Я глянув на годинник. О 3-й годині в приватній фірмі робочий день не може скінчитися. Спробуємо подзвонити на квартиру. У трубці озвався жіночий голос. Мадам Редерер. Біля телефону Якуб Кіліан. Чи не міг би я поговорити з паном Редерером? У паузі, що запала, я відчув подив. У якій справі? Голос був глибокий, м'який і трохи глухуватий. Мабуть, курить сигарети без мундштука. Палка брюнетка? Можливо, але обов'язково впевнена у собі. Добре вбрана паризька світська дама. Я подумав, що вона, мабуть, ще досить молода і вродлива, має гарну струнку фігуру. Цілком правдоподібно, що до неї приходить масажист, і вона з ним трохи кокетує. Бережись, хлопче. Париж – це долина гріха, а ця дама – дружина украй потрібної тобі людини. І, зрештою, ти приїхав до Маріель. Я стисло пояснив дамі в телефон, з якою метою прибув із Чехословаччини. Знову пауза, цього разу трохи довша. На жаль, цими днями ви не зможете зустрітися з чоловіком. Чи не хотіли б ви переговорити зі мною? Ага, справа посувається. У мене знову буйно запрацювала фантазія. Охоче, а де? Недалеко від нас є ресторан «Оберж Бретон». Вам не важко буде прийти туди, скажімо, годині о 8 вечора? Як для жінки, вона навдивовижу зрозуміло пояснила, як це місце знайти. Наступна зустріч здавалась мені злегка овіяною якоюсь таємницею, але саме такі справи я люблю. Я гарячково гортав сторінки телефонної книги, шукаючи літеру «М». Міньяр Альбер, Міньяр Франсуа, Міньяр Жан, доктор медицини. Щонайменше 40 міньярів і жодної Міньяр Маріель. Вона казала, що не одружена. Невже в неї нема телефону? А може, Тесьє? Я перелякався. У книзі 80, якщо не 100 Тесьє.
так діло не піде. І все ж таки я навмання взяв одного міньяра і набрав номер. Почувся рівномірний стукіт, схожий на звук метронома. Так, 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 так. Це означало «зайнято». Я слухав ритмічне постукування і думав про Маріель. Власне, по-справжньому близькою вона стала мені тоді, коли вже не була зі мною. Так, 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 падали краплі фізіологічного розчину у скляній посудині на штативі. Хто б міг подумати, що вони спричиняють такий шум? Але ні, то цокає круглий лікарняний годинник, і я лежу в інфекційному відділенні Буловки, велика лікарня у Празі, куди привезла мене Маріель. Поряд зі мною на задньому сидінні двоє чоловіків із стриженими головами. Чому Маріель по дорозі до Праги не сіла ззаду, поряд зі мною? Обидва 40-кілограмові в'язні-французи вмістилися попереду, де сидить вона. Так, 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 цокає на стіні круглий годинник, який так різко пахне. Нісенітниці. Хіба годинник може пахнути? Ти диви, хтось поставив у вазочку бузок, і від тих пахощів трохи не розвалюється голова. Що вона тільки думає? Та вена на передпліччі, коли у неї довгими годинами крапають і крапають густі пахощі бузку. Аби ж тільки прояснилося у тій клятій голові. Здорово виходить, як у кіно. Заплющиш очі, а на стіні поряд із дверима лікарняної палати уже біжать кадри іншого фільму. Тільки вибирати не дають. Ну чому б їм не показати Маріель? Адже я весь час думаю про неї. Так, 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 так. Напевно, ті краплі із скляної посудини – це мій пульс. Але якби висмикнути трубочку з вени, може тоді пульс перестав би розламувати мені череп болем. Сестричко, запитайте, як він там, П'єр Марсіньяк. Ви впізнаєте його, в нього ніс, наче двічі перебитий. У нас в інфекційному відділенні такого немає. Слабенький відблиск від термометра тоненькою голочкою вколов мене в очі. Скільки, сестро? Нічого, нічого, лежіть собі. Сестра продовжує червону ламану лінію на таблиці, що висить у мене над головою. Все, що за моєю головою, це табу. Абсурдно навіть думати, що я міг би глянути на свою температурну криву. Маріель, ви? В інфекційному відділенні відвідувачів не буває, і єдиний стілець стоїть аж біля дверей, тому Маріель рішуче сідає на край мого ліжка. Вершина блаженства. Я тримаю її за руку. То це для мене щастя, як довго ми чекали на нього, Маріель. Адже ви теж... Та на стіні біля дверей вже новий фільм. Безконечна сіра ріка, нація володарів плине у зворотному напрямі в полон. У кашкетах і простоволосі у розстебнутих мундирах, неголені, у декого голови обкручені брудними бинтами. Куди поділася ваша колишня підкреслена елегантність? 1000 років не зійде німецька нога з тих місць, куди вона ступила. Здається, так ви говорили. Машина знову просувається вперед у тісному потоці різноманітних транспортних засобів. Праворуч від нас броньований всюди хід з відірваним крилом. Червона зірка на борту забризкана глиною. Похитуючи опущеними на груди головами, дрімають у бронетранспортері двоє молоденьких радянських бійців. І як це з них не спадуть пілотки, хвацько насунуті на лоба. Борт бронетранспортера прострочений низкою пробоїн. Великокаліберний кулемет. Маріель, як вони могли все це пережити, оті хлопці? Якийсь молодик біля самих дверей забиває у білу тишу палати гачок. Так, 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 так. Вішає на нього віночок. Ага, ще й табличку. На цьому місці віддав своє життя за батьківщину Якуб Кіліан. Це ж чудово, Маріель, що я живий і здоровий. Хіба ж я віддав життя за батьківщину? Просто посидів у концтаборі за те, що дав притулок товаришеві, якого шукали. Тільки якби не оті молоденькі бійці,
у покаліченому бронетранспортері з червоною зіркою, як довго я ще сидів би? 10 років? Чи все життя? Напружена, наче скляна посмішка, спинилась на табличці за моєю головою. Скільки, Маріель? Вона нахилилась, тепло її шиї притягло мій погляд, зелені очі її примружені. На другому поверсі ви чемпіон. 46. Я приголомшений. Чому ви не признавали, що говорите по-чеськи? Вона щось відповідає, я дивлюсь на неї, на її губи. Шкода, що ті двоє на ліжках під протилежною стіною не можуть навіть поворушитися, не можуть позаздрити, що вона зі мною, символ прекрасного світу, у який так хочеться швидше повернутися. У кутку біля дверей щось рухається. Це лікар, сестра із шприцом і завідувачка відділення. У вухах у неї старовинні сережки з емаллю. Коли вони виходять, в палаті звисає бентежна тиша, яку розбиває тільки цокіт годинника на стіні. Але від ліжка біля дверей розпливається інша тиша, непорушна і якась остаточна. Тиша вічності. Ще один П'єр Марсіньяк. Я на мить заплющую очі, а коли знову відкриваю їх, біля мене вже нікого нема. Двоє чоловіків у білому штовхають візок до дверей. Одного з черевом, як у пивовара, і в окулярах з товстими скельцями я поманив пальцем. Куди пішла пані Міньяр? Хто це? А, ви про ту фарбовану кралю? Перепитав дивовижно високим і сиплим тенорком череватий санітар з подвійним підборіддям. Вештається тут по поверху. Дістала собі десь дозвіл, мовляв, моральна підтримка хворих в'язнів концтабору, чи що. Санітар схилився до мене ближче, притишив голос. Ви могли б знати її з кінофільмів. Я чув, він змовницьки підморгнув мені, що під час війни вона, крутила з німцями. Тож для такої хвойди краще кілька разів присісти на ліжко до тифозних, аніж дати обстригти собі голову, як оце, пардон, у вас. Ви ж, мабуть, знаєте, що то зовсім не мед, особливо для симпатичної баби. На Спорожилові, приміський район у Празі, я вчора бачив 2 зовсім наголо обстрижених чешок, коли їх вели до ганебного стовпа. У них знайшли 3 напхані валізи. Німці заховали перед тим, як перебігти до американців. Нема гірше, як язикатий напарник, поскаржився другий санітар хворому, що лежав без тями на ліжку біля вікна. Знаєш що? Клади його сам на цей тарантас, мовив він, збираючись іти. А звичайних відвідувачів сюди пускають? Запитав я, трохи отямившись. Тільки туди, на галерею за вікном, показав м'ясистою рукою власник тенорка. А чи не питала про мене тут одна француженка? Санітар витріщився на мене. Мабуть, вирішив, що я знову починаю марити. Ви б звернули на неї увагу, вона говорить по-французьки. Та мені байдуже, тільки ж такої тут не було, це точно. Саме про те перше розчарування і думав я, вирушивши тепер у довгу прогулянку перед весняним Парижем, щоб згаяти час до зустрічі з пані Редерер. Було холодне і вогке надвечір'я, і я кулився у своєму демісезонному пальті. Проте піднесений настрій, як відомо, захищає від холоду. Я йшов вулицями Монпарнасу, назустріч гуркотіла коляска, запряжена парою білих коней з кучером у лівреї. Дама у довгій сукні і широкому оксамитовому капелюшку, що стояла край тротуару, підняла руку із сірою каракулевою муфточкою. Невже у мене знову лихоманка? Іначе для того, щоб іще збільшити мій подив, з коляски визирнув чоловік у сіро-синьому мундирі з кількома орденами на грудях. Тут, у Парижі, царський генерал? Хтось заступив мені дорогу. Будь ласка, перейдіть на протилежний бік вулиці. Стоп! Загримів голос із мегафона. І я зрозумів, що він належить чоловікові із шарфом на шиї, який стояв на невисокому помості під будинком біля увімкнутого прожектора. Ви повертаєтесь надто швидко. Я втретє вам це торочу.
Режисер роздратовано відсунув з лоба протисонячний целулоїдний дашок. Дама вам зробила знак муфтою, ви її одразу не впізнали. Якусь мить думаєте, вам чи ні адресований цей жест. І тільки після цього згадуєте і озираєтесь на неї. Боже мій, невже так важко зрозуміти? Коляска розвернулась, зарипіли дерев'яні колеса. Я почув, як ад'ютант у формі царського капітана сказав генералові: «Не гарячкуй і не рвись так уперед. Це ж не Ріта Хейворд, відома голлівудська актриса 30-40-х років. Інакше повторюватимемо цей кадр до ночі». «Я поставлю там вуличного підмітальника», знову залунав голос із мегафона. «Озирнетеся тільки тоді, як променете його». Я звернув за ріг. Назва вулиці збігалася з тією, яку назвала по телефону пані Редерер. А ось і ресторан. Бронзові літери оповіщали: «Оберж Бретон». Зовні ресторан мав досить таки непоказний вигляд, зате усередині все було інакше. Кожний столик висвітлював окремою лампою, тьмяно поблискувало срібло, кроки глушив темно-червоний плюшевий килим. Метрдотелю, який виріс переді мною, я сказав, що чекаю даму. Він підвів мене до столика для 2 осіб, який стояв осторонь під обтягнутою шкірою стіною. Про всяк випадок я уважно оглянув зал, де стримано, не підвищуючи голосу, перемовлялися відвідувачі, що їх я визначив як представників вищого світу. Дами, яка відповідала б моєму телефонному уявленню про молоду дружину підприємця-будівельника, тут поки що не було. Правда, до 8 ще лишалося кілька хвилин. Офіціант підійшов запитати, чи не хочу я скоротити чекання аперитивом, і поклав на стіл 2 меню у шкіряних палітурках. Досі я ще не мав нагоди познайомитися з паризькими інфляційними цінами, і цифри поряд з назвами страв видалися мені астрономічними. Очевидно, вони існували самі по собі, незалежно від повоєнної карткової системи. Нічого не поробиш. Вищий світ вимагає відповідного розмаху. Я повечерюю з дамою у рахунок майбутньої фінансової операції, вихідною умовою якої є саме ця вечеря. Годинник у глибині ресторану позад мене м'яко вибив 8. До залу, спираючись на ціпок, ступила літня дама з хворобливо товстими ногами, у темній накидці і мусліновій хустці на голові. Метрдотель вклонився їй, хоч не схоже було, що вона належить до засідників цього ресторану. На мій подив, дама, обвівши поглядом зал, попрямувала до мого столу. Яке розчарування! І все ж я ще подумав, ні, це, мабуть, не вона. Такою точною могла б бути хіба що королева Вікторія. Та надія була марною. Я підвівся і, затинаючись, відрекомендувався. «Я впізнаю вас по голосу». Вона всміхнулася і, подавши мені велику чоловічу руку, стягнула рукавички й сіла. Ціпок свій вона почепила загнутим руків'ям за край столу і лиш за тим зацікавлено оглянула мене. Я все ще не міг отямитись. Спершу я дзвонив до контори вашого чоловіка, але там ніхто не брав трубки. Пані Редерер зітхнула, глянула мені у вічі і мовчки заходилася шукати у сумочці сигарети. Я запалив сірник, маленький вогник освітив ріденьке волосся на її підборідді. Жінка розгорнула меню, я нерішуче зробив те саме. Вона проглянула список закусок. Не знаю, що взяти. Устриці чи омара по-аморісенському, сказала вона. Що б ви замовили? Західні екзотичні назви михтіли у мене перед очима. Я, правду кажучи, трохи розгубився. А як їх, власне, їдять оті устриці? Здається, їх не треба жувати? Нарешті я вибрав страву, що викликала асоціації з рідним краєм. Я охоче з'їв би гусячої печінки. Пані Редерер поправила сигарету у тонкому янтарному мундштуку, рука в неї ледь помітно тремтіла. У конторі ви не могли застати чоловіка? Адже мій чоловік...
Війна принесла з собою стільки лиха і несправедливості. Її різкуватий баритон звучав так само, як і у телефоні, але здавалось, що зараз говорить зовсім інша жінка. Не буду від вас приховувати. Мого чоловіка арештували. Навіть не взяли до уваги, що йому вже 63 роки. Не може бути. А звідки вам знати, як тут жилося в окупованому Парижі? Вона ображено розвела руками, і її ціпок грюкнув об підлогу. Я підняв його і знову почепив на край столу. Дякую. Чи ж можливо було відмовитись виконувати для німців замовлення на узбережжі каналу? Мається на увазі протока Ла-Манш. Ну, спасибі тобі, Господи, вихопилося мене по-чеськи. Я знесилено відкинувся на спинку стільця. Я не зрозуміла. Оте замовлення – це будівництво укріплень там, де мали висадитись союзники? Запитав я замість пояснення. А що ж іще? Спохмурніла вона. Хіба наша фірма була єдиною, яка... Але ми мали тоді більше, ніж інші, високоякісних будівельних машин, а після війни мали менше, ніж інші протекції на найвищому рівні. Знаєте, як підприємець найефективніше може розширити парк будівельної техніки, щоб використати хвилю очікуваної повоєнної кон'юнктури? Треба змовитися з 2 іншими розбійниками і зробити зі свого колеги і друга колабораціоніста, який безпосередньо співробітничав з вермахтом, а потім скупити за безцінь конфісковану у нього техніку. Я вам ось що скажу. Французи ще до війни були нікчемами, а тепер вони остаточно здичавіли. Офіціант зупинився біля нас, ледь схилившись у ввічливому поклоні. Мій майбутній фінансовий рятівник за ґратами. Я перевів погляд з верхньої колонки меню від шатобріана і качки з помаранчами на самий низ. Я вже знав, що галантіне диво – це щось подібне до нашого сальтисону. А може замовити філе з яловичини а-ля Россіні? Розмірковувала вголос пані Редерер. Ми ще не вибрали, кинула вона офіціанту і повернулася до попередньої теми. Тільки ж я не втрачаю надії. Поки що мій оптимізм не підводив мене. Я твердо вірила, що небо не терпітиме такої несправедливості. І сьогодні я дочекалась. Вона, радісно усміхаючись, простягла руку, щоб торкнутися мого ліктя. Ціпок знову з грюкотом упав на підлогу. Я підняв його і цього разу поставив у куток. Чого саме? Адже ви сказали, що приїхали з якоюсь комісією для відновлення зв'язків. Коли Атлантичний вал був готовий, а на сході росіяни почали свій великий наступ, німці почали збирати будівельні машини, тепер уже щоб споруджувати східні укріплення. І не заплативши жодного франка, ви уявляєте? Лише тицнули папірець із печаткою. А після визволення, ще до того, як фальшиві друзі затіяли проти Тіда, мого чоловіка, оту підлоту, він дізнався, що деякі його машини залишилися у вас, у протектораті Бьомен und Мерен. Протекторат Богемії і Моравії, так називали гітлерівці окуповані під час Другої світової війни чеські землі. Вона урочисто випросталась і патетично промовила. Якщо у вас, симпатичний молодий чоловіче, є хоч крапля християнського співчуття, то ви у свого уряду виклопочете мені компенсацію за ті машини. Список я про всяк випадок принесла з собою. Там є також їх реєстраційні номери. Дама тицнула нігтем з облізаним манікюром у папку, яку виклала на стіл. Ви тільки гляньте, у чому я ходжу. Вона скинула під столом черевик з ноги і над самою підлогою перевернула його підошвою догори. Я побачив набійку, схожу на 5-франкову монету. Пані Редерер натягнула черевик на ногу і здивовано глянула на мене. Чого ви регочете? Я сміявся все голосніше. За сусідніми столиками перестали їсти і незадоволено обернулися на дивну парочку. Та я ніяк не міг опанувати себе. Ви знущаєтесь з мого горя. Пані Редерер ухопила ціпок і грюкнула ним об підлогу.
Чи може мені скинути і другий черевик? Та чи знаєте ви, навіщо я приїхав до Парижа? Спромігся я нарешті запитати. У фірми, де я служив, німці під час війни забрали важкі будівельні машини. І не заплатили жодної крони, ви розумієте? Лише дали папірець із печаткою. Після визволення мій шеф дізнався, що деякі з тих машин потрапили в Париж, здається, до фірми Арістід Редерер. І ось я тут, щоб організувати їх повернення у Чехословаччину. Жінка відсунула меню. Чи не здається вам, що це поганий жарт? Повинен вас розчарувати, хоч ми й добре посміялися. Сміялися тільки ви. Мені зовсім не смішно, що я помилилась. У моєму становищі, так само, як і в моєму, смію вас запевнити. Від вашого шановного чоловіка я мав одержати гроші у рахунок компенсації за використання наших машин. А тепер виходить, якщо я правильно зрозумів те, що ви сказали, я опинився у Парижі без жодних засобів до існування. Але ж ви тут з якоюсь державною комісією. Довіра за довіру, мадам. Я до них не маю ніякого стосунку. Чехословацька комісія поїхала в Кали, а потім ще бозна куди. За їх допомогою я лише дістав паспорт, оскільки індивідуальний туризм нині не заохочується. Тепер мені треба щось робити, бо планів я маю багато, а грошей катма. Пані Редерер розтулила рот, наміряючи щось сказати, але передумала, і погляд її ковзнув аж до нижнього краю меню, до переліку овочевих рагу, салатів та оселедців в олії. Цього разу до нашого столика підійшов сам сивоволосий метрдотель у смокінгу. Якщо панство дозволить, я спробував би сам дещо порекомендувати. Знаєте що? Спробуйте порекомендувати нам дешевший ресторан, промовила пані Редерер і нахилилася, щоб узяти свій ціпок. Метрдотель випростався, але навіть не повів бровою. Недалеко звідси є харчівня «Загублений якір», мовив він незворушно, не виявивши і тіні незадоволення. Метрдотель став за моєю дамою, і коли вона підвелась, з поклоном присунув її стілець знову до столу. Вдихнувши свіжого вечірнього повітря, я відчув, що гнітюча напруженість, яка облягла була мене в ресторані «Оберж Бретон», розвіялась. Якщо ж ми розкрили одне перед одним свої карти, то чи можу я запросити вас повечеряти просто так, без будь-яких прихованих замірів? Запитав я у пані Редерер. Стара дама підбадьорилась і легко знайшла загублений якір. Тут, на суходолі Монпарнасу, назва ця звучала досить дивно. Вона більше підійшла б для Марсельського порту. Ми зайшли до ресторанчика. У першому, майже порожньому приміщенні, барі, стояли тільки стара стойка і кілька столів за слінчиками при них. Потерта і розірвана шкіра на крайньому була зашита грубими стіпками. У другому, значно більшому і затишнішому приміщенні містилися їдальня й кухня. Їх розділяла лише перегородка за віконцем для видачі страв. Тут було досить людно. Старий офіціант саме підійшов до крайнього столика налити якійсь парі вина. При цьому він класнув підборами старомодних потрісканих штиблет, а ліву руку, як належить, заклав за вузьку спину. Рука з великими коричневими плямами помітно тремтіла, а здеформований від старості хребет випинався горбом. Офіціант подріботів до стойки, на яку подавала тарілки теж стара, але ще жвава і ставна куховарка. Замовлення він переказував їй по-російськи. «Ей, Мітя, пельмені!» – гукнули від якогось столика російською мовою, і у повітря піднеслася рука з двома розщепіреними пальцями. «2 порції!» За хвилину той самий відвідувач ухопив офіціанта, що проходив повз нього, за рукав. «Курку? Мітя, а пельмені?» «Ви щойно сказали, що ми розкрили одне перед одним карти. Тільки ж ваша метафора не вгамовує моєї спраги». «О, даруйте!» «Гарсон!»
Офіціант, якого кликали Митею, підійшов до нас. Зважаючи на ваше становище і на те, де ми зараз сидимо, найкраще випити горілки. Пан замовляє, промовила мадам Редерер генеральським тоном, і велично вказала на меню. Правду кажучи, я вже не шкодував, що замість цієї бабенції на побаченні зі мною не прийшла якась ефектна молода парижанка. «Боже мій, Митю, що ти мені приніс?» – долинуло від найближчого столу. «Адже я замовляв ростбіф. Я збожеволюю від тебе». А гладкий чолов'яга у комбінезоні, повернувшись разом із стільцем, театральним жестом зажадав співчуття у людей за сусідніми столиками. Ті щось пробурмотіли. Цю забігайлівку, що називають рестораном сюрпризів, весело заспокоїв хтось з товстуна. «Ви замовляєте ростбіф?» Митя каже тітці на кухні, щоб дали котлету, а приносить філе, але не вам, а сусідові, який замовив печериці. Відвідувачі сприймаються здебільшого як лотерею. Ніколи не знаєш, що виграєш і чи виграєш взагалі. Але готують тут добре, і тому все це не так і страшно. До залу з гомоном увійшов гурт дивовижно одягнених людей з коричнюватими від гриму обличчями. Я одразу ж упізнав акторів у мундирах, шикарну даму з муфтою і пір'ям на кресатому капелюшку, насунутому на лоба, і чоловіка із целулоїдним щитком, який тепер висів у нього на шиї. За ними були якісь асистенти чи звукооператори, а також негарна жінка-помреж з ознаками безедової хвороби. Але більше за кіношників мене у ту мить зацікавив старий офіціант біля нашого столу. Він закам'янів на місці і зачаровано прикипів очима до царських мундирів, весь час похитуючи головою, ніби заперечуючи щось. Та це було тільки слабке, нервове тремтіння. «Ви забули про нашу горілку?» – звернувся я до нього. Але Митя ніяк не міг прийти до тями. Здавалося, він намагається не дивитися у куток, де розмістилися несподівані гості. Та очі його уперто не хотіли відірватися від тих облич. Коли він нарешті підійшов до кіношників, щоб прийняти замовлення, його великий кадик на зморшкуватій шиї схвильовано стрибав угору і вниз. Обминаючи столики, до бару пройшли двоє підстаркуватих чоловіків. Мабуть, вони потрапили у ресторан через кухню. Один з них був зовсім лисий, другий похмурий, з вугластим худим обличчям. Ніс під пахвою скрипковий футляр. Обидва видобули звідкілясь балалайки і заграли вечірній дзвон. Потім молдаваночку. Грали вони віртуозно і з вродженим відчуттям духу російської народної музики. На мить я забув про чудернацьке становище, у якому опинився, про те, що сиджу поряд з якоюсь майже незнайомою підстаркуватою дамою, і коли двоє на подіумі скінчили грати, зааплодував їм. Пані Редерер здивовано глянула на мене. Музики поважно і глибоко вклонилися, не встаючи зі своїх місць. «Я з радістю бачу, що тут ви справді почуваєте себе як дома», – мовила моя супутниця. «Але ж, якщо не помиляюсь, загублений якір – це російський ресторан?» «Ви ж сказали, що приїхали з Чехії. Хіба це не те саме?» Вона зацікавлено нахилилася до мене. «А вже ж, різниці майже ніякої», – пожартував я. Я завжди думав, що розповіді про анекдотичну необізнаність французів у географії – це вигадки. А хіба той, хто тепер керує вашою фірмою, не перебрав на себе також моральних зобов'язань колишнього власника? Повернувся я до справи, яка цікавила нас обох. Увесь інвентар розпродали як конфісковану власність. Добрі люди подбали, щоб чоловік, якщо його колись і випустять із тюрми, залишився на старості літ жебраком. Слідом за великими подіями завжди йдуть і велика несправедливість, ненависть, помста. Нашу фірму буквально рознесли, викреслили із списку промислових підприємств. Ну, за ваше здоров'я, і хай нас не полишає чуття гумору. Я підніс чарку, і пані Редерер
випила свою до половини, як бувалий пияк. Актори повечеряли, і після 3 пляшок вина замовили ще коньяку. Офіціант уже заспокоївся, але обслуговуючи їх, наближався до столу не прямо, а якимись концентричними дугами. Зрештою, він наважився. «Якщо це вас не образить», уклонившись, звернувся він до того, який грав генерала. «Я дозволю собі звернути вашу увагу, що великий хрест святого Георгія за хоробрість носили на грудях справа, а він у вас зліва». Здивований актор у першу мить не знав, що відповісти, але режисер погасив сигарету у попільниці і ображено підвів голову. «Звідки ви знаєте?» «З вашого дозволу, я сам маю його». 3 чи 4 з гурту засміялись. «Якщо вам дозволяють випивати на роботі, то у вас добрий хазяїн», – мовив оператор. Офіціант випростався, і його деформований від старості хребет ніби вирівнявся. Сам адмірал Рожественський вручив його мені після першої артилерійської дуелі з японським лінійним кораблем. Дама у капелюшку зацікавлено глянула на Митю і нервовим рухом поправила пишний мережений комірець, а її сусід у мундирі гвардійського капітана весело ляснув долонею по столу, аж задзвеніли 2 порожніх келихи. А ще кажуть, що люди під старість стають страхополохами. Та в нього хоробрості, як у росомахи. А вигадки, так на пристойного сценариста. «Гей, мадам!» – гукнув він жінці за стойкою. «Скляночку виноградної горілки дідові за мій рахунок». Нижня губа у Миті відвисла, оголивши рідкі жовті зуби. Обважнілі щоки його пополотніли. «Запевняю вас, пане, коли на крейсері Грозний...» Видно було, що обличчя актора під гримом літнього генерала було значно молодшим. Він вихилив коньяк і раптом відчепив орден. «Так де треба носити цю залізяку? Тут чи тут?» Приклав він офіціантові золоту зірку з хрестом спершу на лівий, а потім на правий бік лисніючого люстринового піджака. «Чи, може, отут?» І він притулив на мить орден старому до лоба. Хтось із товариства зареготав. Усі вже були на підпитку. Прийшли вони, видно, з протилежного кінця Парижа і до загубленого якоря зазирнули уперше. Що ж до актора у генеральському мундирі, то, незважаючи на всі нагороди на грудях, шляхетності йому безперечно бракувало. Він так ляснув Митю по плечу, що старий аж підскочив. Десерт був веселий, але тепер уже годі, діду, біжи у своїх справах і не псуй нам настрою. Сивоголовий офіціант маленькими кроками подріботів через зал ресторанчика, дорогою наштовхнувся на чийсь стілець, але не помітив цього і не вибачився. Мов сновида, він попростував до кухні і, відвернувшись від жінки за стойкою, прихилився до кухонного двірка. Я помітив, як його зморшкуватим обличчям скотилася велика, кругла сльоза. Кіношники заворушилися, весело перемовляючись, підводились з місць, серйозними серед них лишалися тільки 3. Помреж з ознаками безедової хвороби. Шикарна дама в оксамитовому капелюшку і збентежений режисер. Я вибачився перед своєю сусідкою і звернувся до метрдотеля. Ваш заячий паштет був чудовий. У той момент я не міг придумати нічого розумнішого. Видно, що ви особисто дбаєте, аби відвідувачі були задоволені. Моя заява була не дуже доречною, та вам, мабуть, знайоме це відчуття. Людина, наважившись на якийсь крок, і ще не знає, що скаже, і сподівається, що наступної миті щось надумає. Я хотів похвалити і стару куховарку, але та з огляду на такий екстраординарний випадок якраз прибирала замість старого офіціанта посуд зі столу, за яким сиділо артистичне товариство. Дмитро Миколайович Голубін справді командував крейсером у Цусімській битві, промовила вона стиха і щільно стулила губи. Режисер розгублено помацав свій целулоїдний щиток, який весь час висів у нього на шиї,
і машинальним рухом натягнув його на голову. «Це у вас, хлопці, вийшло не дуже добре», – сказала дама, і біля рота в неї прорізалася гірка зморшка. «Мабуть, тобі треба вибачитися перед ним». Але актор з орденами і у генеральському кашкеті уже стояв на порозі. Він п'яно вирічився на куховарку і гримнув. «Ви тут, видно, всі пришелепкуваті. Даремно я не сказав це вам одразу». Він заперечливо помахав долонею. «До цієї дурної корчми я більше ногою не ступлю». Музика заграла лезгінку. Потім «Полюшко, поле», і я підкликав до себе офіціанта. Зблизька цей чоловік виглядав ще старішим, ніж здавалося спершу. У глибоких зморшках його пожовклої шкіри, в очах під набряклими повіками залягли безмежна утома, зраджені надії минулих 40 років і тоскна покірність долі, властива людині, яка стоїть однією ногою в могилі і знає, що їй не вільно хоча б померти на батьківщині. Митя дивився, як я виловлюю банкноти з усіх кишеньок мого гаманця. Голова його злегка трусилась, ніби щось заперечуючи. «Велике спасибі», – вклонився він і на мить заплющив очі. Жменьку дрібних монет він трішки відсунув назад до мене. Ще раз уклонився і пішов до кухні. Мабуть, князь Голубін. Підвелась моя дама, і я подав їй ціпка. Ми йшли, а точніше брели, майже темною вулицею. Давалися в знаки хворі ноги пані Редерер. «Може, ви хоч чимось допоможете мені, мадам? Я розшукую адресу однієї жінки. Її звуть Маріель Міньяр або Тесьє». Пані Редерер зупинилась і похитала головою у мусліновій хустці. «Звідки ви приїхали? В Парижі мільйони жінок». «Звичайно, це було б чудом, якби вам було щось відомо про неї. Але ж я недаремно оселився в пансіоні «Добра надія». «Шершила фам! Шукайте жінку. Ви молоді, невиправні. Чому б вам не звернутися у довідкове бюро?» Я там був. Одна справді зветься Маріель, їй 81 рік, а та, яку я шукаю, була зразу ж по війні в Чехословаччині. Пані Редер упустила на тротуар папку із списком відібраних машин і мстиво ткнула у неї ціпком. Я підняв папку. Тесьє. Так звали одного французького художника. Може, то його дружина, але він жив у 17 сторіччі. Блискучий жарт. Щиро вам дякую. Нема за що. Я бачу, що у вас немає настрою жартувати. Хто міг би вам щось порадити, то це мій чоловік. Він знав величезну кількість жінок, справжні імена яких були не такі, які їх кликали. Проте вас навряд чи пустять до в'язниці Ла Санте, щоб ви поговорили з ним про це. Вона спинилася звести подих. Ви запросили мене на вечерю. Якби мені було на чверть століття менше, я б знала, що робити. Але тепер доведеться вас відрядити до однієї моєї приятельки. Ні, не лякайтесь. Вона лише на кілька років молодша за мене, але працює, якщо мене не зраджує пам'ять, в управлінні Червоного Хреста. Вона назвала мені прізвище, для певності я записав його. І мій чоловік теж добре знав її. Вона міцно стулила губи. Мовляв, можете це зрозуміти, як хочете. Між іншим, а що ж буде з машинами? Руків'я ціпка стукнуло по папці, яку жінка тримала в руці. Люба пані, я спробував узяти вибачливо співчутливий тон. Навіть якби машини вашої колишньої фірми справді були б у Чехословаччині, і їх там відшукали, мій колишній шеф почав би їх вимагати як компенсацію за ті, яких він позбувся так само, як ви своїх. Крім того, навіть якби ними ніхто не зацікавився, що мало ймовірно, боюсь, що наші власті навряд чи повернули б їх вам, з огляду на становище, в якому перебуває ваш чоловік. Це я знаю і сама, спохмурніла пані Редерер, і голос її впав на терцію. Але дух підприємництва завжди керувався кількома тактичними принципами. Один із них –
Там, де відкривається перспектива, вдавай з себе дурня. Другий – там, де відкривається перспектива, будь нахабним. Проте ви все-таки симпатична людина. Хай вам щастить більше, ніж мені. Прощавайте. Я згадав Патріка. Він теж із родини підприємців. Тактичні принципи мадам Редерер Патрік, напевно, ще розвинув би. Там, де це тобі нічого не коштує, будь великодушним. Власне, саме з цим пов'язаний кінець мого перебування в лікарні, про яке ви вже трохи знаєте. Нарешті настав той славний день, коли я потиснув руку завідувачці відділення, яка стільки турбувалася про мене. Із 4 хворих, які лежали в цій палаті, вижив тільки один – ви. Бажаю вам і далі так вигравати в житті. Спасибі татові, я в нього вдався. Наш корінь лісовий з Височини. І ваші моральні засади теж звідти? На моєму обличчі вона, мабуть, побачила знак запитання. Наприклад, не брати близько до серця життєві клопоти. Я схопився за голову. Звідки ви це взяли? Ви розповіли, коли лежали у гарячці. І ще багато всякого. Оце так. Ну, ви, мабуть, добре посміялися. Заспокойтеся. Нічого такого не було, просто симпатичні життєві правила. Отже, хай вам щастить, і хай ми тут більше не зустрічаємось. Внизу у вестибюлі хтось підвівся з кріселка мені назустріч. Патрік! Підкресленим жестом він затиснув собі ніс. Ти смердиш карболкою, хлопче, ніби повертаєшся із 7-ї камери першого двору після вошобійки. Невже ти мені ввижаєшся, Патріку? Я простягнув до нього руку. Як же ти довідався, що я тут? Шпигунська агентура фірми Бехне завжди до послуг тих, хто її потребує. Зробіть честь. Він відчинив дверцята великої легкової машини. Нам треба поспішати. То це ти задля мене проїхав 250 кілометрів? Де там? Всього 246. Вирішив хоч трохи заплатити долі за те, що воша, яка несла у зубах збудника висипного тифу, укусила тебе, а не мене. Бачу, ти завдяки мені розширив таки свою освіту. Зате я тепер нікудишній. Мозок у мене ніби промокнули губкою, а м'язи наче з ганчір'я. Не журись, незабаром знов будеш у формі. А щоб ти не переоцінив моїх заслуг, то знай. Ця машина належить не мені, а батьковій фірмі. У нього у Празі якісь справи. От я і підговорив його перенести їх на той день, коли ти виписуєшся. Машина рушила. Весняні вулиці пробігали повз нас. Мені здавалось, що я чую пахощі ясмину і черемхи в садах. Що нового за той час, поки мене не було? Розповідай. Новин багато. Не знаю, з чого й почати. У нас свобода, але спекулянти заправляють, як і раніше. За кіло сала без картоп треба викласти 1500. Що із Севкою? Він зиркнув на мене краєм ока. З нею все гаразд, чекає. Для неї місця в машині не знайшлося. Чому не знайшлося? Але вона якраз влаштувалась на роботу у Четку, Чехословацьке телеграфне агентство, і не наважилася одразу ж просити відпустку. Тепер процеси йдуть один за одним. Посадили Берана, лідера однієї з буржуазних партій, які привели Чехословаччину до загарбання її фашистською Німеччиною у 1939 році. Потім узялися за Адіну Мандлову, популярна чеська кіноактриса. Під час війни частково співробітничала з нацистами. Після визволення була якийсь час інтернована, після чого емігрувала в ЧССР. Таке робиться? Та ми ж все це тобі розповідали. Може, писали, але я нічого не одержав. Ми тобі розповідали самі особисто, чеською мовою, ну тоді, як приходили провідати тебе. Мене провідати? Я справді був здивований. А як же? На галереї, що за вікном. Тоді саме вперіщив дощ, і ми всі вимокли до рубця. Але ж я нічого про це не знаю. Тю, а ми 7 годин добиралися сюди поїздом. Він більше стояв, ніж їхав. І я з півгодини дивився зблизька в сідниці якомусь гладунові, бо люди набилися навіть у купе. І на мене тягло з розбитого вікна.
Ти спробував був сісти у ліжку, але це в тебе не вийшло. Севка трохи порюмсила, а я тебе розважав через шибку всякими смішними гримасами. А за день перед нами приїздив твій батечко. Його мандрівка проходила з усякими ускладненнями. Частину дороги він навіть проїхав велосипедом, бо сісти на поїзд не так просто. Я слухаю все це наче казку. Нічого. Головне, що ви з батьком про все побалакали. Він нам розповідав. Чого ти так летиш? Розіб'ємось. Ми трохи затримались у госпіталі, поки тебе виписували. Ти не міг би проїхати повз Амбасадор, фешенебельний готель у центрі Праги на Вацлавській площі. Я завезу тебе пізніше. Ми наближалися до центру міста. На понівечених кулями й снарядами фасадах будинків майоріли прапори. Люди з білими пов'язками на рукавах розбирали руїни. Їх вартував чоловік у цивільному із загону Революційної гвардії. Загони Революційної гвардії були створені в період визволення Праги від фашистської окупації. Пізніше влилися в народну міліцію. На шиї у нього висів автомат. Колабораціоністи, спекулянти і інша наволоч, кинув Патрік. За той місяць, що я пролежав, мені, мабуть, разів зотри привидівся дивний сон, промовив я. Ніби я виходжу з госпіталю, іду прямісінько в печкарні, палац чеського мільйонера Печика у Празі. Під час фашистської окупації там містилося празьке гестапо. Кінотеатр – кімната, в якій, чекаючи допиту, в'язні довгими годинами сиділи, виструнчившись на лавах і непорушно дивлячись у стіну. І стою там в кінотеатрі під написом «Хто заговорить без дозволу, буде покараний триденною голодовкою і карцером». І там я починаю не те що говорити, а ревти наче лев. Проте зараз мені вже не хочеться до тієї печкарні. Я б охочіше взяв реванш. От тільки повернуся до Брно, піду в краєву управу і підкладу на стілець під зад пану інженеру Корзеню циркуль. Ти хотів сказати до Краєвого національного комітету. І пан головний технічний радник Корзень за цей час перетворився на звичайно собі пана Крженего. Тут гра слів. Корзень – угорське прізвище, Кржене – корінний, чеське. Причому він, як кажуть, відбувся лише легким переляком. Їх усіх просто вигнали з роботи. І його, і обер-ландрата, старший краєвий радник, що йому протигував, і ще з десяток панів-радників, які носили на вилозі пляшку із свастикою. Вуличний рух ставав чим далі інтенсивнішим. Поряд із червоно-синьо-білими і радянськими прапорами я помітив в одному вікні і англійський прапор. На перехресті юрба перегородила нам дорогу. «Наші приїхали», – сказав Патрік. «А що відбувається?» «Наша Західна армія сьогодні повертається до Праги на Прикопах, одна із центральних вулиць Праги. Бенеш прийматиме парад. Бенеш – президент СССР у 1935-38 і 1945-48 роках. Проводив політику, орієнтовану на буржуазний захід. Можеш вилізати. Далі однаково не проїдемо». Ми проштовхалися на місце, звідки все було добре видно. Я ледве встигав за Патріком. Джипи, бронетранспортери для піхоти, броньовики, легкі гармати, танки, засмаглі обличчя людей в англійській уніформі, вітальні вигуки і букети буску у дівочих руках. Брязкіт металу об бруківку оглушував. Мені здавалося, що від нього пухне голова. Якщо ми тільки не прогавили. Патрік мусив кричати, щоб я міг його почути. «Що? Джигуни, хіба ні?» – підштовхнув він мене ліктем замість відповіді. Видно, що англійські дівчатка добре опікувалися ними. Росіяни таких розкошів не знали. А про свої автомашини теж дбали трохи менше. Патрікові слова зливалися з гуркотом машин і вигуками. Мені хотілося прихилитись до стіни будинку, під яким ми стояли. «Вікі!» – раптом заревів Патрік, наче в лісі, і вискочив з натовпу.
На задньому сидінні одного відкритого джипа хтось почув його, підвівся, розкинув руки, ніби для обіймів. Патрік якусь хвилину біг слідом за машиною, але колона обігнала його. «Готелі Амбасадор», устиг він ще гукнути, і чоловік у джипі кивнув головою, що зрозумів. Захеканий Патрік повернувся до мене. «Хлопче, це ж мій старший братуха Віктор. Чому ж ти зразу не сказав, що чекаєш його?» Я не знав, напевно. На очі йому навернулися сльози. «Вибачай, щось я трохи розклеївся». «Ну, вітаю тебе». Раптом я зупинився спантеличений. «Чоловіче, а хіба в тебе є брат?» Патрік остовпів. «Оце так. Я ж тобі розповідав про нього у таборі. Вік іще перед війною літав на спортивному літаку, одного разу навіть навколо всіх країн Малої Антанти. Мала Антанта – блок Чехословаччини, Румунії та Югославії 1920-1938 роки, що ставив на меті збереження співвідношення сил, яке склалося в Центральній і Південно-Східній Європі після Першої світової війни. Тепер поїде разом з нами додому. Дивна річ. У мене все чисто повилітало з голови. Гарненька перспектива для інженера-будівельника. Учора не міг пригадати формули поперечного модуля для прямокутних профілів. Не хвилюйся. Все це мене. Пам'ятаєш, коли Соукал, що лежав через нари від нас, підхопив запалення мозку після грипу? Ми питали, як його звуть, і він не міг згадати власного прізвища. А за тиждень пригадав навіть, хто йому винен пайку хліба за сигарету. Колона машин здавалась безконечною. Піднесення і Патрікове, і глядачів, і військових, що повернулися, якось обминало мене. Гуркіт машин тупим тягарем озивався в голові. Я вже знов відчув у роті металевий присмак. Ви не повірите, які несподіванки може підкинути людині тяжкий тиф. Скажімо, огиду до будь-якого приладдя з нержавіючої сталі. В роті у мене постійно відчувався присмак свинцю, а свинець – це поняття, яке за минулі роки дістало надто чорну репутацію, і тепер, дивлячись на всі ці блискучі кулеметні стволи, я відчував якусь дивну пригніченість. У цю мить мені найбільше хотілося не чути цього оглушливого брязкоту зброї, лягти десь і спокійно заснути. Нарешті, слава тобі, Господи, проїхала остання гармата, натовп почав розходитись, на бруківці лишилися тільки білі сліди від гусениць танків і кілька розчавлених квіток. Я отямився лише тоді, коли машина різко загальмувала. Нова несподіванка. Перед нами тьмяно виблискував великими золотими літерами напис «Готель Амбасадор». Патріків брат у англійській уніформі тут поки що не з'являвся. «Чи живе у вас пані Маріель Міньяр?» Портьє перегорнув книжку запису гостей і покрутив головою. «Вона член делегації французького Червоного Хреста». Палець нарешті зупинився на якомусь рядку. «Тиждень як виїхала». «Куди?» «Мабуть, назад до Парижа». «І вона нічого мені не лишила? Листа або що? Для Якуба Кіліана?» Портьє зазирнув у шафку з кореспонденцією. «На жаль, нічого немає». Отже, ще одне розчарування через Маріель. Думав я, спускаючись вулицями Монмартру до річки, після того, як розпрощався з пані Редерер. Додому я вирішив пройти пішки, якихось 2-3 кілометри. Вогкий вітер від Сени приносив суміш запахів, мастила дохлої риби, гнилих овочів і вихлопного газу від дизель-моторів вантажних буксирів. Старенький катерок якраз нахиляв димар, щоб пройти під мостом. Червоні й зелені сигнальні вогні пливли плесом ріки. На темній палубі буксирного судна хтось співав під тужливі звуки акордеона. Отже, мої сподівання стати на якір у фірмі «Редерер» виявилися нереальними. Що ж, переживемо. Я знайду роботу інженера-проєктувальника на іншому підприємстві, адже їх у Парижі десятки. Я вийшов із станції метро на промисловій околиці міста.
На одноманітних сірих вулицях тут уже не видно було елегантних жіночих постатей, що зустрічалися у центрі. На зовнішності тутешніх жінок лежала печать 5 важких воєнних років. Від гурту хлопців у бічній вулиці до мене викотився футбольний м'яч. Я повернув його таким різким і точним ударом, що аж сам задоволено похитав головою. «Мерсі, монсьє», озвалося 2 юних футболістів. Голос одного з них зірвався на фістулу. Я бадьоро пройшов під брамою у двір, що нагадував великий парк будівельних машин. Під неогородженими навісами, або й просто неба, тут стояли ковшові екскаватори, скрепери, бульдозери, і попрямував до контори підприємства. Простора чекальня у відділі кадрів нагадувала невеликий танцзал, але на дерев'яних лавах попід стінами замість дам, які супроводжують дівчат на вечори, сиділо з 10 чоловік. Дехто мав на голові берет. Однак суперечка, що спалахнула у протилежному кутку, точилася по-італійськи. Чи туди я потрапив? В кімнаті з'явилася огрядна жінка з пещеними руками і досить помітними вусиками. Якусь мить її непорушна постать заповнювала простір дверей. Потім вона також по-італійськи прикрикнула на чоловіків, які сварилися в кутку, і ті одразу ж замовкли. 2 чоловіків у беретах швидко попрямували до неї. Вона повела великим гачкуватим носом і щось рішуче сказала їм по-іспанськи. Затягнувшись сигаретою, вона ще раз оглянула присутніх і, очевидно, завваживши мою дещо відмінну від інших зовнішність, ступила кілька кроків до мене. «Інженер?» – розчаровано перепитала вона. Зблизька видно було, що чорне волосся у неї на підборідді недавно підголене. «Мабуть, ви погано прочитали у телефонному довіднику нашу адресу. Тут набирають робітників, а управління тресту міститься на авеню Клебер. То у цьому питанні я можу дати вам цілком певну інформацію. Ви, принаймні, зекономите собі час на дорогу туди. Машиністом підйомного крана, шахтарем, електриком вас би ще можна було влаштувати, або екскаваторником, звичайно, з іспитовим терміном. Але інженер-мостобудівник? Чимало наших інженерів повернулося з полону, з армії або з Англії, та й зрештою у Франції було знищено не так багато мостів. Вона мала великі темні очі з ледь коричнюватими білками і нагадувала інтелігентну циганку. Такі гарні очі побачиш нечасто. Скажу вам відверто, на своєму рівні, як чех, ви у нас перспективи не матимете. Богемія деякими французами, і навіть не тільки вродженими ідіотами, і досі сприймається як батьківщина циган. Не ображайтеся. Вона поклала мені на лікоть свою руку з трохи пожовтілими від тютюну пальцями. І навідайтесь за 2 тижні. Може, щось і буде. Але на посаду технічного службовця не розраховуйте. Я повільно зійшов сходами у двір. За вікном тяглися дроти. Після раптового короткого дощу на них і досі висіли крапельки води. З-за хмар визирнуло сонце, одна краплина зненацька заграла всіма барвами райдуги. Тільки одна єдина з усіх. Краса. Знову я повертався додому. Дюбо, дюбон, дюбоне. Бігли назад у світлі перонних вогнів рекламні плакати. Невже всі станції паризького метро звуться Дюбоне? Вагон хилився і брящав. Кузов пора б уже було поміняти. Озвалася технічна половина моєї душі. Друга закохана у пригоди. Але що буде, коли за 14 днів та кадровичка-поліглотка, у якої навіть у вирізі декольте темніє волосся, знову скаже: навідайтесь за 2 тижні. Чи ж вистачить тих кількох фунтів, що їх тицьнув, прощаючись, мені в кишеню щиро засмучений розлукою доктор Бехни?
До речі, скільки їх там Вікі привіз із Англії? Хоч перші 2 тижні. У холодному будинку французького Червоного Хреста мені здебільшого зустрічалися чиновниці, дивлячись на яких можна було з певністю сказати, що ці дами або не знайшли щастя у шлюбі, або ж взагалі ніколи не були одружені. Благодійні установи ніби спеціально закріплені за кислими, суворими, чужими радісних аспектів життя істотами. Серед них я помітив хіба що одне симпатичне обличчя. Цілком зрозуміло, що то була жінка, чиє прізвище було записане у мене на папірці. Я сказав, що мене послала до неї пані Редерер. На мить жінка завмерла, ледь розтуливши уста, і одразу відвела очі. Що я можу зробити для вас? Я пояснив, кого розшукую. Як ви сказали? Чехословаки Терезін? Але такого концтабору не існувало? Дивно. Виходить, що я не знаю, де прогибів 3 роки? Вона уважно подивилася на мене. Дуже шкода, але у нас є список всіх концтаборів на території Європи. І списки французів, що померли там від тифу, теж є. Це маленька фортеця. Вона одразу пожвавішала. А, Терезієнштадт. Чому ж ви одразу не сказали, що цікавитесь Терезієнштадтом? Такий табір був. Наша місія на чолі з паном Дюнаном працювала там цілий місяць. Жінка принесла якусь папку з паперами. Маріель Міньяр. Це прізвище не зафіксоване серед тих, хто після війни виявив бажання допомагати нашим органам Червоного Хреста у евакуації концентраційних таборів. Але ж, пані Редерер, якщо тільки жінка, котру ви розшукуєте, перебила вона мене, не скористалася з нагоди потрапити до вашої країни під іншим ім'ям. А чи немає її у вашому списку під прізвищем Тесьє? Наманікюреним пальцем вона провела по стовпчику імен. На жаль, мені дуже прикро чути це, пані Редерер. Вона знову перебила мене. Здається, ця жінка просто не могла чути ім'я пані Редерер. Але це могла б бути сестра Теньє, Жозефіна Теньє. Ви не переплутали прізвище? Щось мені здається, люба пані, що скоріше ви самі були приятелькою чоловіка шановної мадам Редерер. Або ж однією з його приятельок, подумав я. Вона взяла іншу папку. Міньяр. Ні, серед репатріантів такого прізвища також немає. Може, Франсуаза Міньоре? О, є! В її голосі прозвучало полегшення. Лейтмеріц. Оцей ваш табір Терезієнштадт і Лейтмеріц хіба не одне й те саме? Лізелотта Жерар репатрійована з Лейтмеріц на підставі виклику свого чоловіка. Але ж це зовсім інше прізвище і ім'я. Ви сказали Тесьє або Міньяр. Якщо у когось 2 імені, то він може мати й 3 більше. А ця Жерар повернулася якраз із вашого Терезина. Вона записала мені на папірець прізвище і адресу і обдарувала посмішкою, у якій відчувалась надія, що прізвище Редерер уже не буде згадано. Я вийшов з бюро, охоплений сумнівами. Чи моє ім'я справді є Куб Кіліан, а не Куба Біліар? На вулиці я дістав з кишені папірець з адресою, але не той, який одержав хвилину тому. На цьому стояло Валерій Жофре, вулиця Пігаль, 89. Правда, йти туди мені не хотілося. Цю адресу я привіз з батьківщини і тримав у резерві на випадок найбільшої скрути. Пробачте, немов би чую я голос читача. Чи не занадто автор закрутив?
І що це за новий персонаж? Якийсь Жофре? Читач має підстави протестувати. Адже він і справді не може знати тих обставин, які відомі мені. Тож повернімося знову на хвилину до літа минулого року. Тоді якраз стояла тяжка спека. Страшенно допікали мухи. Усе навколо наче застигло у якомусь напруженому чеканні. Насувалась гроза. Я підійшов до кварталу особняків. Промінь серпневого сонця відбився від начищеної латунної таблички на стовпі біля воріт. Д.Р. інженер Валентин Бехни. Хвіртка була не замкнута, проте ця патріціанська вілла обросла з одного боку плющем, наче вимерла. Дзвоник на засклених дверях не працював. Я обійшов будинок. Вікно у нижньому поверсі, як я туманно пригадував, належало кімнатці молодої покоївки Хельги. Але крізь шибку я помітив, як там майнула голова Віки із зачесаним на проділ волоссям. Замить вікно відчинилось, і Хельга, весь час вибачаючись за затримку, побігла відчинити двері. «Пан Патрік дома? Усі мають щохвилини повернутися». Хельга говорила з німецьким акцентом. «Але пан Вікі уже дома». Вона опустила очі. «Я прийшов якраз до нього». Хельга провела мене до кімнати на другому поверсі. Я опустився в глибоке крісло. На столику поряд із великою коробкою англійських сигарет лежали недбало кинуті 2 зарубіжних журнали із фотографіями голих жінок. Я озирнувся. Колись це, мабуть, була дитяча кімната Віки. На полицях книжкової шафи, поряд з юридичною літературою та белетристикою, доживали свій вік кілька заложених збірників казок. А на стіні, в овальну раму якоїсь картини, був закладений зверху великий барвистий малюнок, що зображував Міккі Мауса. Примітка. Міккі Маус – персонаж дитячих книжечок та мультфільмів. «Привіт», – мовив від дверей Віки. «Хочеш кави?» Він міцно потис мені руку, війнувши гіркуватим запахом одеколону. У своєму чудово пошитому мундирі англійського крою він, як завжди, мав вигляд упевненої в собі людини. Я стисло виклав мету свого візиту. Мені потрібна адреса однієї француженки, з якою я познайомився у Терезині в останні дні війни. Ти людина бувала, і, наскільки мені відомо, до Лондона ви добиралися через Париж. Чи не маєш ти когось із знайомих, хто погодився б там заплатити кілька франків у довідковому бюро і переслав би тобі адресу? Я одразу ж подумав, що тут замішана якась жінка, розплився у посмішці Віки. У такому разі ми замість кави вип'ємо чогось міцнішого. За дверцятами однієї з книжкових шаф одна біля одної тісно стояло кілька пляшок. Вікі приніс одну з них. Щоб я та не мав у Парижі друга? Адже ми служили разом в одній ескадрильї. Проте наберись терпіння, як черепаха, бо з поштою на захід тепер бувають всякі казуси. Недавно листівка від приятеля з Едінбурга йшла до мене 14 днів. У мене теж був аналогічний досвід. Лист, якого я послав Маріель, повернувся назад аж через місяць із позначкою «Адресатка не проживає». Вікі налив 2 чарки. З етикетки на плясці хитро усміхався бадьорий охоронець Тауера у червоному мундирі і тюдорівському капелюсі. Шикарна баба? Я знизав плечима. Що йому до того? Француженки взагалі перший клас. А парижанки – це екстра сорт, мовив він, коли ми цокнулись. Я, звичайно, не скажусь на англійських дівчат, але любов у Лондоні часто мала присмак такої собі романтичної благодійності.
адже наступного дня після зустрічі нам інколи доводилося летіти через канал. І 1 з 5, як правило, не повертався. Ну, а паризьким жінкам сентиментальність була чужа. Вони просто добре знали своє діло. А що вона за одна, твоя француженка? Я відчув, що в мені щось збунтувалось. Моя – це Севка. Він заспокійливо посміхнувся. Мовляв, ми, чоловіки, розуміємо один одного. Симпатизуючи гальському півневі, я хочу сподіватись, що твоя знайома Стерезина не зганьбила слави французької метрополії. От і все. Під вікнами вискнули гальма. Колеса коротко пробуксували в піску. «Наші», – мовив Віктор. Ми збігли через залу в садок. Назустріч, радісно гавкаючи, біг великий білий пудель доктора Бехни. І що це Патрік вигадав, називаючи це здоровило щеням? Я ледве встояв на ногах, коли пес виказував мені свою прихильність. Не знаю чому, але собаки завжди до мене добре ставились. «Хельго, принесіть нам кави», – кивнув пан доктор на плетені кріселка під товстенним старим горіхом. Ми сіли біля садового столика. На сходи вілли вийшла Патрікова мати у строгій темній сукні, і ми підвелися з крісел. Я знову навіть очей не заплющила. Страдницьки поскаржилась пані Маріам, хоч на щоці у неї, зім'ятій післяобіднім сном, що видно було слід від вишитої подушки. Слава ЮНРА. Примітка. ЮНРА – Адміністрація допомоги і відбудови при Об'єднаних Націях 1943-1947 роки. Завданням цієї організації була допомога країнам, які постраждали під час Другої світової війни. Вікі понюхав каву, зварену із щойно змелених зернят. Господиня дому кивнула головою. Коли тоді до нас прийшло гестапо з обшуком, у нас забрали 3 кілограми зеленої кави, звернулася вона до мене. Більше нічого, тільки каву. Тоді ми не підозрювали, що годиною раніше у нас все-таки взяли іще дещо. Патріка, сухо додав доктор. У пані Маріам порожевіли вилиці, і вона проковтнула те, що вже крутилося у неї на язику. Власне, для нас це вже не мало значення, докірливо глянула вона на чоловіка. Нам та натуральна кава здалася б гіркою, адже Патрік пив там бозна яку бурду. І не один Патрік, докинув доктор. Наприклад, пан інженер Кіліан також. Він усміхнувся, немов бажаючи сказати, щось тобі, Мірі, не щастить сьогодні у світській розмові. Краще б ти не встрявала у неї. Інтимно допитливий погляд Вікі дратував мене. Я чогось не вірю людям з тонкими губами і ніздрями. І ото треба мені було звірятися цьому Жевжикові з проділом, як на картинці. І взагалі, Севка прекрасна, порядна дівчина. А Маріель, що я про неї, власне, знаю. Випадкова пригода того незабутнього вечора, кілька днів гарячкового спалаху почуттів, можливо, спровокованих початком тяжкої хвороби. Це були кепські часи, порушила пані Бехни запалу тишу. Патрік у концтаборі, про Вікі з Англії роками ніякої звістки, невідомо, чи він взагалі живий. До столика наблизилась гарна статурна покоївка Хельга, несучи на таці миску малини і запотілу пляшку секту. «Нині у нас 2 причини для свята», – промовив доктор Бехни, відповідаючи на запитальний погляд дружини. «По-перше, вітаємо пана інженера Кіліана зі вступом у родинне коло нашої фірми. А по-друге, ми виграли конкурс на кращий проєкт і право на комплексну реконструкцію мосту біля Хиняви». Він повернувся в мій бік. «Ми збиралися випити чарку на вашу честь тільки завтра»,
запросивши також вашу шановну наречену. Але якщо ми вже отак зійшлися сьогодні, панночка Севка, можливо, цього разу вибачить нам. Мені це справді трохи неприємно, мовив я, глянувши на Віки. Вступ, як ви сказали, в родинне коло вашої фірми, я б охоче відсвяткував разом із Севкою. Якщо дозволите, я спробую її покликати. Але ж у нас нема телефону, промовив Патрік. Зайду до сусіднього будинку? Севки точно не буде дома, відразу заперечив Патрік. Чому ти так гадаєш? Я глянув на годинник. Її знову погнали на якийсь репортаж, пояснив Вікі. Журналісти тепер не знають, куди раніше бігти. Пан доктор поглядом попросив старшого сина бути гостинним господарем, і Вікі ухопив пляшку. Корок гучно вилетів аж під крону дерева. Кастор з переляку заскавучав і відскочив убік. А Вікі тим часом одним заходом вправно наповнив вином 5 вишикуваних у ряд склянок. Своєю ганебною поведінкою під час відступу Вермахт, власне кажучи, допоміг нам одержати перше велике повоєнне замовлення, а вам, колего, дав шанс швидко повернутися до своєї роботи, звернувся доктор Бехне до мене. Я вирішив усі розрахунки по будівництву доручити вам. Бажаю виконати це на 5. Він підніс чарку, щоб цокнутись зі мною. Я пробурмотів щось на знак подяки. Початок був непоганий. Будемо сподіватися, що і далі піде не гірше. Шкода, що тут немає Севки. Вже хоч би назвав Вікі. Обсяг робіт буде великий, і проект треба здати дуже швидко. Весною будівництво уже має розпочатися. Відповідна частина гонорару піде, звісно, на ваш рахунок. Пан доктор промовисто глянув на мій потертий піджак. Зроблю, що зможу, прокашлявся я. Все-таки я спробую подзвонити Севці. Пошепки мовив я Патрікові, але Вікі почув. Потерпи хоч годинку. Я дав передрукувати на машинці матеріал про нашу ескадрилью у РАФ, який обіцяв Севці. Примітка. РАФ – Королівські військово-повітряні сили. Його привезуть сюди після обіду. Забереш для неї. Мені нічого не лишалося, як погодитись, і Хельга принесла нову пляшку. Я охочіше випив би доброго пива у Гаралецькій корчмі. Десь уже вкотре віддзвонили далекі дзигарі на вежі, коли товариство зрештою підвелось від садового столика. Трохи не забув про головне, заради чого я приїхав. Прізвище твого паризького друга. Мій язик уже трохи заплітався. Валерій Жофре, вулиця Пігаль, 89, відповів Вікі і почухав Кастора за вухом. Якщо ти колись потрапиш у Париж, досить буде послатися на мене, і Валерій зробить для тебе все. Вечір був задушливий. Я йшов містом, почуваючи, що ноги погано слухаються мене. Родина Бехни щедро частувала героя дня. Навіть не пам'ятаю, як опинився біля Севчиного будинку, адже я не мав наміру туди йти. Глянув угору. 3-є вікно зліва на 4-му найвищому поверсі. Десь удалині на заході глухо загуркотів грім. У цю мить вікно засвітилося. Я стояв на протилежному боці вулиці, прикипівши очима до жовтого прямокутника. Може, то хтось із родичів, у кого є ключ? Злодій, певне, не наважився б засвітити. Але навіщо ці здогадки? Патрік і Вікі мали рацію. Стевка оце тільки повернулася додому. Я піднімався вичовганими посередині сходами. Тьмяне світло слабеньких лампочок під запорошеними претензійними абажурами не досягало темних кутків. Похмурі сходові клітки нагадували склеп. Я відчув, що серце моє заколотало швидше, але не від підйому на 4-й поверх. Втрачаючи упевненість у собі, я весь час стишував крок. Коли я подзвонив, мені здалося, що за дверима усе сторожко затихло.
з якої причини Патрік і Вікі так наполегливо затримували мене? Нараз майнула думка. Та ось почулися знайомі Севчині кроки. «Якуб, я відчувала, що ти прийдеш». Вона звичним рухом крутнула на пальці гранатовий перстень. Я почув, що в кімнаті хтось є. «У мене гість, Якубе. Заходь». Із крісла біля низенького столика підвівся незнайомий чоловік. Як бачите, одна причина часом тягне за собою значно більше наслідків. Тому, стоячи тепер на Паризькій вулиці, я дістав із кишені інший папірець. Поряд із прізвищем стояло «Пансіон щастя». Це вже другий пансіон із назвою, що мусить породити надію на краще. Мадемуазель Жерар, 3-й поверх, кімната 306. Сходи мали ще підозріліший вигляд, ніж у моєму притулку «Добра надія». 304, 306. Я постукав, ніхто не озивався. Натиснув на клямку, двері піддалися. «Маріель!» Трохи не крикнув я, але тут таки побачив, що помилився. У ліжку, високо підклавши подушку під спину, сиділа зовсім інша молода жінка і мазала собі лаком нігті. «А це що таке?» – звела вона підголені брови. Запала довга пауза. Я гарячково міркував, як вийти із цієї дивної ситуації. Не залишається нічого іншого, як вибачитися і пояснити, що у Червоному Хресті усе переплутали. «Пардон, ви, мадемуазель Лізелотта Жерар?» «Та, мабуть, мадам». Жінка незадоволено спустила ноги з ліжка і, не чекаючи, поки я вийду, накинула халат на довгу нічну сорочку. Потім підняла кришку каструльки, що стояла на увімкненій електроплитці. «Може, я зачекаю у коридорі, поки ви...» «Оце, задля вас я маю одягатися. Кажіть прямо, чого прийшли, якщо тільки вам не муляє, що у мене під халатом сама нічна сорочка». «Власне, я шукаю іншу жінку, Маріель Міньяр». «А чому ви шукаєте її у мене?» Я пояснив, звідки мене направили до неї, та із виразу обличчя жінки зрозумів, що не дуже порадував її цим. «Може, вам і не цікаво знати, що я думаю, але чоловіки – це паршивці, якщо не всі, то майже всі». Говорячи, вона робила помилки. Та оскільки і моя французька мова була небездоганною, я подумав, що балачка у нас іде краще, ніж коли б я розмовляв із справжньою француженкою. «Вас хтось скривдив?» «Це не те слово». Вона нервово поправила халат. «Чого ви на мене так дивитесь? Я зовсім не Вероніка Данкишон, щоб ви знали». Я не одразу здобувся на відповідь. «Це якась нова свята?» «О, такої. Старішої, мабуть, не знайдеш. Та й не така вже й свята. Американські льотчики так називають у Німеччині деяких дамочок. ВД, тобто венеричний диспансер. Ясно? Ви поляк? Чи, може, росіянин?» «Чех». Вона присвиснула, як хлопчак, і одразу ж спохмурніла. «А що робите в Парижі?» «У службових справах». «А що ви робите тут? Дозвольте поцікавитись. Адже ви теж не француженка». Вона розтулила рот, але на запитання не відповіла. «Все ж таки я одягнуся», – мовила вона за хвилину. «А ви тим часом постійте біля вікна». Це починало мені подобатися. Париж таки цікаве місто. За спиною у мене рипнули дверцята шафи. А знаєте, я сама збиралась готувати каву, то чому так даремно стовбичити? Беріться молоти зернята. А коли хочете, то й варіть. І на себе теж. Чашечки і коробка із кавою на етажерці під вікном. Отже, ви чех? Чувся її голос із-за дверцят шафи.
У такому разі нам краще балакати по-німецьки. Це можна. По-німецьки я розмовляю так само погано, як і по-французьки. Коли мені треба говорити по-французьки, я так стараюся, що аж живіт болить. А треба весь час, бо німецької тут і чути не хочуть. Геть німців, що й досі кричать. От і учора отут під вікнами проходила циркова процесія. Закликали до свого шатра десь на околиці. Попереду виступав індієць у тюрбані і вів 3 слонів. А за ними коні тягли високий поміст на колесах, а на ньому опудало штурмовик із свастикою на рукаві. Там були ще клоуни, шимпанзе на ланцюжку, і коли клоун робив знак, шимпанзе гатив штурмовика по голові, і після кожного удару його шапочка на гумовій поворості підстрибувала і знов поверталася на біляву головешку. Ви приїхали з Літомержице? Де я тільки не була, неохоче відповіла вона із-за шафи. Переміщена Судетка. Нарешті до мене дійшло те, що інший давно б уже зрозумів. Деякі речі я іноді сприймаю дуже туго. Відвернувшись від своєї співрозмовниці, я готував турецьку каву на чеський манір. Літомержице. Нараз у пам'яті спливла жива і яскрава картина 4-річної давності. Тоді я вперше йшов дорогою, якою судилося мені ходити щодня всі ті роки. Довга, схожа на змію, тяглася колона в'язнів, затиснута поміж 2 рядами охоронників. Уже виднілася вежа Літомержицького костьолу. Перші будиночки передмістя були зовсім близько. «Підтягтись!» Ляскучими вигуками охоронники підганяли в'язнів, примушуючи марширувати тісно один за одним. На щось інше фельдфебельським головам бракувало фантазії. Наступати на п'яти тому, хто йде попереду, страшенно неприємно і втомливо, і саме тому прокляте слово «Ауген» з тупою упертістю летить і летить уздовж колони праворуч, ліворуч, ближче, далі, викрикуване пронизливими тенорками і баритонами. Новачки, яких уперше женуть на роботу, часто дорого платилися за власну недосвідченість. Того разу хтось наступив мені ззаду на ногу і скинув черевик, а я, дурень, вийшов на 2 кроки із шеренги і заходився його натягати. Хіба я міг знати, що позавчора якийсь відчайдушний бранець саме у такий спосіб спробував утекти? Він спіймав кулю есесівця ще до того, як перескочив придорожній рівчак. Хтось із тих, що йшли позад мене, побачивши, як один з охоронників зірвав з плеча гвинтівку, кинувся до мене і втягнув назад у колону. Кілька стусанів і ударів прикладом – недорога ціна за врятоване людське життя. Увечері після повернення з роботи я розшукав у камері свого рятівника, щоб подякувати йому. «Я Патрік Бехне», – відрекомендувався той молодик. Лізелотта тим часом одяглася, і я приніс їй чашечку кави. Вона вмостилася у кріселку і поторсала розхитане бильце. Цей паршивий пансіон, але дешевшого навряд чи знайдеш. «А варити каву ви вмієте», – сказала вона, покуштувавши. «То як вам тут ведеться? Ви за свій кошт приїхали. Видно, вам тут не переливки». В мені прокинулася патріотична гордість. «Чому? Фірма мене чудово забезпечила». «І як довго ви тут пробудете?» «Ще не знаю. Побачу, як воно буде. Може, півроку, або й довше». Я вже краще придивився до неї. Їй було років 25, але виглядала старшою. Обличчя вона встигла вже трохи підмалювати, проте біля рота у неї залягла зморшка, а у сірих очах можна було прочитати настороженість і розчарування. «Де ж ви встигли побувати, їдучи сюди?» – запитав я. «Та коли не хочете, можете не відповідати». «Тут немає ніякої таємниці», – сердито мовила вона. «У Німеччині тепер сутужно.
А я там сподобалася одному французові, який був у полоні. От він і сказав, що ми одружимося. З горем пополам він свою обіцянку виконав, але на цьому все й скінчилося. Не встиг він тут навіть як слід очуняти, як раніше я не вірила, а тепер сама бачу, що більших за французів бабаїв не знайдеш у цілому світі. Щоб зустріти тут чоловіка, який, крім усього іншого, не був би босяком, на це треба вродитись щасливою. Дівчиною я жила мрією про щастя, тільки ж до таких людей, як я, щастя не йде. І з чого ж ви тепер живете? Вона ковтнула кави, поморщилася. Не люблю дурних запитань. Даруйте. Я відсунув чашку. Пора прощатися. Емігрантам, мабуть, завжди нелегко на перших порах, сказав я, аби не мовчати. А вже ж важче. Важче, ніж тим, які зробили з нас емігрантів, блимнула вона на мене. У вас є батьки? Запитав я без особливої цікавості. Хіба я виглядаю такою старою, що вже не могла б їх мати? Де ж вони живуть? Тепер у Вріссені. Вона знову мало не вороже глянула на мене. Маємо за все це дякувати вам, чехам. Мені особисто? А собі? Ані трохи? Жоден із вас і словечка не сказав, коли нас гнали у товарні вагони, валізку на 30 кіло в руки і марш наволоч. У матері є духа, у батька якраз страшенно боліли зуби, і то, мабуть, взагалі був перший транспорт із Чехії. Хтось мав бути першим. Принаймні, ви вже пережили це. І вам не соромно. Тепер голос її різав, мов пилкою. Я вам щось розповім. Один ваш поруб'яга з пов'язкою на рукаві і автоматом на шиї, Революційна гвардія чи як там, мав вигляд більш-менш пристойної людини. Він прив'язався до мене, мовляв, є можливість, чи не буде з мого боку трохи доброї волі і таке інше. Словом, був там за вокзалом якийсь лісок. А коли потім разом з іншими він заганяв нас у вагони, то сказав таке, що я до смерті не забуду. Якщо я від тебе щось підхопив, дівко, то і в рейху знайду. І розіб'ю тобі писок. Оце такі ваші чеські кавалери. Навіщо ви мені до біса це розповідаєте? Наїжачився я. Це не я вас тягав у кущі. Я вам хвилину тому варив каву. Краще не треба ставити знак рівності між однією вашою особистою пригодою і всім чеським народом. Якщо ми підемо цим шляхом, то я вам швидко доведу, що це ваші кавалери в минулій війні мають на своїй совісті смерть 40 мільйонів чоловік. Вибачте, що затримала вас. Лізавотта махнула рукою з наманікюреними нігтями, і я подумав, навіщо, власне, я сперечаюся з нею? Вистачить мені клопоту із власними проблемами. Дівчина підвелась, схвильовано пройшлася по кімнатці з кутка в куток, потім подивилася на мене, ніби щось зважуючи. Як прізвище тієї, що ви шукаєте? Я сказав. Лізавотта допила каву, притримуючи пальцем ложечку, дістала сигарету. Я хотів піднести їй вогню, та вона сама запалила сірника. Треба було б наплювати на вас, не те, що помагати. За все. Але, мабуть, вам щастить більше, ніж ви заслуговуєте. Здається, я дещо знаю про ту жінку. Випадково. Вона скоса глянула на мене. Я приголомшено відкинувся на спинку стільця. Невже справді знаєте її? Її – ні. Але знаю її чоловіка. Він живе в одному особнячку у Сент-Клу. Пан Робер Міньяр. Ви дасте їхню адресу? Спершу треба її знайти. Але я впізнаю той будинок. Туди їздить автобус, але звідси швидше приміським поїздом. То, може, проїдете зі мною туди?
Вона критично глянула на мене, очі її гостро блиснули. Чого тільки не зробиш для земляка. Більшої порції іронії мені давно вже не підносили. Незабаром ми вже сиділи у вагоні швидкісної приміської залізниці. Люди поверталися з роботи або з магазинів, майже всі місця були зайняті. Проходом посеред вагона наблизився худий чоловік з рудими кучерями і вусиками а-ля Сальвадор Далі і уклонився мені майже до пояса. За формою руки можу визначити тип жінки, який найбільше годиться бути дамою вашого серця, мовив він французьким просторіччям. Із старої папки, що висіла у нього на ремінці, він витяг альбоми з чистими аркушами і оволодів моєю правицею. Я здивовано спробував висмикнути руку. Та дайте йому поворожити, хоч узнаю, яка ваша Міньяр на вигляд. І всього за 50 франків. Це ж зовсім задарма, видобув рудий чолов'яга олівець і обвів на папері обрис моєї долоні, стежачи водночас куточком ока, чи не зайшов до вагона кондуктор. Чоколом, Кішассон. Примітка. Спасибі, панночко. Низько уклонився він Лізелотті. За кілька хвилин усе з'ясується. Він недбало застромив у кишеню 50-франковий папірець і вислизнув з вагона. Грошей у мене, як кіт, наплакав, а я ще розкидаюся, подумав я самокритично. Плакали мої 50 франків. Вагоном пройшов кондуктор. Ясновидець ніби крізь землю провалився. Це, правда, не точно, але хіба можна сказати, що він провалився крізь вагон? Проте я недооцінив його характеру. Несподівано рудий чолов'яга знову виник перед нами, ніби з-під землі, і з ніяковою посмішкою подав мені жерстяну овальну рамочку. В ній було кольорове фото голої американської красуні. Я так і думав, простягнув я картинку Лізелотті. Геніальний хлопець. Наскільки пам'ятаю, мадам Міньяр виглядає точнісінько так. Потім ми йшли старим кварталом приміських віл, що визирали із-за зарослих плющем огорож. Деякі з будинків оточені мурованими стінами. Лізелотта кілька разів озирнулася на всі боки, тоді трохи пройшла назад. «Ось цей будинок», – мовила вона. У стіні темніла не дуже широка дерев'яна хвіртка з номером на ній та поштовою скринькою. Але тут немає ніякої таблички. За це я не відповідаю. Але що це та сама вілла, це точно. Ви там були і особисто бачили пані Міньяр? Знову дурні запитання. Вона нервово глянула на годинник. Поряд із хвірткою на потьмянілій мідній таблиці біліла кнопка дзвоника. Серце в мене калатало, наче дзвін на Великдень. А що робити, коли вдома будуть обидва? Або тільки пан Міньяр? Вона знизала плечима. Мушу сказати, я не маю особливого бажання йти туди разом з вами. Крім того, я дуже поспішаю і до Парижа доберуся сама. Спіймаю якусь машину. Я натиснув на кнопку, але дзвінка не почув. Правда, будинок стояв метрів за 20 від муру, і дзвоник міг бути усередині. Я знову натиснув на кнопку. Тихо. На протилежному боці вулиці, якраз напроти вілли, був розбитий газон. Я перейшов туди і звідти роздивився другий поверх старого, але імпозантного особняка пана Міньяра. Правда, рами вікон здалися мені вицвілими від сонця й вітру, а в самому будинку я не помітив якихось ознак життя. Однаково не відступлю, запевнив я Лізелотту. Спробую перелізти через мур. В очах у неї спалахнув по-хлопчачому пустотливий вогник. Штукатурка на мурі подекуди обвалилася, я знайшов поросле травою підвище, звідки було трохи легше подолати цю перешкоду. Спробував вилізти на стіну,
але великий шмат штукатурки виломився під моїми руками і вимазав увесь рукав. Краще скиньте той піджак. Я охоче послухався і подав його Лізавотті. Дівчина всміхнулася до мене. Взаємні національні докори були забуті. Пригода вже об'єднала нас. Я прагнув зустрічі з Маріель всіма фібрами душі. Друга спроба виявилася успішною. Я опинився у занедбаному саду. До входу із заскленими дверима вели 4 приступки. Будинок трохи нагадував особняк пана Бехни, але був старіший. Дзвоника на дверях я не знайшов і постукав. Тихо, лише з далекого шосе долинають глухий шум вуличного руху та гудки автомобілів. Сама вілла стояла на віддаленій і мало забудованій вулиці. За стіною зовсім не чути було машин. Я забрящав клямкою на дверях так, що це можна було б почути аж на горищі. Обійшов будинок навколо. Ніде й сліду, що в ньому хтось є. «Чи живе тут хто-небудь?» – закричав я на весь голос. Із сусіднього будинку за дротяною огорошею вийшла молода жінка у фартушку. Я ступив їй назустріч. «Міньяри тут живуть?» Вона покрутила головою, на якій, згідно з модою, виднілося пасмо волосся іншого відтінку. «Взагалі, тут живе пан Жанв'єр з економкою, але уже кілька років тут нікого немає. Пан Жанв'єр у лікарні». «А може, Міньяри жили тут раніше? Пані Моріель Міньяр або Тесьє?» «Такого прізвища я не знаю». Я вже злився на Лізавотту. Оця жіноча нездатність орієнтуватися. Хто знає, з яким будинком сплутала вона цей. Якщо тільки не переплутала вулицю або й цілий район. Трохи осторонь під муром росла стара яблуня. Це добре, легше буде перелізти назад. За стіною загальмувала машина, я почув голос Лізавотти. Вона, здається, домовлялася з водієм, але не можна було зрозуміти, про що саме. Потім почулися квапливі жіночі кроки. «Я спіймала авто», – почув я із-за стіни. «Їй-богу, я дуже поспішаю». «Ви помилилися?» Я вже намірився був дертися на яблуню. «Ми даремно їхали сюди. Ніякі міньяри тут не...» Мої слова перебив нетерплячий сигнал клаксона. «Не може бути!» – крикнула Лізавотта. «Ваш піджак я залишаю під стіною. Ви стоїте точно навпроти». «Та йду!» – гукнула вона шоферові і кинула мені, уже біжучи, «до побачення». Грюкнули дверцята, у піску зарипіли шини. Під стіною хтось пройшов, потім почулися кроки у зворотному напрямі. Я хвилину зачекав, тоді по гіллятці, наче тарзан, дістався до укритого жолобчастою черепицею гребеня муру. Коли я готовий був зіскочити, раптом знову почувся чийсь крик. «Злодій! Поліція!» Я перелякався і мало не впав назад у сад. 2 якісь жінки саме виходили з будиночка на протилежному боці вулиці. Одна з них старша відступила назад, щоб мати змогу зачинити двері, якби я раптом кинувся на неї. «Що ви там робите? Я покличу поліцію!» – кричала молодша, що важила, мабуть, не менше, як центнер. Вона теж не відходила від дверей. «Чого ви роти пороззявляли, дурні баби?» – не витримав я. «Я забув ключа». «Хто ви такий? А вам яке діло? Не біж пана Жанв'єра». Гладка жінка розгубилася. Зробила знак другий. Вони пішли вулицею, старша боязко озиралась, гладка йшла ображено задерши підборіддя. Я зіскочив на землю і сердито обтрусив руки. Піджак лежав на порослій травою смужці землі під муром. Оці ще мені баби. Боже милий, навіщо ти тільки створив їх? На думці я мав не так цих 2 панікерок, як Лізавотту. Я рушив вулицею,
Місцями переді мною стелився брукований тротуар, частіше ж під ногами рипів пісок. Застромивши руки у кишені, я повертався до залізниці. Єдиний невеликий плюс цього невдалого походу, думав я, це те, що, зважаючи на мої кепські фінансові справи, удалося зекономити вечерю на двох. Такі худі жінки з великими грудьми часто виявляються ненажерами. Лізелотта, очевидно, на закуску взяла б сьомгу, потім філе з яловичини а-ля баййон, і якби замовила тільки пляшку червоного, а не вдова Кліко Понсарден, відома марка шампанського, я міг би вважати, що мені пощастило. Та й чого б їй не замовляти, коли пан інженер приїхав до Парижа у важливих справах і може тут жити півроку або й більше, як схоче. Біля входу до вокзалу я мало не наштовхнувся на чорницю і символічно поплював тричі у бік. Патрік, бувало, казав, що як зустрінешся із Христовою нареченою, то чекай біди. Щоб невдача проминула, чорниць має бути дві. Лише в одному випадку зустріч із чорницею віщує щастя, коли вона сидить за кермом автомобіля, або ще краще, їде на мотоциклі. Один до Парижа. Я витягнув біля каси гаманець із вічної кишені піджака і враз закляк, мов лотова дружина. Обидва відділення для грошей були порожні. Я марно зазирав у всі кишеньки гаманця знову і знову, аж поки люди у черзі за мною почали ремствувати. Зрештою, якийсь нетерплячий чоловік просто відсунув мене плечем. Я став осторонь, відчуваючи у скронях холодний тиск, а на язику навпаки якийсь гарячий солодкуватий присмак. Ну й негідниця ж ти, Лізелотто. А я? Отак по-дурному дати себе ошукати. Тільки ж хіба не придуркувата і ця баба? Адже я знаю її адресу. Чи може вона така нахаба? Скоріше друге. А ще треба взяти до уваги її нелюбов до чехів взагалі і вражене самолюбство. Я, нехтуючи її товариством, деруся через стіну до якоїсь іншої жінки. Та головне, звичайно, те, що шахрайці просто потрібні були гроші. У буфеті я одним духом вихилив скляночку марку, щоб зібратися із думками. Уже трохи спокійніше виловив кілька банкнот із задньої кишені штанів. Но мені далеко не заїдете, я битий жак. Справжній чех у зрадливому західному світі додержується випробуваного правила. Поділити свої грошики на дві частини і тримати у двох місцях, коли вже не лишається нічого іншого, як носити їх із собою. Адже замок у дверях мого пансіонату школяр зубочисткою міг би відімкнути. Що? Тільки 2 фунти? Святий Антонію, покровителю всіх обікрадених, загуло 10 фунтів, які я одержав від доктора Бехни, а разом із ними й трохи розміняних франків. І чого ж я не розіклав ті 2 частини навпаки? Чому не заховав у задню кишеню більшої частини? Я 5 разів глибоко вдихнув і видихнув. Спокійно. Адже я міг би втратити і всі документи із закордонним паспортом уключно. Мій пансіонат міг би згоріти разом із валізою та 2 костюмами. Учора ввечері, йдучи набережною, я міг підковзнутися на апельсиновій шкірці, розбити собі голову, звалитися у сену і втопитися. Скільки вже їх утопилося у тій сені? А мудреці ж кажуть, по-справжньому багатий той, кому нічого втрачати. За рік або скоріше за місяць я абсолютно спокійно згадуватиму цей випадок, маючи в руках гаманець повний грошей. Кількох дрібних монет у кишені піджака якраз вистачило на квиток до Парижа. Уявляю, як на цьому маленькому вокзальчику розплачувався б я англійськими фунтами. Я стояв на пероні, наді мною височило безхмарне вечірнє небо, на якому вже виринали перші бліді зорі. Париж був надто близько.
і промені зірок через силу пробивали байдужу броню куряви, диму і вихлопних газів цього незрівнянного міста міст. Я ще раз переглянув усе, що в мене залишилось. Із пасажирського залу вийшов черговий жандарм. Я кинувся до нього. Півгодини тому одна жінка вкрала в мене майже всі гроші. Жандарм уважно подивився на мене, чи я не п'яний. Ви її знаєте? Я кивнув головою. Скільки ж у вас було грошей? Я назвав точну суму. У мене є досить серйозний недолік – говорити чисту правду, коли я дуже схвильований. А вам вдасться їй це довести? Безперечно. Адже ніхто інший не міг би. Раптом язик у мене задубів. І я знову відчув, як мені потягло холодком по черепу, ніби хтось натер скроні камфорним спиртом. Я ж чув із саду кроки двох людей за муром одразу після того, як від'їхала машина. Хіба доведеш, що гроші украла вона, а не ті двоє, які пройшли повз мій покинутий піджак? А я, дурень, що й почекав, поки вони відійдуть далі, і їх не буде видно. І все ж таки я напевно знав, що то була Лізелотта. Ніхто інший не став би затримуватись, щоб нишпорити у чужому гаманці. Він просто забрав би його з собою і взяв ноги на плечі. Я вибухнув найдобірнішою лайкою, яку тільки знав. Електричка увірвалась на станцію, тягнучи за собою темну хмару куряви. Завищали розпечені гальма. Ваше прізвище? Видобув жандарм службовий блокнот. Йозеф не сповна розуму із Задурилівки, відповів я по-чеському. Злегка йому уклонився і квапливо зайшов у вагон. Як бачите, ще кілька днів тому я запевняв, що допомогою з боку родини Бехне скористаюсь хіба що у разі надзвичайної скрути. Аж воно так і є. Ще як я зрадів, що має папірець за адресою приятеля Віки. Сходи патриціанського особняка мали еліптичну форму, а поручні на них були зроблені із твердого лакованого дерева. На дверях, крім дзвоника, був латунний молоток. Молоток – це ознака приналежності до певних кіл суспільства. Ще солідніше виглядало б, якби дзвоника зовсім не було. Ну та нічого. Людині, котра не дзвонить, а стукає у двері ближнього свого, якось не годиться відмовляти. І все ж таки я подзвонив. Двері відчинила служниця у білій накольці. Чи можу я поговорити з паном Жофре? Ви домовилися про зустріч? Я друг його фронтового товариша з Королівських повітряних сил. Приїхав із Чехословаччини. Служниця упустила мене до вестибюля. За хвилину на порозі з'явився чоловік з тоненькими вусиками. На ньому був накинутий плюшевий халат. Я відрекомендувався і переказав Жофре палкі привіти від Віки, яких насправді й не чув. Господар дому відповів по-світському нейтральною посмішкою і запросив мене до кабінету, вказав на крісло біля низенького столика. Вікі Бекне. Ага, пригадую, з ним якось трапилась одна весела історія. Ви у Парижі у службових справах? Я пояснив, що хотів би знайти роботу, яка відповідала б фахові інженера-мостобудівника. Досі мої зусилля у цьому напрямку, на жаль, були безуспішні. Виклав я все це якомога лаконічніше, знаючи вже, що довгі пояснення часто тільки дратують співрозмовника. Ви не знайшли застосування своїм знанням у себе на батьківщині? Це запитання мене трохи спантеличило. Докладно розповісти про все, але ж кому це тут потрібно? Я переконаний, що у Франції для мостобудівників всієї Європи відкривається прекрасна нагода розширити свій кругозір, або, інакше кажучи, удосконалити кваліфікацію. Паризька школа мостів і шосе, вищий учбовий заклад у Парижі, славиться серед інженерів не тільки у мене на батьківщині. Я глибоко шаную французьких мостобудівників за політ думки, сміливість та елегантність конструкцій. Я міг би говорити цілком щиро.
адже все це справді було однією з причин мого від'їзду з рідного краю. Проте дифірамби на адресу французької техніки, по-моєму, не дуже вплинули на чоловіка у плюшевому халаті. На лобі у нього прорізалася похмура зморшка. Ви приїхали у невдалий час. Після 5-річного посту люди зголодніли на товари споживання. Капіталоукладення надходять переважно в легку промисловість, а будівництво поки що перебуває в ролі попелюшки. Ми, раса сибіритів, їжа, холодильники для вина і нові автомобілі цікавлять французів більше, ніж нові мости. Крім того, цілком зрозуміло, що у першу чергу на роботу запрошують своїх фахівців, а не іноземців. Паузу, що запала, порушили кроки в сусідній кімнаті, і до кабінету зайшла струнка жінка. «О, пардон!» І вона зникла за дверима. Пан Жофре вибачився і вийшов слідом за нею. «Я не знала, що у тебе гість. Поки ти не пішов, хотіла взяти на ранок машину». Почув я тихий мелодійний голос, слух у мене як у рисі. «Пробачте, будь ласка», – мовив господар дому, повернувшись на своє місце за столиком. Вікі Бехни запевнив, що ви не відмовилися б дати мені рекомендацію. Банкова справа і будівництво, на жаль, сфери досить далекі одна від одної, і у мене тут немає зв'язків. Треба запитати когось із колег, хіба що вони... Але якби у вас виникли ускладнення з дозволом на проживання у Франції або щось подібне, то я маю добрих знайомих у префектурі, там я для вас скоріше зможу щось зробити. Він підвівся і неквапливо попрямував у куток великої кімнати, очевидно, до полірованого бару з канадського горіха, щоб принести щось випити. Я потрапив у скрутне становище. Мене обікрали, і я зовсім без грошей. Пан Жофре зупинився на півдорозі. «Та що ви кажете? Яка неприємність! Ви заявили про це в поліцію?» «Саме це я збираюся зробити, а до вас зайшов тепер тому, що боявся пізніше не застати вас дома». Господар повернувся до крісла, ніби забувши про свій намір. «Я бачу тебе, пане Обережний. У цьому довгому халаті з синього плюшу мені якось важко уявити тебе за кермом бомбардувальника десь над Дюссельдорфом, серед вогню німецьких зеніток. Палите?» Він підсунув срібний портсигар. За дверима почулося якесь дивне шкрябання, потім глухий удар. Затим голосно клацнула ручка, і у щілину між стулками дверей поважно увійшов величезний плямистий дог. «Десі відчиняє двері сама», – мовив пан Жофре з гордістю. «Не бійтеся, коли я тут, вона вам нічого поганого не зробить». «Дивак, я змалечку приятелюю із собаками». Десі підійшла просто до мене і оглянула зблизька своїми червоними очима. Я почухав їй шию, хоч господарю це, видно, не дуже сподобалось. «Десі, не заважай нам», – прикрикнув він, але Дейсі і далі старанно крутила коротким хвостом. Жофре підвівся і вивів її з кімнати. У дверях собака ще раз озирнулася на мене. «Як там у Чехословаччині?» – запитав найкращий друг Віки, уже знову сидячи у кріслі, і позирнув на годинник. «У Фігаро писали, що у Празі почався процес над отим вашим Франком. Але тутешня публіка, яка хоч трохи розбирається, про що йде мова, плутає його з доктором Франком, що заправляв у Польщі. Як бачите, я все ще цікавлюсь справами вашого краю, бо ж все-таки належав, хоч і випадково, до чехословацької ескадрилії у Лондоні». Він уперше усміхнувся до мене і підбадьорливо клацнув пальцями. «Що ж, спробуємо щось придумати для вас. Отже, ви наполягаєте на будівельній сфері. Я не в такому становищі, щоб на чомусь наполягати. Можу тим часом зайнятися і чимось іншим. Джек Лондон, перш ніж стати славетним письменником, теж був і вуличним продавцем газет, і свинопасом.
але мені хотілося б пристойно заробляти. Це звучить уже краще. Вітаю. Гадаю, ви зможете підійти до життя як спортсмен. Він все-таки пішов до бару і приніс пляшку шотландського віскі. За те, щоб вам не довелося пасти свиней. Бо це не так легко влаштувати в Парижі. Він підніс чарку і знову глянув на годинник. Шкодую, що не можу зараз приділити вам більше часу. Мені вже треба бути у банку. Коли хочете, побачимося увечері, скажімо, о 8:00. Але де? Ну, наприклад, у ресторані «Капулярд» на бульварі Сент-Мішель. Ми могли б за вечерею обговорити ваші справи. Сподіваюсь, це не дуже далеко від вашого готелю, а мені це зручно. Там поблизу я маю з деким зустрітись. Отже, тішу себе надією, що сьогодні увечері ми ще побачимось. Він провів мене до виходу. З бічних дверей у просторий вестибюль вийшла дама, яку я бачив перед тим. Тепер на ній було вже вихідне вбрання. Цікаво, хто вона така? Симпатична молода тітонька? Чи старша, років на 10 сестра? Господар дому відрекомендував її як свою дружину. Жінка уважно глянула на мене, і наші очі на мить зустрілися. Її пещене обличчя виражало ввічливу привітність і водночас трохи зверхню самовпевненість. По дорозі до зупинки автобуса я купив матен і перебіг очима рубрику «Вільні посади». Як завжди, запрошують комівояжер, комісіонер, торговельний маклер з пайовою участю, один технар, але у галузі хімії. Помітив я й маленьку рекламу пансіонату «Щастя», і у пам'яті сплив позавчорашній прикрий і принизливий випадок. Правда, тодішньої люті я вже не відчував. Навряд чи вдасться застати ту шахрайку удома, та нічого, часу у мене досить. 3-й поверх, кімната 306. Вже у коридорі я почув збуджені голоси, один жіночий і 2 чоловічих. Я зайшов. Лізелотта сиділа у халаті на неприбраному ліжкові, а біля неї стояли 2 чоловіків, один на мій подив у синьому поліцейському мундирі. Оце так. Видно, прихильна доля сама вирішила за мене. Адже до цієї хвилини я так і не знав, заявляти у поліцію чи ні. А коли б я навіть це зробив, то міг би тільки мріяти, щоб зі мною відрядили жандарма. Тепер шахрайка ускочила в пастку. Лишається любенько поговорити з нею за допомогою поліції. «Оце що вас тут бракувало?» – вигукнула розпалена Лізелотта, уздрівши мене. «Гарненько ви все влаштували. 3 дядьків на бабу у самій сорочці, та ще й один із кийком, і як вам не соромно?» «Годі, мені вже набридло щоразу кліщами витягати з вас комірне. Я вас прошу зараз же звільнити квартиру», – кричав чоловік у цивільному, як я зрозумів, хазяїн пансіонату. «Жоден чоловік у Парижі не має й крихти серця, а це ви якраз умієте. Викинути бідну жінку на вулицю. Отже, ви мене женете на панель, так? Що ж, тоді я матиму досить грошей. Тоді найму номер у готелі, а на вашу дурну халупу наплюю з 5-го поверху». Вона скочила на ноги і розлючено затермосила бильцем кріселка, трохи не зламавши його. Хазяїн пансіонату, захищаючи свою власність, грубо смикнув її за руку. «І не торкайтеся мене!» – вириснула вона. «Ви не маєте права, коли я заплатила». «Що ви заплатили? Кому?» «А оце що таке?» «Ось оце, якщо ви вже такі розумні». Вона гарячково рилася у сумиці, нарешті витягла звідти корінець квитанції. Хазяїн підійшов папірцем до вікна, щоб краще роздивитися, тоді вже спокійніше простягнув його поліцаю. Той голос назвав дату сплати грошей. Учора о 10-й годині вечора. «Сума боргу збігається?» – запитав він. «Це платня за 2 місяці», – відповів хазяїн пансіонату. «Але за березень мені довелося чекати цілий місяць. Хто би ще на моєму місці терпів таке? Хіба я краду чи що?» «У вас теж є грошові претензії до цієї панночки?» – звернувся поліцай до мене. «Яка ще там панночка, мадам?» – тихо сказала Лізелотта
Коли вона потяглася за сигаретами, я помітив, що рука у неї тремтить. Зустрівся з нею очима. Вона не уникала мого погляду, але ніякого прохання в них я не прочитав. «Закурюйте», – мовила вона так само тихо і повела бровою у бік поліцая. В світлі дня, без косметики, вона виглядала на 5 років старшою. У мене нараз пересохло у горлі. Я побачив, що переді мною сидить самотня, виснажена жінка, яка день у день б'ється, як риба об лід, щоб якось утриматися на поверхні. «Вона мені нічого не винна», – промовив я. Поліцай якось дивно, ніби підсумовуючи розмову, випнув губи. «Що ж, будемо вважати справу вичерпаною. Надалі звільніть нас від таких візитів», – звертався він до Лізавотти, але стосувалося це, мабуть, і хазяїна пансіонату. «Ми марнуємо час на дрібниці, а справжнім злодіям це тільки на руку. Бувайте». Хазяїн пансіонату теж пішов, не попрощавшись. У кімнатці запала тиша, її ще підкреслював крик немовляти за відчиненим вікном по той бік вузької вулиці. Я підійшов до крана, наточив ніби вдома склянку води і жадібно випив. Лізавотта все ще сиділа на ліжку, перекинувши ногу на ногу і згорбившись. Відірвавши очі від недокуреної сигарети, яку тримала в руці, вона викинула її у вікно і втупилася мені в обличчя. Дитина навпроти аж заходилася від крику. «Ну то що?» – заговорила нарешті Лізавотта. «Тепер я маю упасти перед вами на коліна, поцілувати руку». Я мовчав. «Ну я взяла ті гроші. Так, узяла». У її голосі знову зазвучав метал. «Думала, що їх буде більше. Можете не вигадувати, що на ці гроші ви прожили б тут півроку». Вона переходила у наступ. Ще й заплатила інші борги, добре повечеряла у Маришалі, сама, без пана доброчинця. Замовила шампанського. Коли хочете знати, цілу пляшку випила сама, і за свої. Та й лишилося у мене 150 франків. Ось, можете їх забрати. Вона кинула свою сумочку. Лізавотта нервово пройшлася до вікна й назад, потім присіла на ліжко проти мене. Я сидів у розхитаному кріселку. «Та хоч скажіть що-небудь, хай вам чорт», – вибухнула вона. «Чи будете гратися у пана Благородного? Краще б ви мене відлупцювали, після того ми принаймні могли б любитися». Вона весь час підвищувала голос. «Ви прийшли по гроші, та мені на це начхати, розумієте? Я на вас люта», – мало не кричала вона. «На вас і на всіх чехів, бо якби не ви...» Зненацька в неї по щоках покотилися сльози. Вона рвучко нахилила голову майже до колін, потім знову випросталась і відвернулася, щоб я не бачив її очей. Я поклав сумочку на нічний столик. «Прощавайте». Так я їй нічого й не сказав, думав я, повільно спускаючись сходами. Всього одне єдине слово. Дверима за собою я не грюкнув, і тому це слово прозвучало ще переконливіше. Весна лилася вулицями Парижа. Я хотів швидше забути про цю дівчину, але якось не виходило. Її справи, власне, не такі й погані, якщо вона ще здатна відчувати каяття. Мабуть, я міг би мати в неї успіх. Якась дивна суперечність. Я не можу скаржитись, що жінки не цікавляться мною, але не можу сказати, що мені надто щастить з ними. Щодо Маріель, то тут у мене знак запитання. Чому вона не лишила мені навіть записки в амбасадорі? У Севки мені теж не дуже пощастило. Ви ще не забули, як я застав у неї незнайомого чоловіка? Власне, про фінал того вечора, коли в особняку доктора Бехне я узнав адресу пана Жофре, мені ще треба вам розповісти. У мене якраз гість, заходь, Якубе. Від столика у Севчиній кімнаті підвівся незнайомий чоловік. Доктор Кагоун.
Якуб Кіліан, відрекомендувала нас Севка якимсь чужим голосом. Хочеш кави? Ні, дякую, бо погано спатиму. Я вас трохи знаю через родину Бехни, промовив він. Не розумію. З Вікі, який повернувся з Англії, ми разом училися в гімназії і приятелюємо ще й досі. Ага, уже розумію. У попільниці на столику стирчало щонайменше 10 недопалків, половина зі слідами помади. У чашечках чорніли засохлі смужки кави. Я подумав про вікно, яке оце тільки засвітилося. У присмерку, значить. Багато палиш? Сказав я Севці. Замість відповіді вона мовчки покрутила перстенець, який мала ще з дівочих літ. По столу лізла муха. Кагоун і Севка, сидячи у кріселках, провели її очима. Цікаво, чи буде Вікі знову літати? Запитав доктор Кагоун, ні до кого не звертаючись. Навряд. Довоєнного аероклубу не існує, німці всі спортивні літаки конфіскували, присилував я себе, не знаю навіщо, до легкого тону. З таким самим успіхом я міг би переможно мовчати. Муха на столі знайшла зернятко цукру. У тебе щось на губі. Севка дістала з сумочки дзеркальце. Вона намагалася якось вийти зі стану оборони. Я витер червону смужку. У Патрікових батьків мене сьогодні пополудні чимось частували. Здається, там була й малина. Севка переплела пальці на колінах і знову їх розняла. З вулиці долинув протяглий сигнал машини швидкої допомоги. Посилившись, він знову віддалився. Двоє моїх співрозмовників у цій незначній події на кілька десятків секунд знайшли порятунок. Доктор Кагоун без потреби відігнав муху. Крім того, промовив він, Вікі під час війни стільки налітався, що йому вистачить цього на все життя. Особливо, якщо у цей час йшлося про його власне життя, наважилася Севка на легенький дотип. Гарно ви шкваритеся на власному сальці, подумав я і в думці потер руки. Але ця метафора була неточна. Обоє ж худорляві. Вичерпавши усі нейтральні теми для розмови, доктор Кагоун підвівся. Я сьогодні заступаю колегу на нічному чергуванні, отже, мушу прощатися. Спасибі за гостинність, Йошко. Радий був познайомитися з вами, він простягнув мені руку. Я також. Чому ти, власне, брешеш, боягузе? Розгнівався я сам на себе. Владімір працює у лікарні Святої Анни, пояснила Севка і провела Кагоуна у передпокій. Я затамував віддих, але не почув нічого підозрілого, тільки до побачення. Севка повернулась, зачинила за собою двері і прихилилась до них спиною. Руки її непорушно звисали уздовж тіла. Я розумію. Ти чекаєш пояснень, Якубе, мовила вона за хвилину і, присівши до столика, нервово схопила сигарету. Запальничка в неї не хотіла горіти, і я черкнув сірника. Чи не забагато вже на сьогодні тих сигарет? Вона подивилася мені у вічі, зітхнула і погасила сигарету. Не питаючи, налила у 2 чарки коньяку. Рука в неї тремтіла. Свою одразу випила до половини, не цокаючись. Не варт грати у хованки, Якубе. Я зустрічалася з ним тим часом, як ти. Я й собі ковтнув коньяку. Є морально сильні люди, а є слабкі. Я, видно, належу до других. Я не витримала ці 3 роки, я зрадила тебе, Якубе. Її несподівана відвертість обеззброїла мене. Отже, будь великодушним, Якубе. Деякі люди витримували допити у гестапо і мовчали, деякі не витримували, і тоді це комусь коштувало свободи або життя. Спробуй бути великодушним. Жінки твого типу навряд чи можуть любитися з кимось зовсім без кохання, промовив я, а сам подумав, що чоловіки скоріше здатні на це. Коли ти повернувся,
Я розірвала з ним. Він і досі з цим не примирився. От і сьогодні прийшов, щоб побачити мене. Кагун людина порядна. Йому не так просто. Я припускаю, перебив я її, що можуть виникати такі обставини, за яких жінка змушена спати із 2 чоловіками. Але любити, я вважаю, можна тільки одного. А як ти на це дивишся, Севко? Тобі треба вирішити. Вона вихилила свій коньяк одним духом, як муляр у корчмі. Проклята війна ускладнила життя людям. Майже кожний хоч раз та побував у становищі, після якого доводилося питати себе, чи зможеш ти, коли настане мир, із спокійним сумлінням дивитися у вічі сам собі. Я не витримала випробування. Це ти маєш право вирішувати, що тепер буде з нами обома. А я витримав? Маріель, 100 чортів, але ж то був тільки один єдиний вечір. Майже кожна людина у в'язниці хапається за щось, що допомагає їй вижити. Для мене цим була ти, Севко, промовив я, відчуваючи, який я доброчесний і справедливий, і допив коньяк. Севка налила мені знову. Під 3 чорти це все прощенство, і не будемо кочити з себе святеників. Я справді розлютився. Невже ти не розумієш, що неможливо просто так обмити коньяком те, що ти мені сказала? Може, і я знайду собі дівчину, першокласну. Це не так просто, бо ти все ще любиш мене. Хто це тобі сказав? Звідки ти можеш знати? Я бачу по тобі, а головне почуваю. Може, і я тебе все ще люблю, тільки сама цього не знаю. Вона налила й собі і одразу ж випила. Милостині я не потребую, затям це собі. Це принижувало б і тебе, і мене. Я б так не міг. Та вже ж не міг би. Але краще не будемо про це говорити, бо ти п'яний. Звідки ти це взяла? Повторюєш слова. Ти завжди повторюєш слова, коли п'яний. Дурниці. Спершу треба напитися, вже потім повторювати. Не сперечайся. Коли нам траплялось випити, ти завжди п'янів перший. Не хвались. Для мене ці кілька чарок ніщо. Просто я вже вихилив півпляшки секту. Треба було скинути його зі сходів і перебити ноги, щоб не ліз до тебе, от і край. Я допив чарку до дна. І нічого не змінилося б. Він лікар. Друзі у госпіталі швидко полагодили його. Однаково треба було поперебивати ноги, а я, дурень, белькотів, що аероклубу, мовляв, немає, радий з ним познайомитись. Йолоп. Але я знайду собі дівчину. Коли напився, то не треба отак з опалу вирішувати важливих питань. Вона налила ще собі й мені і потримала порожню пляшку догори денцем. А жінкам не вір. Один наш надпоручик та його шофер тиждень тому, знаєш, як погоріли через це. Що ти плетеш? І зовсім не плету. Його звабила одна німкеня, яка про людське око зголосилася працювати з нами, аби тільки її репатріювали. Я написала про це статтю, тільки ж ти моїх статей не читаєш? Читав, поки ти мене не зрадила. Я підвівся. Севка, не донісши чарки до губ, поставила її назад на столик. Ах, Якубе! Вона обхопила руками мене за шию і розплакалась. Ох, ці нещасливі 3 роки. Я відвикла від тебе. А коли любов воскресити, мене зовсім інше. Дай мені трохи часу, щоб я сама розібралася, що зі мною діється. І поки я тобі від щирого серця всього не скажу, постарайся не засуджувати мене. Без 5-8 я, розгорнувши парі-суар, уже сидів за столиком ресторану «Капуляд», так, щоб бачити, хто заходить,
і щоб мене можна було помітити від входу. Ага, Нюрнберзький процес ще триває. Мине 1000 років, поки зі щита Німеччини змиється ганьба цих учинків, виділено курсивом слова Франка, який орудував у Польщі. Він сказав їх після того, як гітлерівським верховодам показали кінофільм про фашистські звірства. Зате наш Франк, це я знаю від Севки, коли його допитували у Празі, тільки і знав, що повторював: «Це мені невідомо». 8:45. Краще відкласти газету. Буде незручно, якщо пану Жофре доведеться шукати мене по всьому ресторану. За вікном по той бік вулиці спалахувала і згасала кольорова реклама над входом до нічного розважального закладу. Партерні акробати, танці, паризький ню. Метрдотель вдруге виявив цікавість до мене. «Що це має означати, паризький ню?» – запитав я у нього замість замовлення. «Повоєнна новинка. Я б сказав, що її вигадали американці. Танцівниці під музику прилюдно роздягаються на сцені. А раніше вони просто виходили голенькі. Що ж, після війни мораль завжди занепадає. 8:45. Видно, побачення у пана Жофре затяглося. За офіціантами, що пробігали стацями у руках, тяглися пахощі наїдків. І я час від часу мимоволі ковтав слину. І як це тільки узгоджується з картковою системою. Такі порції і без карток не хотів би я бачити ціни на них. Повз мій столик офіціант проніс рибу у томатній підливі. Я зазирнув у меню. Скоріш за все, це Камбала Орлі. Орлі – аеродром під Парижем. Як би це називалося у нас? Камбала по аеродромному. До сусіднього столика метрдотель приніс гарно прикрашену порцію свинини з овочами. 8:45. Офіціант очікувально спинився біля мене щонайменше втретє. Я відіслав його, а сам знову заглибився в меню, щоб знати наперед, що замовити собі, коли пан Жофре запропонує повечеряти з ним. Не годиться вибирати щось дуже дороге, але не слід і занадто прибіднятися, адже Паризький уповноважений англійського банку – це не якийсь там лахмітник. Розкішний бронзовий годинник на оббитій шпалерами стіні показував без однієї хвилини 9. Бой у лівреї і круглій червоній шапочці проніс по залу, піднявши над головою табличку на жердині з написом «Телефон». Під ним крейдою було виведене прізвище М. Ормон. Вечеря в Капуляді влетить щонайменше у 500 франків, а у бістро за 2 квартали звідси я заплачу всього 200. Я підвівся і вийшов. Бульвар досі випромінював тепло чудового дня ранньої весни. Якщо вас раптом обминув добрий настрій, ви можете самі закликати його до себе. Треба просто йти, діяти, думати так, ніби вам уже весело. Назустріч мені йшла чарівна дівчина. Я усміхнувся їй, проте її красиві, трішки косо розрізані очі лишилися холодні. Людина, що не вміє усміхатись, не повинна торгувати, кажуть китайці. Ану ж бо, пригадаємо якусь побрехеньку Вікі з армійського життя. Оцю він розповідав, коли ми бачилися з ним востаннє, і запевняв, що все це щира правда. Разом із маршалом Монтгомері приперлися, мовляв, і армійські авіасиноптики, і почали хвалитися, що 40% їхніх прогнозів справджуються. То прогнозуйте усе навпаки, кретини, порадив їм Монті. Що ж, мабуть, пан Жофре і справді палко мріяв почастувати вечерею іноземця, який вскочив у халепу, і знайти йому роботу, адже це був друг його друга. Та, мабуть, в око йому впала ота кольорова реклама, і прагнення подивитися паризький ню переважило бажання знову побачити того іноземця. Завтра я напишу Вікі листівочку, що його найкращий друг із ПАФ, пан Валерій Жофре, передаю йому щирий привіт. Двері бару «Загублений якір» були відчинені назустріч теплому весняному вечору і підперті каменем. Меланхолійні звуки балалайок, які грали вечірній дзвон, долинали на другий бік вулиці.
Я зайшов усередину. У першій кімнаті, де містився сам бар, крім двох музик, сиділо лише кілька відвідувачів. Я попрямував у їдальню, набагато просторішу, сповнену людського гомону. Тут гості не квапилися залишити свої місця за затишними столиками. Мою увагу привернула дівчина, яка непорушно сиділа поряд з молодим сержантом, і по сусідству з ними якийсь чоловічок з видовженою назад і наче трохи продавленою на тімені головою. В його дивовижно маленьких ручках миготіли ножиці і шматок чорного паперу. Якийсь здоровило ніяк не міг вибрати, за який столик йому сісти, і на хвилину заступив оту групу. Коли він нарешті умостився, чоловічок з ножицями галантним жестом уже подавав дівчині її вирізаний із чорного паперу профіль. За цей короткий час він навіть устиг наліпити його на овальне паспорту. Князь Дмитро Голубін, я в думці так назвав його, біля стойки тремтячими руками діставав із бляшаної коробки якусь таблетку. Таблетка випала у нього із пальців, і старий розгублено стежив, куди вона покотилась. Ось він важко нахилився, щоб підняти її, та це виявилося для нього надто складним завданням, і він опустився на одне коліно. Я вирішив допомогти старому і подав йому таблетку. Та офіціант проковтнув іншу, а ту поклав назад у коробочку. 1000 разів дякую. Я сів за столик і взяв у нього меню. Чи можна називати вас Митею? Він упізнав у мені недавнього відвідувача. Чом би і ні, пане. Мене так усі називають. Але я хочу звертатися так не тому, що всі, а тому, що ця харчівня мені симпатична. Було якось ніяково сказати, що він сам подобається мені. В очах старого майнула недовіра, і я поквапився додати. Вона якраз відповідає смакам мого гаманця, і тут хороші люди. Що ви хочете сказати? Вони приходять їсти, а не покрасуватися. Якби ви знали, який це був колись заклад. Митя замріяно дивився кудись просто себе, під набряклими повіками ховалися червоні сльозаві очі. І весь він нагадував старого Сен-Бернара. Я скептично похитав головою. Справжній бар. Грав струнний оркестр, у меню щодня осетрина, астраханський кав'яр, пожарські котлети, рябчики, сюрканапи. Після Першої війни ще були на світі вельможні люди, а після цієї другої запанували самі хулігани. Ну, а якби настала й третя, тоді гості у собачих шкурах платили просто києм по голові. Скажіть, ви справді брали участь у російсько-японській війні? Митя мимоволі випростав плечі і на мить заплющив очі. Я командував крейсером «Грозний» в ескадрі Рождественського. Це була трагічна кампанія. Назустріч битві можна плисти тиждень, але не 8 місяців. Великі кораблі не могли пройти через Суец. Коли у Кейптауні ми брали вугілля, команда вже встигла зледачити від вимушеної бездіяльності, давно втратила запал і бойове піднесення. Командири відчували, що ми пливемо назустріч катастрофі. «Митю!» – почулося із протилежного кутка. «Чи той чоловік закінчить коли-небудь? Я теж хочу вечеряти». «Біжу!» Мені видно було, що робиться на кухні. Стара поважна куховарка віртуозно підкинула млинець у повітря і спіймала його другим боком на сковорідку. Хтось замовив арманьяк і відіслав з ним Митю до кухні. Я побачив, як куховарка без церемоній вихилила чарку. Відвідувач за сусіднім столиком збирався йти, і Митя рахував з пам'яті. 27 і 46, це маємо 83, скоріше 73, перебив відвідувач. І 55, 125. Як це ви рахуєте, чоловіче? Не збивайте його. Від сусіднього столика
до нього обернувся обтріпаний худий чоловік в окулярах. Він нагадував учителя-пенсіонера. Митя ще нікого не обраховував. Плюс-мінус 10 франків, однаково вийде приблизно вірна сума. Куховарці, яка знову зайнялася млинцями і поливала рідким тістом розпечену сковорідку, хтось із вдячних гостей послав скляночку марку. Жінка кивнула на знак подяки високою зачіскою і випила. Ресторанчик заповнювався людьми. Музики після перерви знову зателенькали на балалайках. Жінка на кухні працювала, не складаючи рук. Та ось вона підкинула вгору черговий млинець, жовте кружало тісто пролетіло мимо сковорідки і, засичавши, упало на розпечену плиту. З кухні в їдальню війнуло сіро-синім чадом. Жінка спершу посварилась пальцем на порожню чарку, тоді зішкребла підпалене тісто з плити і викинула його. Я замовив сосиски з капустою. Дешевшої страви у меню не знайшлося. «Ви, мабуть, не француз, пане?» – наважився офіціант. «Чех». Митя ожив. «Чехи дуже рідкі гості у нас. Я вже й не пам'ятаю». Він простяг тремтячу руку до мого плеча, але збентежився від своєї сміливості, і рука його впала. На Грозному у мене служив один чех. Балтазар чи Бальцар, якось так. Був він помічником кочегара. Молодий хлопець, як сьогодні бачу його чуб, що весь час падає на лоба. Після артилерійського попадання почав горіти склад мастила. У полум'ї розжарились залізні двері, зачинені на важкий круговий засув. А за дверима в іншому кінці складу хтось, опинившись у вогняній пастці, розпачливо кликав на допомогу. Якийсь відвідувач нетерпляче гукав офіціанта, і Митя пішов до нього прийняти замовлення. Але хіба можна кинути розповідь на найцікавішому, як у дешевих романах, що випускаються маленькими книжечками із продовженням? Я пішов за старим. А що було далі? Залізний круговий засув на дверях зробився темно-червоним. Усі чули крики, та ні у кого не було мужності, а засув розжарювався все дужче. Митя розносив страви, і я ходив слідом за ним. Розповідайте далі. Раптом Бальцар занурив руки в бочку з водою і кинувся до дверей. Він ревів від болю, але не відійшов від дверей, поки геть попеченими руками не відчинив засува. Того моряка, який майже задихнувся, пощастило врятувати. Я подумав, що це нерозумно ходити з порожніми руками за офіціантом. І, взявши зі стойки 2 тарілки із замовленими стравами, відніс їх туди, куди показав Митя. Зроблено це було, звісно, не на професійному рівні. А той юнак. Пізніше йому ампутували праву руку, бо у нього почалася гангрена. Відтоді минуло вже понад 40 років. Чеські люди, звісно, не всі такі, але я шаную їх. Тепер ми разом розносили вечерю. Хтось задоволено сказав, що нарешті Митя матиме помічника. Ось куховарка поставила на стойку ще 1 тарілку. «А це хто замовив?» – запитав я її. «Ніхто. Це для вас». «Але ж я...» «Чи не маєте ви бажання прийти і завтра?» – перебила вона. «Так нам легше працювати, та й відвідувачі задоволені. А якби прийшли серед дня, то вам би міг перепасти якийсь франк. Мабуть, так було б добре і для вас, і для нас». Я їв за своїм столиком даровану вечерю. Митя ніяково зупинився біля мене. «Вона не хотіла образити вас», – мовив він, наче вибачаючись за колегу. А я й не образився. Це непогана пропозиція, якщо взяти до уваги моє теперішнє становище. Ви працювали офіціантом? Маєте диплом? За цим фахом я поки що не працював, я дипломований інженер. Митя відступив трохи убік, рипнув свіжо підбитими штиблетами. Але ж хіба може інженер обслуговувати гостей у ресторані? До того ж серед них трапляються такі... А
командир крейсера може? Що ж до мене, то я ніколи не командував навіть поромною переправою. Люди часто роблять у житті не те, чого вчилися. Митя розгублено стояв біля мене. Не заперечую, що до пенсії працювати тут я не збираюсь, сказав я. Відвертість за відвертість. Знайти місце інженера в Парижі річ нелегка, особливо коли ти не француз. Я міг би дещо розповісти на цю тему, але тоді мені довелося побігати слідом за вами 2 обіди підряд. Так, я міг би розповісти, чому, власне, не утримався свого рідного Сідала. Причина полягала у тому фатальному проекті, але не нового мосту біля Хенєви, а допоміжної дерев'яної споруди, всі розрахунки якої забрали б у досвідченого будівельника не більш як півдня. Почалося це того серпневого вечора. «Їдьмо разом на будівництво», – покликав мене Патрік, коли ми сіли разом у технічному бюро. «Не маю часу на екскурсії. Ти ж знаєш, як треба поспішати з проектом мосту. Але для того, щоб його збудувати, потрібен бетонний завод, бетономішалки, бункери для щебінки і всякі такі штуки. Я саме шукаю місце для них. І хотів би, щоб ти, як автор проекту, був присутній при тому». «Але ж я...» «І не торгуйся. До Хенєви всього 15 кілометрів, і я скажу, щоб тебе потім відвезли назад». Я здався. Зрештою, Патрік виконроб, і крім того, це несерйозно проєктувати міст через річку, не знаючи, як слід місцевості, де проводитиметься будівництво. До того ж там працює Григорик, Севчин відчим. Який матеріал потрібен на бункери? «Обійдемося дерев'яними», – відповів Патрік. «І ставити їх швидше, і часу на обрахунки менше піде». Ми пішли будівельним майданчиком. Трохи далі працювала бригада теслярів над каркасом якогось невисокого барака. «Котрий з них Григорик?» – запитав я. «Отой, неоковирний, із черепом злочинця». Патрік указав на тесляра з коротко підстриженим сивуватим волоссям і блискучою сокирою у руці. Якийсь чоловік у потертій шкірянці заважав йому працювати, хапаючи його за гудзик і щось наполегливо доводячи. Раптом він побачив нас з Патріком і завмер на півслові. Ми теж здивовано зупинилися. Це був Заугар, наш сусід по Терезинській камері. «Братове, ви? Та ще й обидва разом!» Він побіг нам назустріч, розкинувши руки, та коли ми не кинулися йому в обійми, а тільки поручкалися, розчаровано опустив їх. «Де ти тут узявся?» – запитав я його. «Я тут працюю?» «Оце так збіг», – розвеселився Патрік. «Адже я теж тут на службі, а про тебе нічого не знаю». «Твій батько, брате, поставив мене вчора до будівельних машин. Я сунув йому під ніс, пред'явив посвідчення колишнього політв'язня. А хіба хтось відмовить у роботі колишньому політв'язневі?» «Отже, ми всі тут під одним дахом», – сказав я, аби щось сказати. «Це тепер дуже до речі, брате Кіліане. Уявіть собі, братове, адже я загубив, раз і назавжди загубив список з адресами братів по ув'язненню». Заугар повертав то до одного, то до другого з нас своє широке, цілеспрямоване підборіддя. Та коли я перебрався з Густопечів до центру і дістав роботу у фірмі Бехни, то сказав собі: «Тут, у центрі, ти, Збишику, нарешті почнеш діяти». Він вишкірів дрібні трикутні, мов крокодила, зуби, одного переднього бракувало. Тепер найзручніший час, щоб ми самі почали діяти, якщо вже наше керівництво... Я чекав у Густопечах кілька місяців, щоб вони відізвалися, і нічого, тиша. «Діяти – це в якому розумінні?» – запитав Патрік і нервово озирнувся на шосе, ніби чогось очікуючи. «На нашу користь звільнених в'язнів. Хіба даремно ми довгі роки страждали, поневірялися, вмирали в муках, тим часом як інші жили у спокої і добробуті, та ще й грошики заробляли?» «Не знаю, що то за добробут був під час війни», – озвався я.
Але те, що ми сиділи, особиста справа кожного. Навіщо ж тепер виставляти це на показ? Заугар підозріливо глянув на мене з-під насуплених брів. Але ж ми були всі у вошах, підвищив він голос. Ти можеш підтвердити, брате Бехни, що ми були всі у вошах? На шосе перед огорожею спинився автомобіль. Патрік стрепенувся і подався у той бік. З машини вийшли двоє незнайомих чоловіків, і з ними Севка. Вона побачила Григорика і побігла до нього, тоді помітила нас, спинилась і зніяковіла так само, як і я. «Привіт, тату!» Тепер вона повернулася до мене. «А я не чекала, що ти приїдеш». «Я теж не підозрював, що ти тут об'явишся. Що це за ватага з тобою?» «Це журналісти. Хіба Патрік не казав, що чекає нас?» Я не встиг відповісти, бо Патрік уже підвів до нас гостей і відрекомендував мене як автора проєкту нового мосту. Потім, прислухаючись до його розповіді, ми всі разом спустилися в долину, де молодший журналіст зробив кілька знімків зруйнованих залізобетонних конструкцій. Заугар, хоч його ніхто не запрошував, приєднався до нас, і Патрік час від часу незадоволено позирав на нього. Старший із журналістів витяг блокнот і звернувся до Патріка. «Скажіть, будь ласка, пане інженер, чи збираєтеся ви і як саме використовувати свої професійні знання у вашій майбутній діяльності депутата парламенту?» Я затамував подих. Патрік удав, що не помічає мого здивування, і нерішуче почав пояснювати. «Я чув, що у вас виникла смілива думка підкорити долину одним стрімким мостовим прогоном», звернувся до мене молодший журналіст. Ці газетні штампи дратують мене, мов блохи між лопатками. «Таких сміливих інженерів до мене було вже безліч», відповів я неуважливо. «Яка тут сміливість? Старі опори мосту порушені вибухом, використати їх однаково не можна. До того ж замовник вирішив розширити проїжджу частину на одну смугу. А якщо так, то нехай новий міст хоч трохи відповідає світовим стандартам». Журналіст писав, а я намагався почути, що говорив Патрік. Гадаю, це будівництво може бути прикладом того, як плідно триває в мирному житті дружба, що виникла і зміцніла в концтаборі. Долинув до мене вже впевнений і енергійний Патріків голос. Такі правильні, добре побудовані звороти він, мабуть, підготував заздалегідь. Трапилося так, що 3 роки тому в концтаборі на примусових роботах я врятував життя інженеру Кіліану. А сьогодні мій друг Кіліан і я не тільки працюємо разом у будівельній фірмі мого батька, але й беручи участь у діяльності, спрямованій на ліквідацію збитків, що їх зазнала наша батьківщина під час війни, чудово доповнюємо один одного на цьому будівництві. Я як виконавець робіт, він як проєктант. «Так он звідки вітер віє», – подумав я. Я вже не мов би чув фрази репортажу, головним завданням якого буде передвиборча агітація за кандидата в депутати інженера Патріка Бехни. «Все це я можу підтвердити», – втрутився в розмову Заугар. «Ви, братове, як бачу, журналісти. Це якраз зручна нагода поговорити». «Про що?» – здивувався Патрік. «Як то про що? Щоб наша справа стала зрештою відомою всім? Мова йде про наші права?» «Цей товариш із заводської ради?» – звернувся старший журналіст до Патріка. «Поки що ні», – мовив Заугар раніше, ніж Патрік устиг відповісти. «Я говорю від імені колишніх політичних в'язнів, організацію яких саме засновую на цьому будівництві. Нас тут поки що небагато, але коли кількість робітників збільшиться, наші лави зміцніють. 300-тисячна армія колишніх політв'язнів становить чималу силу. Ми маємо цілковите право». Ці промови вже почали мене дратувати, і я мовчки відійшов у бік. Я помітив, що розгніваний Патрік ледве стримується, щоб не відіслати Заугара на його робоче місце. Але водночас на обличчі у нього я зауважив вираз непевності. Він ніби говорив сам собі: «Увага! Такі люди, як Заугар,
можуть, залежно від обставин, і допомогти, і нашкодити. Я попрямував до Григорика. Треба ж нарешті познайомитися з людиною, яка стільки зробила для Севки. Правда, тестем моїм йому, видно, не судилося бути. Отак рівно, як ви, я не обтисав би й на палець. Не дуже вдало, але шанобливо почав я розмову. Тесляр недовірливо глянув на мене і загнав сокиру у колоду. Пройшовши до стосу дощок, під яким стояв його велосипед, він узяв сумку і, повернувшись до мене, витяг із неї загорнуті в газету окраєць хліба і шматок копченого сала. «Ви тут новенький чи що?» – запитав він. Я відрекомендувався. «Кіліан», – пробурмотів Тесляр скоріше сам до себе. Раптом він перестав їсти і допитливо подивився на мене. «А ви часом не той, що із Йошкою?» Я кивнув головою. Тесляр спохмурнів. «То це ви приїхали, щоб я...» Але що я можу сказати? То її діло. Вона вже не дівча, щоб відшмагати її ремінцем по одному місцю. Коли я після війни повернувся і про все довідався, то добре вилаяв її. Та ні, я тут у зовсім іншій справі. Григорик почав різати якийсь брусок на циркулярці, що стояла поряд. «Ви давно працюєте?» – запитав я, коли ревіння пилки на мить припинилось. Григорик дивився на вкритий лісом косогір, ніби хотів там прочитати відповідь. 36 років, а мій братуха ще на 2 роки довше. Це без табору, бо тягати каменюки з каменоломні, а тоді знову кидати їх униз – то не робота. Ваш брат теж працює у Бехни? Поцікавився я. У генерала Лафаєта. Я такої фірми не знаю. А вже ж, бо це шахта аж у Франції, поблизу Лілля. Брат робить Теслою у шахті. Виїхав туди у 30-му році, коли Гутман в Остраві викинув на вулицю 2000 чоловік. Хіба вам Йошка про нього не розповідала? Може, ще перед тим, як мене забрали, бо потім я хворів на тиф і багато позабував. Як я подивлюся, то в цій фірмі Бехни самі концтабірники. Вас 2 інженерів, я, та ще й цей новенький, що тут зі вчорашнього дня агітує. Але ж ви з Маутхаузену, а це серед нашої братів вважається вищим класом. Від контори будівництва долинув звук стартера. Я озирнувся. На тому місці, де Патрік кілька хвилин тому розмовляв із журналістами, нікого не було. Я потиснув руку Григорику і поспішив до контори, але побачив тільки задній номер від'їжджаючої машини. Патрік і Заугар махали їй вслід. «А де Севка?» – запитав я. «Оце тільки поїхала». Отже, вона не схотіла зі мною попрощатись? Я сердито глянув на Заугара. Тепер Севка, мабуть, думає, що я відійшов до Григорика, уникаючи зустрічі з нею, або що я шукаю в нього заступництва. Ці брати-журналісти приїхали саме вчасно. Правда ж, брате Бехни? Задоволено говорив Заугар. Тепер громадськість знатиме, що ми маємо право боротися за своє. Мені б твої турботи, пробормотів я. Як ти можеш так говорити, брате? Там ми були однією сім'єю. Однією великою, багатостраждальною сім'єю, на чию долю випало страждати за тих, що сиділи в теплі і ходили в кіно. І тепер ми маємо всі підстави заявити про свої права. Хіба даремно я перебирався сюди з Густопечів? Ти оце бачиш? Він постукав пальцем собі по зубах, де зяяла щілина. Цього зуба бракуватиме тут все життя. Це для мене. Пам'ятай про смерть. Не блазнюй, Заугаре, розсердився я. Це ти приїхав збирати полк месників чи що? У мене, наприклад, до нової республіки претензій немає. Заугар раптом завмер, ніби йому сяйнула якась несподівана думка. Чекай, брате, а ти взагалі був політичним в'язнем? Може, ти сидів, скажімо, за спекуляцію? Послав би я тебе в одне місце. Ти сам добре знаєш куди, відповів я. Ну,
Ти цей тон кидай, мовив Патрік до Заугара. А у Якуба попросив вибачення. Він залишив у себе жити друга комуніста, за яким ганялося гестапо, хоча добре знав, чим це може скінчитися. Заугар схвильовано пройшовся майданчиком, вимахуючи руками і великим пальцем весь час мацаючи собі шию. Тільки розхвилююся, отут відразу починає тіпатись якась жилка. Він показав, де саме. Хоч я й намагаюся не зважати на отакі випади, він хитнув головою у мій бік. Хай буде так. Хто любить дівки, а хто молодиці. Тільки ж туди до біса. Ми є міць. Ми 300-тисячна армія, зрозумійте, братове. Ми маємо право грати в новій республіці свою музику, бити в барабани литаври, мати своїх представників у краєвому сеймі і в парламенті, а також в уряді. Хіба я не для того перебирався сюди із Густопечів? Дайте мені адреси всіх звільнених політичних в'язнів, які ви знаєте. Якщо вже мене спіткала біда, і я загубив свій список з адресами братів політичних в'язнів. Якщо пан Заугар не замовкне, я за себе не відповідаю. Заугар відкритим ротом глибоко вдихнув повітря. Пан Заугар? Отже, я для тебе не брат? Я для тебе пан? Він трохи розставив ноги, і шия у нього налилася кров'ю. Щось ви надто швидко перетворилися з брата на пана, добродію Кіліане. Мабуть, ви все ж таки випадково потрапили у той концтабір, до справжніх братів, які страждали за інших і валялися у тифозному бараці. Якщо так, то вибачте, що я насмілився приїхати з Густопечів, щоб захищати і ваші права. Він пішов геть, не попрощавшись, і навіть не глянувши в наш бік. Шкода, що ти не надійшов трохи раніше, поки тут були журналісти. Цей чолов'яга надокучив усім, промовив Патрік, але його слова прозвучали не дуже переконливо. Я підбив черевиком обрізок дошки. Чому ти не затримав Севку? Ми могли б її потім відвезти до міста твоєю машиною. Вона поспішала, казала, що має якісь термінові справи. У мене вони теж є. Я хотів би швидше опинитися знову вдома за креслярською дошкою. Ми поволі йшли до машини. А за що, власне, сидів Григорик? Комуніст, лаконічно відповів Патрік. Витримати 5 років Маутхаузену. Перед такою людиною можна зняти шапку. І цей чоловік, замість того, щоб домагатися конторської роботи, ти не знаєш, як довго був у таборі Заугар? Наскільки мені відомо, неповних 2 роки. Я помітив, що біля будівельної майстерні Заугар знову спіймав когось за гудзика і щось наполегливо доводить йому. Послухай, Патріку. Що таке? Ти похмурий як чорт. Якщо пригадуєш, у концтаборі ми обіцяли зробити щось для нової республіки, якщо доживемо до визволення. Я поїду зараз додому, там мені працювати краще, бо в конторі завжди гармидер. Скажи своєму шановному батькові, що я віддаю мій гонорар за проект на користь держави. Патрік спинився на півкроці. Ти здурів. Адже будівельник замовив проект нашій фірмі, і батько, по-моєму, виплатить тобі із домовленої суми половину. Думаю, що я сказав ясно. Прошу твого батька відрахувати мій гонорар від загального рахунку. Патрік із сумнівом похитав головою. Чи може подібна людина бути повноцінним діловим підприємцем? І дивись, щоб тобі не спало на думку повідомити про це тих із газети, додав я і попрямував до Патрікової зеленої малолітражки. Тепер я признаюся, що то був жест, але я не міг не зробити його, бо Заугар надто вже розгнівав мене. Однак повернімося знову до загубленого якоря у той вечір, коли я здивував старого Митю своєю думкою стати тут на роботу. Митю, чи довго мені чекати цих клятих млинців? Почулося від столу у кутку. Чи не зволиш ти ворушитися трохи швидше і гляди не принеси мені де валяй? Біжу, пане.
Цього разу старий офіціант сміливіше торкнувся мого плеча. Я вже такий старий, що маю право трохи розбиратися у людях. І чехам я теж симпатизую. Уже давно ніхто не розмовляв так зі мною. Ви людина з добрим серцем. І мені здається, що шеф – національний ресторан, у якому куховарить дружина генерала, а гостей обслуговують командир крейсера і інженер-конструктор, всі троє слов'яни. Публіка любить такі штуки. Для неї це наче естрагон в овенській підливі. Я сьогодні ж піду до хазяїна. Відрекомендую вас і побажаю і собі, і вам, щоб ми працювали разом. Я вже вийшов був на вулицю, але відразу ж повернувся до ресторанчика. А чому цей заклад зветься «Загублений якір»? Адже до найближчого моря звідси 300 кілометрів. Зморшкувате обличчя старого пожвавішало. Повірте, вже довгі роки ніхто мене про це не питав. А тим часом у цій назві увічнена доля мого корабля. Він притис до грудей руку. Грозний був досконалим крейсером. Біля Цусіми він довго тримався проти переважаючих сил ворога. Але японський снаряд розбив нам стерно. Маневрувати під час бою і вивести крейсер з-під вогню без стерна тільки за допомогою 2 гвинтів, тут, знаєте, потрібне було неабияке вміння. «Уклоняюсь вам до землі», – мовив я. «Але ж у бою ви втратили стерно, а не якір». Коли я знайшов тут роботу, до мене незабаром почали приходити мої друзі, адже цей заклад 27 років тому став процвітати саме завдяки мені. Але маляр, який робив вивіску, сказав, що стерно не підходить. Мабуть, він просто не вмів його намалювати. А якір у нього вийшов зовсім непогано. І всі ми теж загубили свої якорі. Ось таким чином і дістав свою назву цей бар. Розумієте? Нараз Митя прикипів поглядом до мого обличчя. Та ви взагалі вірите у те, що я вам розповідаю? Я вірю кожному вашому слову, пане Голубін. Офіціант поблід, тонкі безкровні губи його затремтіли, і він випростався і заплющив очі. Та я все ж помітив сльозу, що скотилася по його щоці. «Ідіть мерщій на вулицю і хвилинку зачекайте», – пошепки мовив він. Не розуміючи нічого, я вийшов. За півхвилини старий офіціант підійшов до мене, тримаючи в руці якийсь пакуночок. «Якщо ви освічена людина, претендуєте на місце помічника офіціанта, мабуть, вам не дуже добре ведеться. Ви не образитеся, правда? А тепер я мушу йти. До побачення». Додому я вертався, зробивши чималий гак. Кишеню мені відстовбурчував пакунок із шматком холодного м'яса. В найближчій пивниці я підійшов до стойки і замовив арманьяку. Порядний офіціант, як правило, не п'є у власному закладі, подумав я, відчуваючи, що добрий настрій не полишає мене. «Момент», – зупинив я буфетчика. «Замість арманьяку ви налили звичайнісінького кальвадосу. Я добре бачив, яку ви пляшку щойно брали. І хіба це порція?» Я підняв чарку. «Зі мною такі фіглі-міглі не пройдуть. Я сам такий». «То чого ж зразу не сказав?» Насупивши брови, буфетник вилив яблучну горілку назад у пляшку і повінці націдив у чарку арманьяку. «Ще одну, колего». Другу чарку я перехилив у рахунок майбутньої получки. Севко, я став кельнером. Не встиг я ще коліном відчинити з вулиці двері. Я швидко засвоїв цю звичку офіціантів, адже двері на пружині незручно відчиняти ліктем, якщо руки зайняті тарілками. Як почув суперечку, що точилася всередині. Коли я у себе замовляю котлету, то мені й приносять котлету, а не якусь морську потвору, котра біс його знає, скільки коштує. «Дайте мою котлету!» – кричав на старого Митю якийсь сивий чолов'яга у светрі домашнього плетіння. Обличчя його перетинало кілька глибоких темних зморщок. «Це добродій із села, Митю», – заспокоював розгубленого офіціанта відвідувач,
що сидів за сусіднім столиком. «Давай рибу сюди. Вона так гарно підсмажена, що мені закортіло її покуштувати». «Коли хочете котлету», — схилився він до незадоволеного відвідувача, який, мабуть, потрапив сюди уперше, «то замовляйте телячу грудинку. Я вже маю досвід і гадаю, що саме у такий спосіб ви зможете одержати свою котлету». У кухні я повісив на гачок піджак і натягнув білу робочу куртку. «Цей пан питав тебе», — сказав Митя, кивнувши головою на роздратованого гостя. «Дивно. Хто тут може мене знати?» Ресторанчик уже заповнили вечірні відвідувачі, і я, лавіруючи між столиками, наблизився до незнайомця. «Мені сказали, що ви мене шукаєте. Я Якуб Кіліан». «А я Григорик Антонін», — кремезний чоловік у шерстяному светрі говорив по-чеськи. Я щиро зрадів, почувши це ім'я. У чоловіка була важка й груба рука, на указівному пальці бракувало останньої фаланги. «Я одержав листа, якого ви послали до нас у Венсель», — пояснив він. «А я саме збирався до вас. Спасибі, що приїхали. Тепер мені не треба мандрувати аж до Лілля». Гості за сусідніми столиками, почувши незнайому мову, оберталися до нас, тим більше, що я, ігноруючи указівку шефа й традиції, спокійно сів за стіл в офіціантській куртці. «А як це ви, власне, опинилися з моїм братом в одній компанії?» Григорик глянув на мої руки. «На нашого брата Тесляра ви не дуже скидаєтесь. Ми зустрілись на будівництві, де я один час працював». Я на мить опустив очі. Знає він уже чи не знає? Це здорово, що ви після стількох років так добре говорите по-чеському. «Ваш брат писав вам останнім часом?» — наважився я зрештою. Була від нього листівочка. Чого я, мовляв, так довго не озиваюсь? А внизу дописано, що з ним трапився якийсь нещасливий випадок, і він оце тепер не працює. Ех, батечку, як це схоже на тебе. Як би я хотів, щоб тієї історії ніколи не було. Гей, гарсони, сьогодні у мене нема настрою для жартів. Ану, приберіть у мене зі столу ці котлети, і чим швидше, тим краще для вас. Здоровенний чолов'яга за сусіднім столиком роздратовано смикнув мене за рукав. На час обіду він, видно, натягнув піджак, у якому ходив до місця роботи, але у його кошлатих бровах застигли бризки будівельного розчину. Я мовчки відніс котлети туди, де їх замовили, і за одним рипом забрав у тарілку Григорика. Адже це перший земляк за весь той час, що я тут працюю, і до того ж брат чоловіка, який міг стати моїм тестем. За хвилину я вже повертався від кухні, несучи йому тарілку з подвійною порцією. «Де ви зупинились?» «Поки що ніде. Ви, мабуть, не повірите, але у Парижі я оце удруге у житті, а перший раз був у 16 років, у 30-му. Та й то сказати, як був. Просто з вокзалу мене відвезли на біржу праці, там переночував у якомусь закапелку, навіть Ейфелевої башти не побачив. І вже на другий день мене відпровадили геть. Мовляв, якщо ти ніньєх, шахтар, тобто по-французькому, і слово не тямиш, то котись звідси у Ліль. Там під землею розмовляти не треба». І який я був щасливий, пане Кіліан. А коли ніс із шахти у колонію першу получку, то купив кахти постали, як це, листівку, вибрав таку, на якій намальований шимпанзе, і написав: «Баронові Гутману, Моравська Острава. Поцілуй мене у задницю, стара ти...» А в кінці зробив позначку, що листівку треба перевернути. Григорик замовк і занепокоєно глянув на мене. Ніж у його жмені на мить уперся колодочкою у стіл. А як нині у Моравській Остраві? Шахта Ірма знову Гутманова? Тепер це вже просто Острава. Отже, про те, що ваш брат після повернення з концтабору перебрався у Брно, де живе Севка Павлінцева, ви вже знаєте. А Гутманові більше нічого не належить. У жовтні минулого року
ці шахти націоналізували. От спасибі, що ви мені це сказали. Бо якщо це не так, словом, я зголосився на ту, як її, репатріацію. Хочете повернутись додому? Тепер після війни цілий гурт наших із півночі готується їхати додому. Коли у нас знову республіка, то чого ж? Відвідувачі нетерпляче кликали офіціанта, але я майже не чув їх. Скільки вам років? 55. Дома кажуть, міг би вийти на пенсію. Та в мене й думки такої нема. Вугіллячко так просто не покинеш. У мене б руки покрутили без роботи на пенсії, і у мар'яж не зміг би зіграти. Сьогодні я у вашій дурній пивниці востаннє, ти чуєш, гарсоне, востаннє? Я неповноважний посол, щоб висиджувати тут годинами, сердито кричав хтось на мене. Вже біжу, мосьє. Може, ви поки що прогулялися по Монпарнасу? Гукнув я за хвилину Григорику по-чеському, несучи тацю з тарілками. А за 1,5 години повертайтесь, підемо разом до мене в пансіонат. Якщо не маєте нічого проти, я сьогодні у вашому розпорядженні. Нічого не вдієш. Один вечір миті доведеться покрутитися без мене. Я охоче подивився б на Ейфельку, бо знаю її тільки з картинок, мовив Григорик, коли ми нарешті вирушили в екскурсію по місту. 300 метрів заввишки. Це ж як 3 яруси на нашій шахті Лафайєт. Тільки тепер я як слід роздивився свого супутника. Схожі риси обличчя, такі широкі вилиці, сірі очі з білками, почервонілими від вугільного пилу. Така ж некваплива хода і широкий крок. Нога мов би, п'ятою обмацує місце, куди має ступити. На нас мало не наскочило авто, і я узяв Григорика під руку, щоб швидше перейти вулицю. «Тільки не треба поспішати», – сказав старий. «У штольні теж квапитись не заведено. Там у нас і рейки, і слизькі шпали, і грязюка, і калюжі, і кабелі, і всяке залізяче. Не так ступиш, одразу розіб'єш лоба об повітряний трубопровід під стелею. Якось я послизнувся якраз перед самим електровозом. І ще трішки і без ноги лишився б. І ще трішки і без ноги лишився б. Я більше не маю сили мовчати про це. Тільки що дуже сумна історія. Увечері напередодні того нещасливого дня я у своїй парубоцькій квартирі у Бурно зварив повну джезву кави і відчинив навстіж вікно. Воно було там, жовте зморщене яблуко, одне-однісіньке, на найвищій гілці голісінького дерева. Якщо сусід поверхом нижче запалює світло на кухні, це забуте яблуко теж світиться, мов жовтий ліхтарик. Ми граємо з цим яблуком у безмовну гру. Воно ніби мовчазний вартовий моїх натхненних днів і ночей. Чому ночей? Запитаєте ви. Останнім часом я уперто надолужую ночами те, чого не встигаю зробити удень. Мене опанувало непереборне бажання похизуватись і замість будувати посеред річки неоковирну, примітивну опору, перекинути через долину стрімку і красиву арку. Мені не терпиться. Я вже хочу побачити перед собою взяті у політурки і перев'язані стрічкою з бантиком креслення. Але звідки цей запал, якщо я зрікся гонорару? Звичайне чистолюбство будівельника. Адже в усьому порядному, що було зроблено на землі, мабуть, більше особистого марнословства і мрії про визнання, аніж безкорисливого служіння людству. З олівцем у руці я засів над паперами, твердо вирішивши не лягати, поки не закінчу останнього креслення. Кажуть, нічні зміни тягнуться повільно, але для мене час летів, здається, удвічі швидше. Стіл був завалений кресленнями окремих деталей, аркушами розрахунків. Десь за лобом у мене непомітно залягла свинцева гирка. Повіки самі заплющувались, але водночас у голові шугав рій безтілесних мурашок, які не дозволяли піддаватися утомі, горде піднесення від роботи творчого характеру, плюс повна джезва міцнючої кави.
Через 2 сусідні мансарди до мене долинув хрипкий, надтріснутий голос зозулі з годинника. 2 години. Невже я першу пропустив? Коли роботи лишилося всього години на 2, я спіймав себе на тому, що голова у мене безсило опустилась і підборіддя вперлося у груди. Нічого не поробиш. Принаймні на півгодинки треба зайняти горизонтальне положення. В горизонталі криється відпочинок, спокій, примирення і щось вічне, як у синьому морському обрії. У вертикалі навпаки, збудження, хвилювання, запаморочлива висота або жах невідомих глибин. Не роздягаючись, я кинувся на ліжко. Проклята кава. Засну хіба що післязавтра. Заплющеними очима я побачив наречену у білому. Вона зав'язувала перед дзеркалом хустинку у вигляді тюрбана. Тюрбан не пасував до довгої весільної сукні, але їй він личив. Вона мружить очі і надимає уста на свій чарівний відбиток у дзеркалі, немов Анабелла, і лише михцем повертає голову у мій бік. Що вам тут потрібно? Ви вже давно мали чекати мене. Хіба забули де? Але замість амбасадору я раптом опинився на непривітній заводській вулиці на околиці, де я живу, і з подивом побачив, як до мене наближаються Маріель і Патрік. Він ішов поряд із нею у піджаку і смугастих штанях, з кожним кроком смуги все ширшали й ширшали. І коли вони підійшли впритул, я побачив, що Патрік убрався на весілля у смугасті концтабірні штани. Зненацька обидва, ніби на випередки, побігли до пожежної скриньки. Наречені заважав шлейф. Патрік добіг перший. Ліктем він висадив шибку і переможно натиснув на кнопку. Дррррр, дррррр, потім ще й ще раз. Я схопився на ліжку, над дверима деренчав дзвоник. Ще як слід не прочумавшись, я навпомацьки подибав до маленького передпокою і здивовано зупинився. За дверима стояв Патрік, без краватки, зарослий синюватою щетиною, сіро-блідий, наче після тяжкого запою. Сталося нещастя, хрипко промовив він. Твої бункери для щебінки завалились. Що за дурний жарт? Була моя перша думка. Але це змертвіле обличчя у дверях. Сон з мене як рукою зняло. Хто-небудь постраждав? Одна людина залишилася там. Хто? Отой молодий, ти бачив його на будівництві. Ян Ако, Григориків помічник. Я відчув, як у мене підігнулись коліна. Котра година? Я питав так, наче це мало якесь значення. Вже по 7. Подзвонили кілька хвилин тому. Це сталося одразу ж, як почалася перша зміна. Я вимкнув настільну лампу. У кімнаті завис тяжкий дух тютюнового диму і кавової гущі. І я машинальним жестом відчинив вікно. Кухня внизу уже світилася. Погляд мій мимоволі впав на крону яблуні. Верхня гілка була гола. Я розгублено шукав очима маленьке жовте сонце. Погана прикмета блиснула в голові, адже вночі не було ані вітру, ані морозу. Зір даремно намагався пробити холодну ранкову пітьму. У низенькій траві під деревом не було сліду золотого яблука. Ти з машиною? Звичайно. Накинь хоч плаща, зупинив мене Патрік, коли я хотів був вискочити у самому піджаку. 15 кілометрів видалися мені безконечними. Всю дорогу ми мовчали. Патрік не знав подробиць аварії, і телефонна розмова з будівництвом була дуже короткою. «Обережно!» – вигукнув я, і за якусь частку секунди почув пронизливий звук автомобільного сигналу і ногами щосили вперся у скисну підлогу кабіни. «Чоловіче, я ж навіть не помітив цього грузовика», – обтер Патрік мокре від поту чоло після того, як ми
з якихось 20 сантиметрів, розійшлися із зустрічним ваговозом, чудом уникнувши зіткнення. Уже розвиднілися, але червоні ліхтарики на загорожі понад шосе горіли й досі. Такий колір має кров. На будівельному майданчику вже стояли поліцейська машина і якийсь чорний фургон. Черговий майстер і молодий технік-будівельник квапливо рушили нам назустріч, але ми поспішили до підніжжя крутого схилу, де стояли бункери. Дві високі дерев'яні стінки завалилися. На землі з-під купи перемішаних із щебінкою поламаних балок, соснових паль і дощок визирали понівечені ваги для бетонних фракцій та залізна рама транспортера із плямами уже засохлої крові. Я стояв вон там, де викладають фундамент для великої бетономішалки, коли чую, щось тріщить, а тоді наче грюкнуло. Дивлюсь сюди, а рама над вагами перехнябилась. Я насилу змусив себе зосередитись на словах майстра. Очі самі повертали туди, де вкрите брезентом лежало якесь неправдоподібно пласке тіло людини. Кілька робітників із кепками в руках приголомшено стояли над ним. Ця гнітюча картина так не в'язалася з тим запалом і піднесенням, з якими я працював останнім часом, особливо ж минулої ночі. Я мимоволі втягнув голову в плечі. Я не како, саме проходив повз ваги з якимось бруском на плечах. Ну, кинув він його і побіг подивитися, що там. А нагору у цей час виїхав самоскид із щебенем, дав задній хід і став над прийомником. Григорик це побачив і гукає Янику: «Тікай звідти!» І я теж почав йому кричати здалеку. Але ж той самоскид ревів так, що Яник і не почув. Бачу, Григорик щодуху мчить до бункера. Я кричу: «Не висипай!» Та хіба шофер почує? Вивалив він тих 8 тонн граніту, а воно як затріщить, і вся третя стінка так і завалилась, і другу за собою потягла. А опори ламалися, як сірники. Тоді бачу тільки хмара куряви і тиша враз. Такої страшної тиші я за все своє життя, їй-богу, не чув. Хлопці зразу ж збіглися звідусюди, утрутився в розмову молодий технік, який під час розповіді майстра намагався вставити й своє слово. Григорика ми швидко витягли звідти, йому тільки ногу страшенно покалічило, як ті ваги обірвались. А Янко все ще лишався під завалом. Найгірше було, що через ті поламані колоди й дошки хлопці не могли як слід налягти на лопати, деякі балки треба було спершу пиляти. Карета з лікарем прибула якраз за хвилину перед тим, як ми його витягли. Тільки ж потилиця у бідолахи була геть розчереплена важкою рейкою. Якийсь чоловік у цивільному з усіх боків сфотографував завалений бункер і відніс апарату поліцейську машину. Поручик із корпусу безпеки підійшов до нас. «Хто тут відповідає за виконання робіт?» Патрік, геть блідий, назвав себе. «Ці бункери будуються за якимось проектом?» Ми кивнули головами. «Хто робив проект?» Я назвав себе. «Зайдіть пізніше до контори, панове, складемо попередній протокол». Ми з Патриком повернулися до місця, де сталася аварія. У відкинутих купах дрібного щебеню, що стирчали лопати, покинуті робітниками, які вели рятувальні роботи. «Поглянь на цю балку. Вона ж трухлява всередині», — потягнув мене Патрик за рукав, «а зовні нічого не видно». Та я не дивився на зламану опору, бо не міг відірвати очей від крайнього бункера. Він стояв майже непорушений, лиш трохи перекосився, коли на нього впала стінка сусіднього бункера. Але ж це не відповідає моєму проєктові. Ми трохи змінили конструкцію. На будівництвах це часто робиться. Навіщо? Патрік озирнувся. Санітари несли до чорної машини носилки з мертвим тілом і несподівано узяв мене під руку. Ми відійшли у бік на лісову дорогу. Мені це дуже нелегко, але мушу попрохати тебе, Якубе. Йдеться про
дуже важливу річ, про добре ім'я нашої фірми. Ти ж знаєш, яка вовча конкуренція. Я мовчки чекав, що буде далі. Тут, на Хиняві, я відповідаю за виконання робіт, а з часом успадкую фірму. Незабаром у мене весілля, і мене висувають депутати. Люди, які дістали у спадок велике майно, завжди закінчують зле, подумав я. Чого ж ти хочеш від мене? Щоб під час слідства ти сказав, що знав про зміну в проєкті і погодився з нею. І пішов би замість тебе у тюрягу. Ось чого ти хочеш. Патрікові слова ошелешили мене. А чому ж вони поставили ті бункери так, як я запроєктував? Ми хотіли трохи зекономити, але аварія сталася, мабуть, не через те. Ти ж сам бачив, що деякі колоди усередині гнилі, Якуби, у батька величезні зв'язки. Оскільки загинула людина, справу передадуть до прокуратури, але у Вікі є і там приятель, і ми це спустимо на гальмах. Я тобі гарантую тут на місці, дам слово честі, що цей випадок не матиме для тебе ніяких негативних наслідків. Твій проект був правильний. Ти просто погодився на невелику зміну, щоб простіше було поставити бункери. Тобто відповідати за все буду я, а ти вийдеш сухим із води. А знаєш, Патріку, я цього не зроблю. Хіба ти не розумієш, Якуби, як багато важить незаплямоване ім'я в таких справах? Ти ж все-таки службовець нашої фірми і не можеш ставитись байдуже до її репутації. Наш батько не поскупиться, коли ти... Та оближ ти, хай йому чорт, не витримав я. Хіба я продажна дівка, щоб за гроші... Я аж трусився від люті. Ти не так зрозумів мене, Патрік змінив тон. Усі проекти, які ми одержимо, батько пропонуватиме передусім тобі, адже він добре знає, який ти мастак на розрахунки, і, що головне, для тебе зовсім не гроші, доказом чого і є оцей міст, махнув він рукою в бік долини. Те, що ти кажеш, Патріку, просто нісенітниця. Який інженер погодиться змінювати власний проект, якщо це може спричинити аварію? І якщо можна будувати економніше, то чому він сам не прийшов до такого висновку? Добровільно робити себе дурним? На це я не піду. Ми стояли один проти одного. У просвіті лісової дороги я побачив, як чорний фургон звернув за ріг. Патрік прокашлявся. М'язи на вилицях у нього напнулись, скроні поблідли. Мені дуже не хочеться повернутись до того випадку. Голос його звучав хрипко і невиразно. Я навіть не уявляв тоді, що колись змушений буду посилатись на нього. Але 3 роки тому в Арбайтскомандо я врятував тобі життя. Так. Це був постріл із гармати, яку Патрік уже кілька хвилин розвертав бойову позицію. Я ніколи не забуду цього, Патріку. Але який це має зв'язок? Зрозумій же, якщо я стану депутатом, та що як колишній політв'язень, це буде величезним виграшем для нашої фірми. У будівельному відділі Краєвого національного комітету Моравії є ряд впливових посад. Якщо ж я побуваю під судом, то незалежно від його наслідків це поставить під удар мою кандидатуру. А ти нічим не ризикуєш. І те, що ти взагалі стоїш тут живий, це моя заслуга. Патрік патетично підвищив голос. Тож тепер врятуй мене? Ми мовчки поверталися на будівельний майданчик. Це була диявольськи неприємна ситуація. Не знаю, що б ви робили на моєму місці, адже той есесівець справді стрельнув тоді по мені. Заклавши руки за спину, я похмуро дивився собі під ноги. Я подумаю про це, пробурмотів я. Над будівельним майданчиком усе ще висіла чорна хмара нещастя. Люди обминали місце, де кілька хвилин тому брезент прикривав того балакучого і моторного, як ртуть, а потім такого печального і мовчазного Яника Ако. «Подзвони до лікарні», – мовив я.
Патрік довго набирав у конторі номер. Палець його двічі зривався з диска, нарешті він додзвонився. Другу хірургію доктора Кагоуна. Його ще не встигли з'єднати, як до кімнати зайшов технік у заволочених чоботях. Ті із органів безпеки сказали, щоб до приходу комісії бункерів не зачіпали, вони будуть незабаром. Патрік кивнув головою, і у цей час у трубці почувся голос хірурга. Патрік стиснув спинку стільця, аж побіліли суглоби пальців. Трубка сухо клацнула об вилку. Григорика оперували, хрипко промовив він. Йому ампутували ногу вище коліна. На останньому складі голос його зірвався. Ми стояли з Григориком, спершись на поручні найвищої галереї Ейфелевої башти. Ну й шикарне з біса місто. Куди там тому Ліллю? А все ж таки, скільки не дивлюсь довкола, жодного копра не видно. Якби оце Ейфельку та поставити в Ліллі, то цих копрів ви налічили б аж 37. Тільки не подумайте, що я оце промандрував аж із Венсея задля вашого листа. У Парижі в мене живе дочка Раймонда, і щось вона довго не пише. Я її дістав у придане за Івонною. Коли ми у 32-му в Ліллі зіграли весілля, то дівча в акурат пішло до школи. Тепер вона дівчина як картинка. Самі побачите. У Венсеї на неї хлопці вже почали обертатись. Один аж до нашої хати припхався. Якщо я тебе тут, виродку, ще раз побачу, то зніму зі стіни двостволку, сказав я йому гарненько по-французькому. Ви ходите на полювання? Я полюю тільки на щурів. У колонії їх розплодилося безліч. Там у нас стара і дірява каналізація. І ці кляті створіння прорили ходи до нас у дворик. Я залив нори бетоном. Так ви повірите? Вони і бетон прогризли. То я собі сяду у дворі на ослінчику і бац, бац! Григорик, жестикулюючи з уявною рушницею біля щоки, стріляв щурів на галереї Ейфелевої башти. Люди, що стояли поблизу, із цікавістю прислухалися до незнайомої мови. Тільки ж дочка все одно, що жорно на шиї. Краще б мені дістався у приданий хлопець-шахтар, а то взяв собі жінку з дівчиною-куріпочкою. Добре, що Бог її хоч вроду наділив, якщо вже не дав і краплини шахтарської крові. Коли я ще дівчам узяв її якось у шахту, то, повірите, вона аж розплакалась, як побачила чорні шахтарські пики. Григорик витягнув обшмаганий гаман, довго шукав щось поміж паперами і нарешті добув вицвілу фотокартку з відламаним ріжком. На ній гарненька дівчинка років 14 з обвислим бантиком на косі, присівши, якось боязко гладила потворне коротконоге собача. А що вона робить у Парижі? Незабаром їй вже 20 буде. Кравчиною тут працює. Івонна, моя стара, іншого не хотіла й чути. Якщо, каже, ти мене за 14 літ ані разу не взяв до Парижа, то нехай хоч Раймонда там поживе. Може, якесь путнє діло собі знайде. Там є, мовляв, якийсь Парі-кутюр. Примітка. Парі-кутюр – паризьке ательє. Кравецька майстерня для багатеньких панійок. То нехай дівчина чогось навчиться. А як повернеться додому, відкриє в Ліллі салон. І ми на старості літ ще й розбагатіємо. Івонна, звісно, дурна, бо дівка не вміє навіть рота відкрити, не те що салон. Як скінчила школу, то Івонна спершу віддала їй вчитися ремеслу дома у Венсеї. Тільки ж пані Беркуен сама сиділа без роботи і тишком-нишком посилала дівчину пасти кози. 2 місяці так тяглося, поки я про все взнав. І можете уявити, як це мене зачепило заживе. Зірвав я зі стіни двостволку і бігом до тієї баби. «Що ж ви собі думаєте, мадам?» – кричу їй із рушницею в руках. «Я ж вам дівчину дав, щоб ви її вчили шити, а не кози пасти. Хай вам грець, хіба ж тепер кози не ситий будеш?»
Ми минали одну вулицю за одною, і Григорик із цікавістю позирав на паризькі пам'ятки, на які я задоволено звертав його увагу. Я, учорашній іммігрант, його натуралізованого француза. А ми хоч правильною дорогою йдемо? Нам треба на вулицю Вано. Зупинився він раптом на проїжджій частині вулиці. Дві машини об'їхали нас, і я поквапився вивести Григорика на тротуар. Ви ж не сказали, куди нам іти. Григорик пошукав у гаманці, і разом з якимось папірцем з його грубих пальців випала фотокартка Раймонди. Парі Кутюр, вулицю Вано, номер 42. Ото витріщить дівчина очі. Він довірливо взяв мене під руку, його вугласте обличчя пом'якшило. Нікому цього не кажіть. Я навіть Івонні не говорив. Адже я припхався до Парижа не тільки, щоб побачити дівчину. Майже 2 роки минуло, як бачилися востаннє, а щоб видати її заміж. Адже їй 20 буде. Треба пару шукати, га? Тож таке славне дівча. Що їй скажеш, те й зробить. Я її умовляю по-доброму, ані то і присилую, хай собі знайде ловкого хлопця. Найкраще шахтаря. Тільки хай довго не комизиться, бо як хлопець її любитиме, то переїде з нею в Ліль. І хай там відкриває собі з Богом салон. А щоб вона закисла старою дівкою, так цього, боронь Боже, я не хочу. Ми проходили повз кінотеатр. Над входом на великій барвистій афіші палубою піратського брига кульгав корсар із чорною пов'язкою на оці і жовтою дерев'янкою замість ноги. Мене шпигнуло в серце, і я мимоволі озирнувся. Примітивний протез виділявся на полотні, нагадуючи круглий стовпчик із паркана. Ніби читаючи мої думки, Антонін Григорик змінив тему. А про Йозефа ви мені ще по-справжньому не розповіли, як ви з ним познайомились? Адже за віком він вам у батьки годиться. Я зустрічався з Севкою, а ваш брат тепер працює на будівництві мосту, який я проєктував. Останніх моїх слів Григорик, здається, не почув. І з якою Севкою? Ну, з Йозефіною Павлінцевою, яку ваш брат узяв до себе, коли її батько загинув у шахті. Мати в неї померла ще раніше. Її я майже не знаю, бо мене незабаром після того Гутман викинув з роботи. Коли ми минули парк перед будинком інвалідів, я відчув, що більше не можу відкладати виконання свого важкого обов'язку. Жестом я попросив Григорика присісти на лаву, освітлену літнім сонцем. Я не наважився сказати вам одразу, але той нещасливий випадок, про який писав Йозеф, вашому брату відтяли ногу. Та що ви? Григорик хотів щось сказати іще, але тільки ворушив губами. На будівництві мосту завалилися дерев'яні бункери із щебінкою. Йозеф хотів порятувати свого молодого помічника, який порався внизу та не встиг, і сам втратив ногу. Антонін Григорик довго мовчав. Він дивився на величну баню будинку інвалідів. Здавалось, він уважно розглядає її, та насправді погляд шахтаря був утуплений кудись у далину. У нашому ділі ніколи не знаєш, чи вилізеш із шахти цілим, мовив він зрештою. А Йозефа, бач, лихо спіткало, коли він і шахтарювати перестав. Я повернувся з концтабору, то написав, що районний лікар його під землю вже не пускає. Затявся. Ні і край. А Севка, мовляв, кличе його у Бурно, бо вона там дістала роботу, а пізніше писав, що жінка підбиває його купити старий мотоцикл із коляскою, щоб колись вибратися хоч на Мацоху. Примітка. Мацоха – знаменита карстова печера у Моравії. І питав, що я на це скажу як старший брат. Уже він того мотоцикла не купить, промовив я. А тож, а я все сподівався, що приїду до Острави
І ми в одному забої поряд з Йозефом ушкваримо добряче відбійними молотками. Він був на 2 роки молодший, але одного разу поклав мене на лопатки. Це коли ми побилися за одну кралю, а я мав тоді 20 літ. Правда, дівка не була варта, щоб за неї битися, бо незабаром скурвилась. На нас якраз тоді наділи сині шинельки і обох разом марш-марш на сербський фронт. А її тим часом заходилися обробляти зразу 2 штейгерів із різних змін. Але те, що Йозеф мене подужав у 18 років, це мені й тепер не до шмиги. Бо він тоді був ще, французи кажуть, галібот. Це все одно, що по-старому саночник. Або, щоб вам було ясніше, відкатник. А я вже цілий рік був тоді справжнім шахтарем, відбійником. Сьогодні ввечері напишу йому. І ви теж слівце докинете. Слухайте, а ви знаєте, де та вулиця Вано? Я запитав жандарма у пилеринці. Ми йшли у правильному напрямку. Ви сказали, що зустрічалися з Йошкою, а тепер ви що, посварились? Я кивнув головою. А Йозеф знав, що ви були разом? Знав. Ми швидко йшли містом, підковані Григорикові черевики, видзвонювали об бруківку паризьких вулиць. Нараз він ухопив мене за рукав. Послухайте, пане Кіліан, а чому б вам не оженитися з моєю дочкою Раймондою? Якщо вже Йозеф, знаючи, що ви ходите до дівчини, котра йому як рідна дочка, та й не взяв на вас двостволку, то, мабуть, ви таки порядна людина? Та й мені було б приємно знати, що вона матиме за чоловіка не когось, а чеха. Адже Раймонда й по-чеськи трохи вміє балакати, а розуміє все. Будьте певні, я її недаремно муштрував. А що балакає не дуже, то це й добре. Баба повинна все розуміти, а сама хай краще тримає рот закритим. І у сім'ї тій самі залишитись, бо Юшка і Раймонда однаково що рідні сестри. А як нас репатріюють, то ви зможете той модний салон відкрити дома у Петржвальді. Зрештою, офіціант теж людина, хоч шахтар – це таки шахтар. Я ледве не зареготав. Але ж мені вже 30. Чи не занадто велика різниця? А офіціантом я працювати змушений, тому що прибутковішої посади у Парижі поки що не знайшов. То чому ви не сказали цього одразу? Накинувся на мене Григорик, довідавшись про мій справжній фах. Ну, ясно, що кравчиха вам не до пари. Вам подавай якусь панночку. Нарешті ми вийшли на вулицю Вано. Ось і дім 42. Біля входу скляна табличка. Паризьке ательє, вбрання для святкових подій і класична мода. Скляні двері були замкнені, і у темному приміщенні за ними нікого не було. Я глянув на табличку. Ми прийшли запізно. Доведеться завтра прийти знову. Тоді треба до Раймонди на квартиру. Я позирнув на годинник. Але разом ми не зможемо, я ввечері працюю. Григорик явно збентежився. Краще я піду разом з вами. Якщо дівчина за півроку і рядка не написала, то вже один день туди чи сюди. Салон Парі Кутюр відчинявся о 10-й годині, але Григорик уранці не дав мені навіть поснідати як слід, і на вулиці Вано ми були значно раніше за перших замовників. Завідувачка критично глянула на Григориків грубий светр, на широкі плечі, трохи нахилені вперед від довголітньої роботи із врубовим молотком. Але мадемуазель Григорик у нас не працює вже більше як півроку. Як це не працює? Вона нічого такого не писала. Дуже шкода. Вона ж у вас училася ремесла. Мадемуазель пішла, не закінчивши навчання. Завідувачка переводила погляд з мене на Григорика. Видно, їй було важко зрозуміти, що поєднало нас, двох несхожих людей. Мені здалося, що жінка хоче щось додати, але більше вона нічого не сказала. Григорик знову почав шукати у гамані якісь папери,
І знову у нього випала фотографія переляканої дівчинки з коротконогим собачам. Погойдуючись у повітрі, мов сухий листок, фото опустилося на землю. Я нахилився, щоб підняти його. Де ж вона працює тепер? Може, вона хоч адресу лишила? А живе там, де й раніше? Запитував Григорик, тицяючи обрубаним пальцем у папір, який добув із свого гаманця. Вулиця Дагер, номер 87. Вона ж там мешкає? Головна кравчиня розливала круг себе ніжні пахощі буску. Вона підняла трубку внутрішнього телефону, назвала ім'я Раймонди і трохи почекала. Григорик повернув до мене обличчя, на якому був написаний щирий подив. Очі його, хронічно запалені від вугільного пилу, сльозилися. «Так, це та сама адреса. До побачення», – промовила завідувачка. Її ледь помітний уклін був адресований явно мені одному. Вагон метрополітену мчав нас підземним тунелем. Григорик, мовчазний і замислений, стояв, широко розставивши ноги, хоч вільних місць було чимало. У ряді понурих сірих будинків на вулиці Дагер одного бракувало. З-під паркану, який відгороджував розібраний дім від тротуару, вискочила чорна, як ніч, кішка і перебігла нам дорогу. Григорик з пересердя сплюнув набік. Ми постукали у віконце консьєржа в коридорі. Досить довго ніхто не обзивався. Нарешті двері рипнули, і на порозі з'явилася жінка у капцях на босу ногу з дитиною на руках. Зі скроні у неї звисало пасмо незачесаного волосся. «Мадемуазель Раймонда? Вона тут більше не живе». «Як це не живе?» – взявся обокий Григорик. Дитина злякалася його і заплакала. Соска випала у неї з рота, жінка підняла її, витерла об спідницю і знову тицнула у рот малому. «Не живе, та й годі. Якщо людина вибралась, то звісно, що її тут немає». «Але ж...» Григорик уже знову нишпорив у гаманці, я підставив під нього долоню, але фото Раймонди цього разу не випало. «Ось тут написано «Вулиця Дагер, 87. Хіба я не вмію читати?» «А ви хто такий?» Жінка замахнулася на дитину, яка знову запхикала. Мале одразу заспокоїлась. «Її батько». У втомлених очах жінки з'явився якийсь мстивий вогник. «Мабуть, вона живе у трохи кращій квартирі. Про що це ви? Куди ж вона переїхала?» Жінка блимнула на Григорика, кутики її тонких губ ворухнулись. «Мене це не цікавить. Але у Болеро, може, і знають?» З кімнати почулося шипіння, за мить звідти війнуло запахом пригорілого молока. Дитина голосно заплакала. «О, Боже мій! Ну що за напасть?» Жінка звичним рухом дала малому потиличника, і соска знову випала у нього з рота. Поспішаючи у кімнату, вона ще встигла помітити, як Григорик важким черевиком ненароком роздушив соску на фарбованих дошках підлоги. «Це вас сам чорт сюди послав», – почувся розлючений голос. «Та ваша дівка, мабуть, питиме з мене кров на тому світі». Ми повернулися, щоб іти. З дверей линув сірий сморід пригорілого молока. На розхитаних дошках підлоги лежала розчавлена блакитна соска. «Ви щось розумієте чи ні?» Григорик утупив у мене червоні очі. «Нічого не розумію», – відповів я, хоч міг сказати зовсім інше. «Треба йти по слідах». У найближчій телефонній будці я знайшов потрібну адресу. Дивоппе. Бігли назад рекламні щити на освітлених станціях метро. Покраєне зморшками Григорикове чоло поділила глибока чорна борозна. Збираючись у Париж, він, мабуть, старанно вимивав вугільний пил, що в'ївся у кожну шпаринку шкіри. Але повністю позбутися його було неможливо.
не скінчила навчання і перебралася. Що воно за знак? Вивіска при вході до кабаре «Болеро» не світилась. Вхід перегороджували розсувні ґратки. До 10-ї вечора сюди нема рації потикатись. Ходімо, батьку, оглядати тим часом місто. У Парижі є на що подивитись. А як хочете, можна і просто посидіти у моїй корчмі. Або покуняти хвилинок 120 у Добрій Надії. Там у мене кімната. І що та дівка собі надумала? Не міг Григорик відірвати погляду від грачастої загорожі. Сходи позад неї вели кудись униз, у незнайомий світ, і це, видно, порушувало його шахтарську впевненість. Я читав його думки. До підземної темряви він звиклий. Але ж тут знизу тхне зовсім іншим духом. Сперте повітря, рештки сигаретного диму, якісь жіночі парфуми, дезінфекція. Хіба, як вона кине шиття і піде гардеробницею, то більше заробить? Адже тут гардеробниця має сидіти, аж поки не піде останній гість. А спати дівчині коли? Спання удень то не спання, це вам скаже кожен шахтар, який ходить на нічну зміну. Чи може вона тут робить подавальницею? Ну то пардон, вибачайте. Ми дочку виховували не для того, щоб з неї стала десь офіціантка. Григорик зробив паузу. Парубкові воно, звісно, інакше. Він похмуро глянув на мене. Вас гості по задниці ляпати не будуть. А от спробуйте у такій забігайлівці заборонити дядькам під градусом, щоб вони не ляпали Раймонду по одному місцю. Гайда, батечку. Я взяв Григорика під руку, щоб він зайвий раз не озирався. На рекламному щиті на фасаді будинку виділялись величезні літери. «Париж уночі». Чудеса і магія мадемуазель Клеа на висячому моноциклі. І нарешті ще більшими літерами «Паризький ню». Було вже 11 година вечора, коли ми зайшли в кабаре «Болеро». За стойкою гардеробниці стояла зовсім не Раймонда, а якась нафарбована підстаркувата красуня. Вона раз у раз ковтала із чашечки чорну каву і нишком, щоб не помітив хазяїн, працювала щелепами, жуючи гумку. Над попільничкою, де лежала сигарета з червоними слідами помади, вився димок. Мені сказали, що тут я можу узнати адресу дочки, її звуть Раймонда Григорик. Я її не знаю, покрутила головою гардеробниця із цікавістю позирнувши на шерстяний светр відвідувача, і щелепи її знову заходили. Але там, де вона мешкала, мені сказали... Може, вона тут недавно? Заходьте всередину, мабуть, метрдотель скаже. Метрдотеля у блискучому смокінгу гість із села не збентежив. Він посадовив нас за невеличкий столик на двох. Його жовтувате обличчя спохмурніло тільки тоді, коли він почув Григорикове запитання. Якщо вона на кухні миє посуд, то скажіть, нехай вийде до мене на вулицю. Метрдотель довго не повертався, потім почав обслуговувати відвідувачів. То як там Раймонда? Спіймав його Григорик за рукав, коли той проходив поблизу. Зараз вона не може, тільки після 12-ї. Я зрозумів, що тут щось не те. Але, побачивши обличчя ладного на все Григорика, облишив свій намір тихенько розпитатися про адресу дівчини і під якимось приводом забрати звідси батечка. Я глянув на годинник. Перша, мала програма, це я помітив на афішці біля входу, відбудеться опівночі. Друге завершальне шоу о 2-й годині ночі, а потім танцюватиме тільки публіка. Після того, як легко одягнена панночка Клеа продемонструвала майстерну їзду на височенному велосипеді з одним колесом, фанфара голосила малу програму «Парі Ню». Групки танцівниць на невеличкій сцені змінювали одна одну. Одягу вони мали на собі все менше і менше. Нарешті з'явилися 3 дівчини у паперових масках у вигляді котячих голів, у вузеньких лівчиках.
Одна дівчина привернула мою увагу якоюсь дивною уповільненістю рухів, зате ноги вона старанно викидала вище своїх двох партнерок. Григорик здоровинною рукою розтягнув високий комір светра. Кляте кишло цей Париж, ось що я вам скажу. Такого у нас в Ліллі немає, а коли є, то я про це й не чув, бо моя забава посидіти з двостволкою у дворі, чи не вискочить, бува, пацюк. Дівчата танцювали без особливих претензій. Потім вони відклали у бік свої маски і розбіглися поміж гостей. Одна з них уже пила з кимось вино, друга обнімала когось за шию, а третя, найвродливіше, несподівано присіла до мене на коліна. Зненацька у Григорика відвисла нижня щелепа, а губи побіліли до синяви. Христе Боже на небесах! Кров різко прилила Григорику до щік. Здавалося, з ним зараз станеться удар. Пролунали два гучні ляпаси по одній і другій щоці, і я побачив украй перелякане личко дівчини. «То це ти так? Учишся на швачку?» Голими ногами у повітрі хвицяти, хлойда ти нещасна, накинувся він на неї, плутаючи французькі слова із чеськими. Я марно намагався заспокоїти його. «Чи, може, ти хочеш усе життя кози пасти?» – вигукував розлючений батько. Метрдотель зробив спробу вивести дивного відвідувача, хоча й пояснював йому ситуацію. Гостей за сусідніми столиками цей епізод щиро звеселив. Переконані, що він входить до програми, вони реготали і плескали у долоні. Сільський батечко і заюмана доня, на їх думку, чудово виконували свої ролі. «Ви тільки гляньте на неї!» Григорик витяг з гаманця фотографію, якісь папірці падали з його тремтячих рук на підлогу. «Оце тут їй ще немає 15. Це ж зовсім недавно було», – скаржився він уже знову французькою мовою з веселілим гостем. «Курочка мамина, вона навіть собак боялася. Як ми у Венселі віддали її до швачки вчитися, син хуліган тієї швачки 1 квітня послав її в аптеку купити 50 грамів мігрені, і вона прийшла у сльозах. Отака то була Божа овечка». Гості реготали, метрдотель безуспішно намагався зрушити з місця неспокійного гостя, через руки якого пройшли 1000 тонн вугілля. Обурений Григорик стояв, мов скеля. Напівгола донечка тіпалася в його руках. Нарешті батько важко опустився на стілець, але Раймонду не випустив. А я, дурень, думав, що дівка буде в роздягальні, на Лафаєті, будувати жетони шахтарям, що йдуть у забій. Він показав на неї вільною рукою і витер піт із лоба. «Голий Париж! Нічого, у мене розмова буде коротка». Він знову перейшов на чеську мову. «Репатріація! Додому, у Петершвальд, і негайно, я тобі покажу». «Не переживайте», – звернувся я до Раймонди. «Танцювати ви зможете і там, у кабаре Петершвальдню». Та ось зарюманій Раймонді пощастило вивільнитись із татової шахтарської руки і втекти до вбиральні. Метрдотель за допомогою офіціанта майже силоміць провів нас до вестибюля. За спиною у нас не вгавали оплески. Гостям сподобався номер, наче взятий із життя. Аж тепер Григорик відчув кволість. Він похитнувся, плентуючись коридором, оббитий шпалерами з червоного плюшу. Гардеробниця, не перестаючи жувати, далеко вихилилась за своєї загорожі і підсунула йому стілець. «Замовте йому коньяку», – порадила вона мені. «Ще один», – мовив Григорик, вихиливши першу чарку. Зрештою, мені пощастило розшукати Раймонду в акторській убиральні, заспокоїти її і привезти до батька. «Де ти тепер живеш?» – запитав він її. «Я хочу побачити, як ти мешкаєш, і негайно». Ми йшли нічними вулицями. Підбиті під кілками шнуровані сільські черевики Григорика гучно цокали по бруківці.
Назустріч нам наближались двоє чоловіків і молода жінка. Все товариство було на підпитку. На протилежному боці вулиці, під самим карнизом горішнього поверху житлового будинку, тягнувся ряд невеличких декоративних ніж. У кожній спало по голубу. Один з чоловіків, шия у нього була обв'язана кашне, ніс пляшку шампанського. Ось група зупинилась. Усі троє про щось засперечалися. Потім чоловік з кашне відкоркував пляшку, корок гучно вистрелив і, прокресливши у повітрі параболу, упав на протилежному тротуарі, але сплячих голубів не збудив. Чоловік почав лити дівчині вино у підставленій долоні. Воно текло крізь стулені пальці, заливаючись сміхом, обидва по черзі напилися у неї з долонь. Потім вона сама. Григорик зміряв дівчину насупленим поглядом, тоді Раймонду. Якби я про все розповів мамі, вона умерла б від розриву серця. І ти мала б її на совісті. Раймонда ще зрідка схлипувала. Батько нарешті зглянувся і подав їй хусточку. Це була перша ознака примирення. На безлюдній вулиці почувся повільний цокіт копит. Луна відбивалася від сплячих фасадів і помножувала цей дзвінкий звук. Молодик у шкіряному фартусі вів через перехрестя старого коня на далеку скотобійню. Виснажений кінь шкандибав, похнюпивши голову і ніби відчуваючи близький кінець, а чоловік голосно насвистував модну пісеньку «О Валентіно». Раймонда кинула жалісний погляд на коня і, зітхнувши, рушила далі. Автомат на сходах старезного будинку вимикав світло раніше, ніж ми встигали піднятися на наступний поверх. Раймонді щоразу доводилося натискати кнопку у темряві, але, незважаючи на це, вона йшла весь час повільніше. Двері вона відімкнула власним ключем. Мене здивувала імпозантна металева табличка на дверях. Міська реклама «Париж, Лондон, Вальпараїсо», під якою стояло прізвище Огюст Унгедульд. Крізь прочинені до ванної двері в передпокій падала смужка світла. «Це ти, діді? Чого сьогодні так рано?» – почувся з ванної чоловічий голос. «Зі мною гості, любий пане Унгедульд». У таку пору, хай йому чорт. Шум води у ванній враз ущух, і на дверях став чоловік у купальному халаті з віночком чорного волосся від скронь до потилиці і рештками мильної піни на бровах. З кістлявих волохатих ніг на пантофлі стікали струмочки води. «Я вас познайомлю», – писнула Раймонда. «Це ми й самі зробимо», – мовив Григорик. «Я хочу говорити з твоєю господинею». «Таточку». «Ах!» Чоловік трішки відступив і мокрою ногою притягнув до себе пантофлю, що спала з ноги. «Так це ви?» «А тож, Раймондин батько». «Ти бач?» – вихопилося у пана Унгедульда. «Такий приємний, але трохи пізній візит. Чим можемо прислужитися вам?» «Чи він буде приємний, то побачимо. Я хочу говорити з твоєю господинею», – знову повернувся Григорик до Раймонди. «Але це неможливо», – дівчина розпачливим поглядом шукала допомоги у чоловіка у купальному халаті. «Як то неможливо? Коли спить, то розбуди її?» «Не вимагайте, будь ласка, того, що понад наші сили. Моя дружина вже другий рік спочиває вічним сном на кладовищі Пер-Лашез». У Григорика перехопило подих. «Виходить, ти мешкаєш у цього пана», – протягнув він, – «і називаєш його любим? І вам не соромно, чоловіче, при вашій лисині?» – вигукнув він раптом. «Адже ви могли бути її батьком». «Боюся, що це непорозуміння», – чоловік у халаті злегка вклонився. «Огюст Унгедульд – рекламне агентство. Хто реклами ще не має, до Унгедульда поспішає. А чого б це я, з вашого дозволу,
соромився, що дістав для вашої дочки чудове місце в Болеро? А яке майбутнє чекало б її в парі кутюр? Ви тільки уявіть, прошу вас, як вона до самісінької смерті повзає на колінах, підколюючи дамочкам спідниці. А що її чекає у тій дірці, де вона викаблучується? Показувати дядькам голий зад. А у цій квартирі з вами що її чекає? У вас є дзеркало? Так подивіться на себе. Прошу вас не підвищувати голосу, особливо у такий пізній час. Раймонда тільки підміняє одну танцівницю, яка мусила на кілька днів, якій треба було лягти в лікарню. Але Григорик його не слухав. Скажіть мені, що тут мешкає принаймні ваша сестра або ваша мати, хоч якусь жінку мені покажіть. Покажіть батькові, що у вас тут є хоч власне ліжко. Може, це його трохи заспокоїть, порадив я Раймонді. Я не винна, що так вийшло. Не гнівайся, не гнівайтесь, Огюсте. Раймонда простягла руку до свого покровителя. Побачивши під його ногами калюжу, вона швидко принесла з ванни рушник. Ти ще застудишся. А де твоя коса? Гримнув раптом Григорик. Раймонда мимоволі лапнула себе за потилицю, звідки в неї раніше спадала густа білява коса. З косою я не могла б танцювати. У Парижі усе трохи інакше, таточку, ніж у... І ти теж за неї не заступайся, схвильований Григорик почав говорити мені ти. Але ж нічого страшного не сталося, батечку. За півроку Раймонда буде повнолітньою, і ви однаково нічого б тут не зробили. Раймонда із вдячністю глянула на мене. Зараз я принесу чогось випити. І не стійте у передпокої, а ти одягнися, Жижі, бо матимеш завтра нежить. А як там мама, таточку? Потім ми сиділи навколо круглого столу у вітальні, яка тепер правила Раймонді за спальню. Світло слабенької лампочки в люстрі не сягало темних кутків, і яскраво була освітлена лише святкова скатертина на столі. «Кірш чи кальвадос?» – звернувся до мене пан Унгедульд. В його очах я прочитав удячність за те, що хоч хтось із присутніх зрозумів його молоду любов. «А що таке кірш?» «Ви повинні скуштувати, що п'ють у нас в Ельзасі. Після цього напою ви вже не схочете нічого іншого. Коли тяжко в животі, випий кіршу у Жижі». Ця рима трохи кульгає. Але зовсім трошки. Мало хто з ельзасців досконало розмовляє по-французьки. Для рекламних гасел я тримав спеціального співробітника. Але відтоді, як його за нещасливим непорозумінням арештували, я змушений обходитись сам. Щоправда, Раймонда інколи допомагає. Вона дівчинка з добрим серцем. Унгедульд налив мені кіршу. Але цей напій, мабуть, був розведений чистим спиртом, скажу я вам. Бо саме таким уявляв я собі паливо для реактивних двигунів. Григорикові він налив по самі вінця. «Зверніть вашу увагу», – торкнув він його за лікоть, «що вашій шановній довідці я міцних напоїв не пропоную. Для таких речей ти ще матимеш досить часу», – кажу я їй. Як бачите, я не тільки забезпечив її фінансово вигідною роботою і надав притулок, але й дбаю про її виховання. «Париж – це лігво паскудства», – відповів Григорик по-чеському. Він ковтнув із чарки і схилив голову на долоні. «Рекламне агентство – це надзвичайно складна справа», – нахилився до мене Унгедульд, і світло лампочки відбилось від його блискучої лисини. «Спеціальність моєї фірми – віршовані заклики. Ви не повірите, як важко скласти яскраві, точні, карбовані вірші». «Що ж тут важкого? Ну, хоч би їж телячий холодець, завтра будеш молодець», – відповів я йому по-чеськи. Так віршував один різник у мене на батьківщині. «Адже я теж не француз», – усміхнувся я до Унгедульда.
Раймондо, спробуйте перекласти це на рівні дому Унгедульд. Париж називає мене Анжеділь. Господар злегка зашарівся. Раймонда кусала олівець, дрімаючи із розплющеними очима. Добра теляча голова дасть добре здоров'я, прийшов я їй на допомогу. Звичайно, це звучить не так добре, як чеською мовою, але краще я не зможу. Але ж це прекрасно. Хвилинку я запишу. Ви моя людина. Унгедульд схопився з місця і простягнув мені руку. Оскільки пана Месоньє так несправедливо кинули за грати, то чи не хотіли б ви працювати зі мною? Але ж я маю місце. Хіба ви не можете мати й друге? З платнею пана Месоньє? Я б не наполягав, щоб ви висиджували у мене всі службові години. Адже йдеться передусім про яскраві ідеї, а за вашим чолом, як я бачу, народжуються саме такі. А, за ваше здоров'я, підняв він чарку. Ельзас, мабуть, гарний край, якщо там виробляють таку міцну горілку, цокнувся я з ним. Скільки ж службовців у вашому агентстві? Унгедульд погладив собі голову. Тепер, після непорозуміння з Месоньє, я секретарка, тобто Раймонда, і оце ви. Він дивився на мене сяючими очима. Але ж я... Де твоя коса? Мовив Григорик по-чеськи, обернувшись до дочки і насилу ворушачи язиком. Лігво паскудства. Не наливайте йому більше, пане Унгедульд. У Болеро він уже випив 3 великих чарки коньяку. У цю мить Григорик розтулив рота і сонно відкинувся на спинку стільця. Його тулуб разом з випростаними ногами утворив пряму лінію, а розкинуті руки важко повисли. Виспитися у моєму ліжку, тату, а вранці будете як огірочок. Раймонда поплескала його долонею по щоках, але Григорик не реагував. Ми перенесли його твердого, як колода, у дочине ліжко і спробували хоч трохи роздягти. «А де спатимете ви?» – запитав я. «Та вже якось влаштуюся», – мовила Раймонда, і в її простодушному тоні вчувалося щось від тієї шахтарської дівчинки з Венселя під Ліллем. «Завтра, ще сьогодні до обіду, секретарка повідомить вам умови роботи у моїй фірмі». Пан Унгедульд широким жестом простягнув мені візитну картку. На ній під його іменем було надруковано: «Міська реклама, Париж, Лондон, Вальпараїсо». Я рішуче прикрив рукою свою чарку. Більше не питиму. Від цієї отрути і від усіх подій сьогоднішнього дня у мене вже починала боліти голова. Завтра запрошую всіх вас 3 на обід у великий зал ресторану «Загублений якір». На добраніч, похитуючись, промовив я з порога. Гуркіт приміських поїздів наростав і завмирав, немов хвилі могутнього прибою. Увесь пансіонат «Добра надія» дрібно тремтів під моїми ногами. Ось і незакріплена латунна штанга, яка має тримати прочовганий килимок на сходах. Отже, я підходжу до свого 5-го поверху. Неуважні пожильці, збігаючи сходами, інколи з прокльонами, ковзуються на цьому місці. Проте досі ніхто не покалічився, і у хазяйки мадам Кольбер таким чином немає поки що підстав усувати цю невинну перешкоду між 4-м і 5-м поверхами. Я витяг з кишені ключ. Що за диво? Невже я забув замкнути кімнату? Та за мить здивувався ще дужче. У кріслі біля столика сиділа якась жінка. Чи не Лізелотта прийшла повернути украдені гроші, майнула думка, перш ніж мої очі, осліплені після темного коридору ясним прямокутником вікна, розпізнали проти світла обличчя жінки у блідо-синьому костюмі. Це була не Лізелотта, а пані Жофре із сигаретою у випещеній руці. Як? Як ви сюди потрапили?
Вражено позирнув я на ключ у своїй долоні і перевів погляд на її тонке обличчя з великими нервовими очима. Мені пощастило, і хтось відімкнув ваші двері. А як інакше могло бути в будинку з такою назвою? І отак, нічого не спитавши, вас пустили в кімнату? Я сказала, що ви мій брат, і що я на вас чекаю. Тут, здається, кожний ключ підходить до будь-яких дверей, пояснила вона з обезброюючою відвертістю. Зрештою, хіба я не викликаю довіри? Більшість дам із паризького світу безперечно викликають довіру, особливо після 45 років. Але сам я, напевно, виглядав досить безпорадно, тому що гостя усміхнулася і запропонувала: «Ви б не хотіли присісти?» «А вже ж, чому б не сісти?» – затинаюсь я. «Я ж тут дома, то й сяду». «У вас такий вигляд, ніби ви не знаєте, як зі мною бути, і я це розумію. Може, чогось вип'ємо?» «А то ж, звичайно, але чи не міг би я дізнатися, якій щасливій нагоді маю завдячувати за такий милий...» Я вчасно зупинився. Прокляття. Чого мені на язик лізуть слова з лексикона пана Унгедульда? Але в мене є тільки кірш, а він більше смакував би фермеру із Верхньої Савойї. Можете мене спокійно почастувати кіршем. А якій нагоді завдячуєте? Завдячуєте моєму чоловікові, якого мучить совість відтоді, як не допоміг приятелеві свого друга з Royal Air Force, коли той потрапив у біду. Тільки він не знав вашої адреси. А відкіля ви її знаєте? Це мені коштувало деяких зусиль. Я зайнялася цим замість чоловіка, який дуже зайнятий. Мадам Жофре поклала на столик відкритий конверт. І я помітив у ньому стосик 1000-франкових купюр. Це для початку, поки ви не станете твердіше на ноги. Але ви, здається, згадували про кірш? Я приніс пляшку і чарки. Так це чоловік прислав вас із грошима? Але я хотів від нього не грошей, а рекомендацій, щоб дістати хорошу роботу. І чому він не прийшов тоді, як ми домовилися в ресторан «Капуляд»? Вона знизала плечима. Скоріш за все, трапилась невідкладна справа, і він не зміг зустрітися з вами. А чому ж він не подзвонив, якщо знає тепер мою адресу? Вашу адресу знаю я. Але, може, ви скінчите вже допит, бо я почуваю себе наче у поліцейському комісаріаті. Я підніс чарку, і мадам Жофре теж підняла свою. І я повинен признатися, що вона почала видаватися мені значно симпатичнішою. У вас тут тепло. Вона безпосереднім рухом скинула жакет, і я подумав, що їй років на 15 більше, ніж мені, але фігура в неї дуже гарна. Водночас у голові промайнула інша думка. Що могло змусити чистолюбного пана Жофре одружитися із жінкою, значно старшою за нього? Політично-впливовий тесть? Її винятковий еротичний хист? Я спробував уявити, як ця жінка виглядала перед війною. Адже не одружувалися вони тепер. «Я вже знайшов собі тимчасову роботу», – промовив я. «Ціную добру волю вашого чоловіка, але зараз я не бідую і тому грошей взяти не можу. Мені буде прикро. Вам чи вашому шановному чоловікові?» Вона відпила трохи більше кіршу, ніж це личило б дамі з бронзовим молотком на дверях. Подивилася мені просто у вічі, хвилинку вагалася, потім зітхнула. «Ці гроші не від нього», – мовила вона голосом на терцію глибшим, ніж звичайно. «А від кого?» Вона дістала нову сигарету, і я підніс сірник. «У мене таке враження, що ми з вами настроєні на одну струну. Я це не часто зустрічаю. Мабуть, вам можна довіряти. Розумієте, у нашому подружжі багатство репрезентую я, а не пан Жофре». «Он воно що?» Я пригадав її довгий допитливий погляд тоді, коли залишав їхній дім. Невже я її зацікавив? Мою адресу можна було знати тільки у довідковому бюро.
Отже, для цього треба було виявити чималу наполегливість. І все це лише з чистого альтруїзму? Через що ви, власне кажучи, приїхали до Парижа? Казочка про подорож з метою навчання видалася мені у цій ситуації недоречною. А історія з будівельними машинами, загарбаними у Чехословаччині, надто складною. Та й навряд, щоб дама її польоту чула коли-небудь слово «грейфер». Краще підкинути трохи романтики. Після серйозного розчарування людина інколи прагне рішуче змінити клімат. І, крім того, я шукаю тут одну молоду жінку. Вона зрозуміла це не зовсім так, як я хотів. «Отже, королева померла, хай живе королева», – промовила вона з усмішкою. «І ви все ще її не знайшли?» Мов крізь землю провалилась. «Її звуть Маріель Міньяр-Тесьє». «То ви приїхали шукати заміжню даму?» «Я не певний, що вона одружена. Стривайте, ви часом не знайомі з цією жінкою?» «А звідкиля у вас упевненість, що навіть якби я знала її, то одразу ж розповіла про це? Я не звикла до ролі посередниці у любовних справах». Цього разу в її голосі забронів ледь помітний відгомін невдоволення. Правда, це могло пояснюватися й тим, що з бетонованого річища залізниці під вікном знову знялася гуркотлива хвиля прибою. За кілька секунд вона стихла. Мадам Жофре встала і підійшла до вікна, щоб глянути вниз. «Ви живете не дуже комфортабельно. Такий гуркіт позбавив би нервів і залізничника». «Поки що на нерви я не скаржусь. Та й слабкими нервами іноземець у Парижі навряд чи утримався б. Проте, ви маєте рацію, я справді переберуся, як тільки знайду місце, де краще платять». Вона докурила сигарету і підвелась. «Вам знайомий багатозначний потиск руки, коли перш ніж випустити вашу долоню, жінка ледь помітно, але красномовно тисне її ще раз?» Саме таким способом попрощалася зі мною гостя. Тільки у чому ж тут красномовність, коли я щойно відмовився від запропонованих грошей? Я напружено слухав, чи не посковзнеться мадам Жофре на сходах. Адже вона не знайома із секретами доброї надії і не знає про підступну штангу на сходах, але звуку падіння до мене не долетіло. Та й хіба міг би я бажати їй такої пригоди? Вікно в кінці коридора виходило на вулицю. Я неквапно підійшов до нього і за хвилину побачив з-за фіранки, як мадам Жофре пружною, все ще молодою ходою перейшла на протилежний бік вулиці. Вона начебто відчула мій погляд, повернула голову в бік вікна на 5-му поверсі і помахала рукавичкою, ніби не сумніваючись, що я там стою. Трохи збентежений, я повернувся в кімнату, повну легкого аромату дамських сигарет, і підступив до вікна, щоб ширше відчинити його. Але що це? З-під газети на нічному столику визирав ріжок конверта з 20 000 франків. «Оце так номер», – промовив я вголос з інтонаціями лисого добродія Унгедульда. Це вона утнула здорово. Як ілюзіоністка. Мабуть, коли вставала визирнути у вікно. Я кинувся був до дверей, але від сходів повернувся назад. Хто й зна, де її тепер шукати. Від хвилювання я увімкнув плитку під каструлькою з водою. Невже вона все ж таки... І я став перед дзеркалом, що висіло над рукомийником, срібло на зворотному боці від старості подекуди облупилось, через це дзеркало спотворювало обличчя. І я довго шукав точку, з якої виглядав би цілим і неушкодженим. Дивилося на мене лице звичайного чоловіка із широко посадженими очима, тонким, ледь скривленим управо носом і трішки витнутими вилицями. Дивний у жінок смак, якщо вони накидають на мене оком. Якби я був бабою, то не звернув би жодної уваги на такого типа. На столику лишилося 2 чарки. На вінчику однієї червоніли сліди помади. Юний джиголо, наївний джиголо.
пригадалися слова старого шлягера. Але може я просто самозакоханий, пихатий дурень, і пані Жофре не має щодо мене ніякої задньої думки? Я стояв біля відчиненого вікна і повільно пив каву, час від часу ставлячи чашку на підвіконня. В глибині широкого бетонного річища гуркотів найкращий з усіх щоденних поїздів – Париж, Ліон, Середземне море. Він щойно виїхав, але за вікном вагона ресторану уже виднілися пасажири, що сиділи над якоюсь мікроскопічною закускою і каравкою вина. Мені хотілося викинути геть із голови ту жінку, та цього чомусь не щастило зробити. Хіба не можна думати добре про людей? Декому це вдається, декому ні. Вже не знаю, чому я пригадав один епізод, який відбувся кілька місяців тому. Я тоді так само попивав каву, і люди, які мене частували, мали цілком щирі наміри. Як бачите, у пам'яті моїй зринули спогади про рідний край. І завдяки цьому ви маєте можливість ще трохи наблизитися до розгадки, якщо, звісно, моя історія вже давно не перестала вас цікавити, чому і як саме опинився я в Парижі, у цьому лігві паскудства, як каже батечко Григорик. Я дуже змерз, коли поспішав повз будинку сторожа на будівельний майданчик. Із залізного димаря, виведеного у бічне вікно, виливав дим. Із сторожки визирнув електромонтер Гвоздик. На брудний комбінезон він натягнув цілком пристойний піджак, той самий, у якому він, як і я, що недавно сидів перед комісією у конторі виконроба. Гвоздик щось гукав мені, але поблизу вила циркулярка, і я нічого не міг зрозуміти. Я зачекав, поки пилка перестане завивати. «Зайдіть до нас, інженери, на одну хвилинку. Ондечки Франта поставив каву на вогонь, адже на тій комісії нам не дали навіть води напитися». Я зайшов. Всередині було гаряче й душно. Розпечений темно-червоний димар пашив вогнем. «Ти диви, знову вас спіймали», – гукнув назустріч сторож Возніця, ставлячи мені стілець подалі від грубки. «Цукор самі кидайте». Він підсунув розірваний пакет. На грудиці цукру, яку я витяг, був слід чиїхось не дуже чистих пальців, але я спокійно кинув її у кухоль. «Оце я Франті й кажу», – повів Гвоздик рукою, сидячи по другий бік грубки. «Чогось мені не подобається, що якраз ви вскочили у цю історію». Я промовчав. «Економія – це діло, так я розумію, але там, де потрібно. Коли дитина збирає грошики в скарбничку, то це добре, але...» Возніця замовк під докірливим поглядом Гвоздика. «Вистачить півкухля», – сказав я йому. Вода на розжареній грубці швидко закипіла, і сторож лівою рукою спритно налив мені з облупленої каструльки. «Так що ж сказали пани з комісії?» – не відступався Возніця від електрика. Порожній правий рукав його пальта був застромлений у кишеню. Гвоздик докірливо похитав головою, очевидно вважаючи запитання сторожа не дуже доречними. «Так, говорили, балакали, чи не набрав пан інженер собі забагато роботи? Мовляв, і проект мосту, і будівництво допоміжних споруд. А воно ж усе спішно». «А ти що на це, як завком?» Сторож розпалив коротку люльку і скосив очі на порцелянову голівку з барвистим малюночком. «Чому зле тягне?» «Я лайно, а не завком», – запротестував Гвоздик. «Завком – це заугар. А я коли опиняюся перед панами, то в мене язик ураз наче дерев'яніє. Та ще як посадять у таке крісло, де бильця з усіх боків. Як сяду в таке крісло, так і занімію. І тільки тоді спаде на думку щось розумне, коли я з нього злізу. Кожен мусить зважити свої сили і знання, яку роботу він може взяти собі на плечі», – промовив Возніця, мов би мене тут не було. Він підвівся і набрав з ящика вугілля, щоб підкинути у грубку. «Та тут же 40 градусів у затінку», – вигукнув я, забрав у нього лопату з вугіллям і, не питаючись, відчинив бічне віконце. «Отож панові Кіліану потрібні були гроші.
зробив висновок Возниця, ані трохи не образившись на мене за втручання. Він у нас молодий, міг би, скажімо, і оженитися. А такі люди саме й охочі до грошей. Наберуть вони собі проєктів в обидві жмені, а тоді, як робота навалиться, можуть і помилку в плані пропустити. Яку помилку? Насторожився я. Цього я не знаю, але на будівництві всяке подейкують. І воно й не диво, бо ж людина життя позбулася. Люди нічого до пуття не знають, а язиками ляпають. Та й пан виконроб міг щось таке сказати поліцаєм. Я голосно сьорбнув з кухля. Схоже було, що кава пам'ятала минулий рік, і що до неї долили трохи гасу. А чому я нічого не знаю, про що балакають на будівництві, якщо я член завкому, здивувався Гвоздик. Мабуть, тому що ти лайно, а не завком, спокійно резюмував Возниця. Одним словом, кожен має свій клопіт. Один дбає, щоб давай мерщій побудувати, другий про свої плани. За те, що на будівництво, скажімо, привезли колоди, серед яких трапилися деякі гнилі усередині, панові Кіліану ніхто не докоряє, як і за те, що він підхопив у таборі тиф, і після того тифу ще й досі лишився трохи неуважливий. Та звідки ви все це взяли? Здивувався я. Возниця махнув лівою рукою, наче заспокоюючи мене. Та це технік балакає. Мовляв, чув щось таке від шефа, від пана доктора, тобто. Сторож сидів трохи згорбившись і посмоктуючи люльку. Здавалося, що він розмірковує, як вийти із незручного становища, у яке так необачно потрапив. Ну, а як до цієї історії поставився завком? Знайшов він нарешті вихід в наступі на Гвоздика. Це ти питай не в мене, а в Зоугара. Це він виступав на комісії від завкому. Передусім мене дивує, що тут говорять не прямо, а околясом. Отак сказав Зоугар тому панству на початку, коли йому дали слово. Тут усі розводяться про те, хто і за що має відповідати, чи Петро, чи Павло. Але згадаймо, що є основне для нашої нової визволеної республіки. Людина, товариші. Людина та її соціальний добробут. От що зображено на гербі у нас, соціал-демократів. А про людину та її щастя тут поки що не було сказано ані слова, і це мене дуже дивує. Я пригадав, як у цьому місці свого виступу Зоугар підвівся з крісла і почав походжати конторою, шкірячи маленькі трикутні, мов у крокодила, зуби. Даруйте, товариші, але, як на мене, це однаково, що молотити порожню солому. Та невже нам немає чого молотити? Хіба не основне для нас людина та її добробут? І що ж ми насправді маємо? Одна людина мертва, а друга покалічена. Цитував електрик промову Зоугара. А чого ж тут Зоугар сам нічого путнього не сказав? Стурбовано запитав Возниця. Мабуть, і голова комісії це подумав, коли зауважив йому, що час біжить. Тоді Зоугар почав на ходу вимахувати правою рукою, а ліву застрянув собі за борт піджака. Коли так, то я вам скажу коротко і ясно, панове. Так, як звикли говорити ми, колишні політичні в'язні, і ще в густопечах. Те, що сталося на нашому будівництві, безвідповідальне нехтування життям робочих людей. І до того ж, Григорик – це шанована людина, політичний в'язень. Він цілих 5 років страждав за ґратами, де його тяжко катували. Хто-хто, а я чудово знаю, що таке гестапівські катівні. І у цю мить Гвоздик перестав копіювати Зоугара. У цю мить мені раптом щось відпустило язика, у мене ніби сам чорт вселився. І я таки втер Зоугарові носа. «Як же ти йому втер?» – поцікавився сторож. Я йому сказав: «Збишику, не забувай, що інженери Кіліан і Бехни теж політичні в'язні». Оце так я йому і врізав. І справді врізав Гвоздику, цього він так швидко не забуде. А що він на те відповів? Він каже: «Так воно так, тільки якщо хто спартачить проект, а комусь це коштуватиме голови, то профспілки мусять такий факт одноголосно засудити від свого імені». Але тут його обірвав виконроб. Дивуюсь я цьому Зоугарові.
Чи він не розуміє, що гроші йому платить не хто інший, як Бехне? А те, що молодий хазяїн заступився за пана Кіліана, це, скажу я вам, мені сподобалось. Потім, уже на дворі, коли мені під боки більше не муляли бильця того крісла, я теж висварив з угара. Я йому сказав усе, що треба. Ви б послухали, як я з ним говорив. Я допив каву і подякував за частування. Погрівся у вас, пора йти. За хвилину відходить автобус до міста. І ось тепер я теж допив останній ковток уже захололої кави і виплеснув гущу із чашечки. Часу залишалося тільки добігти до метро і не спізнитися на службу. Пан Унгедульд сидів у ресторанчику «Загублений якір». Я змушений був уже вкотре оцінити, як іде мені назустріч мій новий роботодавець. Замість того, щоб мені ходити в агентство «Сіте-публісіте», у його квартирі шеф часто сам з'являвся у якір. Останнім часом він взагалі здебільшого займався справами в нашому часто напівпорожньому приміщенні бару. Мабуть, плотолюбного Жижі приваблювало куховарське мистецтво Анастасії Миколаївни. Добра їжа, хоч і за солідну ціну. Як би там не було, а йому пощастило зі мною, скромно подумав я, і замість того, щоб натягти білу службову куртку, підсів до Унгедульда, наче відвідувач ресторану. Унгедульд розгорнув теку із замовленнями від торговельних підприємств. Альбер Оріон, фабрикант жіночої білизни, замовив нам рекламне гасло. Вірші мусять бути влучні, я б сказав навіть разючі. Я надовго замислився. Звабиш хлопців аж мільйон лівчиками Оріон. Колосально! Я знав, що поставив на вірного коника, задоволено вигукнув пан Унгедульд і записав виплід мого натхнення у блокнот. Далі у нас одне дуже вигідне з фінансового погляду замовлення. Ресторану, спеціалізованому на угорській кухні, потрібні афоризми, які розважали б гостей і водночас відповідали фольклорному оздобленню стін. Це буде твердий горішок, промовив я і потер лоба. Від чарки токаю серце співає. Ну і ну. Від вас, мабуть, інших негеніальних ідей не діждешся. Огюст Унгедульд розчулився так, що в нього навіть сльози на очах зблиснули. Ну, а тут поетична фантазія вже не потрібна. Придумайте тільки одне слово. Ефектну назву для промисного із швидкою дією. Сирто, ту ж мить мовив я. Це легко вимовить пацієнт в Парижі і Лондоні, так само, як і у Вальпараїсо, і навіть у Чехословаччині. Люди використовують тільки незначну частину своїх духовних і фізичних можливостей, подумав я. І сам я теж, наче та електрична лампочка, лише 7% своєї енергії перетворюю на світло. Та якщо вже мені судилося поки що жити не так, як я міг би й хотів, то не гріх тут підкинути і трохи гумору. Ми продовжували нашу роботу. Унгедульд усе записував у блокнот і вже нічого не говорив, тільки час від часу здивовано і захоплено вигукував щось незрозуміле. «Гарсон, чи не принести вам котлету, щоб ви могли продовжити свою приємну розмову?» На мене сердито дивився один з клієнтів. «Я вже чверть години чекаю, щоб ви зволили підійти». «За хвилинку буду біля вас». Підвівшись, я швиденько натягнув куртку і заходився обслуговувати гостей. Ресторанчик заповнювався відвідувачами, які прийшли пообідати. Ми із старим Голубіним, як завжди, розносили тарілки. З того часу, як я непомітно почав приглядати за замовленнями, випадків повернення страв майже не було, а якщо часом Митя і приносив не те, що треба, гості здебільшого тільки добродушно посміювалися. На якусь хвилину ми зупинилися разом біля стойки, чекаючи, поки Анастасія Миколаївна передасть із кухні чергові страви. Шеф питав, чи ви вже ходили до префектури, щоб продовжити строк дозволу на роботу, сказав Голубін. А я вже й забув, що брав той дозвіл, здивувався я. Іноземцям визначається строк
не більш як на 2 місяці, а ваш закінчиться за тиждень. Підіть туди обов'язково. Наш хазяїн у подібних питаннях справжній педант. Вранці наступного дня я підіймався заокругленими сходами з поручнями із полірованого дерева, сподіваючись, що пан Жофре вже поїхав до контори свого англійського банку. Я скористався з молотка, що висів на дверях. Все-таки менше шуму, ніж від дзвоника. Покоївка у білій накольці упізнала у мене гостя, що приходив кілька тижнів тому. «Чи можу я бачити мадам Жофре?» «Так, пане, я доповім про вас». Дівчина глянула на 3 скромні троянди, які я стискав у руці. І в очах у неї я прочитав мовчазне розуміння. Цього разу вона провела мене до кімнати поряд із кабінетом господаря дому. «Ваш візит мені приємний, але водночас я трохи побоююсь його», – промовила пані Жофре, увійшовши до кімнати і глянувши на конверт. Покоївка принесла вазу, господиня поставила в неї букетик. «Мені прикро, що ви не поставилися до того випадку простіше, як от я. Адже люди повинні допомагати одне одному. Може, чогось вип'єте? Мій чоловік з поваги до своєї військової діяльності лишився англофілом, тому я можу запропонувати вам 6 сортів віскі і тільки 1 коньяку. Скажіть, а у вас не було тут у Парижі ускладнень під час війни у зв'язку з тим, що ваш чоловік воював проти німців?» – запитав я, коли вона принесла пляшку з етикеткою «Джонні Оккер». Я, звичайно, не чекала, поки у мене виникнуть ускладнення. Хто мав хоч найменшу можливість, той тікав на південь. Тоді там сяк-так іще можна було жити. Ну, пізніше, коли німці перестали зважати на кордони Вішійської Франції, у них уже з'явилося стільки інших турбот, що ми змогли сяк-так жити там і далі. Це як кому повелося, подумав я. П'єр Марсіньяк, здається, дивився на це інакше. Ми обмінялися ще кількома нейтральними фразами. Конверт на столі чомусь не схиляв до сердечнішого тону. Крізь дим дамської сигарети, що здіймався над столом, я уловлював якусь напруженість. На хвилинку наші очі зустрілися, дружній і водночас трохи самовпевнений, усміхнений погляд. 2 чи 3 секунди вже знайомого поєдинку, коли мить здається хвилиною. Що ж, коли хто й капітулював, то це я. Нараз у вестибюлі клацнув замок. Тонкі брови господині вигнулись. Слів служниці, звернених до пана Жофре, не можна було зрозуміти, але було ясно, що вона інформує його про гостя. Господар усе ж таки зайшов спершу у свій кабінет. Почулося шарудіння паперів, і тільки потім клацнула ручка дверей. «Добрий день, пане». Він ніяк не міг пригадати мого прізвища. Я допоміг йому. Зранку я помилково взяв не ті документи, пояснив він дружині свій прихід. Потім мляво потиснув мені руку, дивлячись при цьому на верхній гудзик мого піджака. «Може, присядеш на хвилинку?» Господиня принесла 3-ю чарочку. Жофре неохоче задовольнив її прохання. «Я не міг тоді прийти на зустріч з вами, бо трапилась якась абсолютно невідкладна справа, а я не знав ні вашої адреси, ні телефону». Я кивнув головою, мовляв, розумію. За дверима почулися якісь дивні звуки, наче п'яна людина намацує у темряві ключ. Одразу ж після того двері відчинилися, і до кімнати з гідністю зайшла Дейзі. «Двері вона відчиняє сама і добрих людей не зачіпає», – заспокоїла мене пані Жофре. Дог попрямував до мене, як до старого знайомого, і зблизька оглянув червоними припухлими очима. Мені здалося, що собака нудьгує. Я погладив його. Гордий собака навіть не покрутив своїм коротким хвостом, зате поклав важку лапу мені на коліно. Така поведінка Дога явно не сподобалася здивованому панові Жофре. «Не заважай панові, йди геть», – він показав собаці на двері.
Дейзі наче не чула. «А ну біжи до Жульєтти», – мовила господиня. Дох послухався, але від дверей ще раз озирнувся на мене. Насуплений пан Жофре непомітно зиркнув на годинник. Того разу я вже казав, що знайти в Парижі місце, яке відповідало б вашим бажанням, дуже важко. Особливо, коли ви забули моє прізвище, хотів я додати, але промовчав. Важке машинобудування після війни не у пошані. Французам тепер потрібні не танки, а легкові автомобілі. Отже, ваш фах... Я будівельний інженер, зауважив я стиха. Клята ситуація. Цей панок думає, що в мене шкура, як у бегемота, що я прийшов просити милостиню. А вже ж, я питав колегу банку, і якби почув про місце для вас, все-таки дав би вам знати. Цікаво, в який спосіб, коли ти навіть не знаєш моєї адреси. Трохи не зірвалося у мене з язика, і нудотна хвиля залила мені шлунок. Оте все-таки надало його словам з біса неприємний відтінок. Пані Жофре сиділа випроставшись і опустивши очі. Троє різних людей навколо столика, у кожного свої турботи, а посередині білий конверт. Господар дому нарешті помітив вазочку із 3 жовтими трояндами. Потім погляд його зупинився на конверті. Він запитливо глянув на дружину і перевів очі на мене. Трохи нахилився над столом, щоб краще бачити. В конверті синів край пачки банкнот. Жофре трохи зблід. Вдруге обвів поглядом букет, конверт, дружину, мене і сухо прокашлявся. Під час першого візиту ви повідомили нас, що потребуєте лише рекомендації? Пані Жофре глибоко зітхнула. Пан Кіліан прийшов повернути ці гроші. Вона глянула чоловікові просто в обличчя, і той здивовано відкрив рот. Повернути? А звідки вони у нього? Я позичала їх панові Кіліану. Вона енергійно роздушила в попільниці сигарету. Ах так, по паузі промовив пан Жофре, і губи його під вусиками а-ля менжу міцно стулилися. Кабінетний годинник у кутку почав м'яко видзвонювати. Мені треба йти, я залишив машину на забороненому місці. Дозвольте мені теж відкланятися, звернувся я до пані Жофре. До вестибюля попрощатися вийшла і Дейзі. Моя допомога, як бачу, вам вже не потрібна. Пан Жофре дивився на верхній гудзик мого піджака. Дякую за все, що ви для мене зробили, сказав я. Жофре, щось буркнувши, збіг сходами вниз. Адже він залишив машину на забороненому місці. Мені шкода, що все так сталося, поцілував я біля порога вузьку і теплу руку господині. Вона усміхнулася і, несподівано торкнувшись кінчиками пальців моєї щоки, пропустила мене у двері. Я йшов Паризькою вулицею і вже вдруге марно намагався звести воєдино 2 різні образи. Господаря розкішної вітальні, якого бачив хвилину тому, і людину в кабіні бомбардувальника. І вже зовсім важко було повірити, що цей чоловік, як я чув одвіки, під час одного з нальотів Люфтваффе військово-повітряні сили фашистської Німеччини на Англію, після атаки німецького винищувача врятував життя пораненому товаришеві-кулеметнику, відкривши йому парашут і викинувши поперед себе з палаючого літака. Очевидно, війна, хоч як це парадоксально, у деяких випадках впливає на людей позитивно. За виняткових обставин на героїчний учинок може піти і розтратник або шлюбний аферист. Цим я, однак, не хочу образити пана Жофре. Він, звичайно, бездоганна людина. Двері Сіте-Публісіте, Париж, Лондон, Вальпараїсо мені відчинила Раймонда, і її довірливі очі заблищали. Ах, якби цей чоловік замість привітання хоч обняв мене, ніби промовляли вони.
Та до мене подібні речі доходять із великим запізненням. Минуло було аж 2 місяці після мого повернення з ув'язнення, поки я зрозумів, що причиною Севчиної відчуженості міг стати якийсь чоловік, точніше доктор Кагоон. «Ви погано спали?» – запитала Раймонда і трішки випнула груди. Мені не продовжили дозволу на роботу. На порозі свого кабінету виріс пан Унгедульд. Не може бути. Я оце тільки з префектури. Жижі провів рукою по голому черепу і затримав долоню на лобі. А чим вони це пояснили? Поліцаї не аргументують своїх дій. Але ви знаєте причину? Тільки здогадуюсь. Найімовірніше, вона зветься мсьє Валерій Жофре? Не розумію, хто це такий? Який сенс пояснювати, що за гордим чолом пана Жофре цілком очевидно поселилася думка? Оцього ще бракувало, щоб моя жінка Сімона на старості літ утьопалася в цього екзотичного східного варвара і почала вкладати у нього свої кровні, хоча й знецінені франки. Просто я повинен протягом тижня зібратися із Франції, сказав я. Раймонда зблідла і піднесла долоню до губ. Утім, я помітив, що краєчком ока вона зиркнула на Жижі і відразу опустила руку. Це просто не вкладається в голові, адже 35 різників уже замовили нашу брошуру. Ваші бойові рекламні афоризми будуть надруковані не червоною фарбою, поміж чудовими кулінарними рецептами. Якщо кожен із 35 замовників візьме по 200 штук, то це вже 7000 примірників. Боюся, що у всеєвропейському тріумфі сіти-публісіти я вже не зможу взяти участі навіть морально. А це ми ще побачимо. Унгедульд широким жестом запросив мене до своєї кімнати і ретельно причинив за собою двері. Занзібар? Чи не у вас зараз пан де Монтанвер? Нема? А куди він міг піти від вас? Ти бач, Жижі підтримує стосунки із вищим світом, судячи із прізвища якийсь дворянин. Унгедульд знову зазирнув у телефонну книжку і набрав інший номер. Батіжок? Та знаю, що це ресторан «Північна зоря». Але для мене, як і для всіх справжніх парижан, ви завжди будете батіжком. Це Унгедульд. Що? Так я, Анже. Скажи, старий шахраю, чи у вас пан де Монтанвер? Допіру був, але зараз немає. Вважай, що я натрапив на його слід. Знаю і без тебе, де його спіймати. Невже це справді дворянин? Наступний номер Жижі набрав, не зазираючи в телефонну книжку. Прошу пана де Монтанвера. Та яка там поліція? Це Анже. Хвилину тривала мовчанка. Шеф агентства змовницьки підморгнув мені. Ріг Роланда. Пошепки назвав він назву ресторану, але більшість гостей каже просто «зелена морда». Алло? Пан де Монтанвер? Мені треба домовитися з вами про термінове замовлення. Так, негайно, у моїй конторі. Чекаю на вас. На щастя, це всього кілька кроків звідси, заспокоїв він мене. Діді, 3 чарочки, гукнув він у бік зачинених дверей. Майже зразу після того, як Раймонда принесла пляшку кіршу, в передпокої пролунав дзвоник, і зайшов пан де Монтанвер. На свій подив я упізнав того самого вирізувача профілів із загубленого якоря, якого бачив, коли вперше потрапив туди. Маленький чоловічок з далеко не аристократичною зовнішністю і трішки вдавленим на тімені черепом одразу ж вгадав майбутнього клієнта і простягнув мені дрібну, майже дитячу руку. Він мав вигляд лікаря, який нарешті прийшов до нетерплячого пацієнта. Унгедульд підсунув йому крісло. Сидячи, пан де Монтанвер виглядав не набагато нижчим. Скільки можуть коштувати французькі документи для мого друга? Для ясності, пан Кіліан, син героїчної Чехословаччини, ні в чому не винний, але наша жартівниця поліція не продовжує йому дозволу на роботу.
Що це ви вигадали? Спалахнув я. Мені нічого такого не треба. Пан Унгедульт усміхнувся і поблажливо попросив мене помовчати. Спокійно, друже, я розумію ваші принципи, але нічого іншого не лишається. Я розбираюся в людях, адже цього вимагає моя професія, і знаю, що ваша кар'єра у цій країні тільки починається. Хіба ви для того приїхали у Францію, щоб за 2 місяці безславно повернутись додому, по суті, як вислана особа? Навпаки, ви збираєтесь залагодити тут важливу особисту справу, про що якось розповіли мені, а без документів ви своїх справ влаштувати не зможете. І ще, на роботі у моїй фірмі ви так добре виявили себе, що я зовсім не хочу втрачати вас, а тому зроблю все, що в моїх силах, аби цього не сталося. Кляте становище. І все через отого Жофре. Перед моїм внутрішнім зором виникло обличчя з вузенькими вусиками, на якому вираз зарозумілості не зникав навіть тоді, коли воно намагалося бути привітним. Нараз за тонкими губами я побачив гострі заугарівські зубки. І мені здалося, ніби я їду автобусом з Хинєви до Брно, коли після закінчення роботи мене почастували у сторожці кавою з присмаком гасу. В автобус сіло кілька людей. Останнім підбіг Заугар, шкірячи свої крокодилячі зубки в переможній посмішці. Він попрямував до заднього сидіння, але побачив мене і зупинився. «Дивись, не забудь своєчасно сплатити додаткові профнески», — похмуро промовив він, зводячи подих. «Які ще додаткові? Проект такого мосту тягне добрі грошики. Ти мав одержати за нього аванс, товаришу?» Я мовчки порахував до 5. Я сплатив за все, що одержав. «Ми це перевіримо», — сказав Заугар і пішов у кінець автобуса. «Адже йдеться про друга вашого близького друга, який аж ніяк не купається у грошах. Пане де Монтанвер», — знов почув я голос пана Унгедульда. «Ну, скільки може коштувати оте ваше посвідчення особи? Це ж елементарно. Справді, благородна людина в такому випадку взагалі піднесла б її безплатно і з поклоном, як подарунок від фірми». Пан де Монтанвер машинальним рухом правої руки, перевірив, чи висять у нього під піджаком на шнурочку невеличкі ножиці, і з благородним обуренням приклав долоньку до тімені. «Ножиці, шматок чорного паперу і клей. Це ви називаєте фірмою? Спробуйте прожити з цього. 30 тисяч, і то тільки для вас». «Та ви здуріли. Не живете ж ви з самих ножиць і паперу?» Пан де Монтанвер залишив це зауваження без відповіді. «Фотографія у вас є?» Він уп'явся в мене опуклими прозорими очима. Я нерішуче кивнув головою. Оце знову доля розігрує зі мною шахову партію, а я ж не дуже вмілий гравець. Аби ж тільки не вийшов із цього так званий кіндермат у 4 ходи. Чехословаччина була першою жертвою Гітлера. 15 тисяч. І годі про це. Жижі наповнив чарки. За ваше здоров'я, за успіхи чесного підприємництва, яке служить християнському гуманізму. Після 3-ї чарки кіршу вони зійшлися на 20 тисячах франків. Я слухав їх у якомусь байдужому заціпенінні, наче все те мене зовсім не стосувалося. Я слабодухо пустив справу на самоплив. Хай тут вирішує сама доля. Ах, Маріель! Але в мене однаково стільки немає, сказав я і пригадав конверт пані Жофре, з якого так цнотливо визирали тоді 20 тисячних папірців. «Такій людині, як ви, я охоче дам у кредит», — промовив пан Унгедульт. «Поети — це люди, яких торкнулися небеса. Вони не бувають шахраями. За 3 дні, а краще післязавтра, щоб посвідчення було тут». Останню чарку Унгедульт наповнив уже тільки чоловічкові з короткими ногами.
І я нарешті пригадав, чий образ весь час крутився в моїй уяві. Тулуз-Лотрек. Ви маєте знайомих по всьому Парижу. Я отямився, коли чоловічок уже підвівся йти. Треба ж використати цього шахрая і у цілком легальній справі. Допоможіть мені. Я марно розшукую адресу пані Маріель Міньяр-Тесьє. Їй рокові 28 чи 30. Вона дуже схожа на актрису Анабель. Якщо пан де Монтанвер вам її не розшукає, то вже ніхто у Парижі цього не зробить, полестив Унгедульд своєму знайомому. Нічого не обіцяю, але спробую. Чоловічок звичним рухом, перевірив, чи висять під піджаком його маленькі ножички, і, нахмуривши брови, вийшов з кімнати. Досі я вами Жак, Унгедульд уперше так назвав мене і сам аж розчулився трохи, як своїм працівником не керував. Але вас мені послало само небо. Отже, тепер я записую вас як Жака Мартена. І хай вони там собі. Незабаром термін, даний Жижі панові де Монтанверу, минув. Документи я одержав, але це не дуже потішило мене. Як ви гадаєте, друже, хазяїн здивується, що я тепер зватимусь інакше? Запитав я за 3 дні старого Голубіна, коли пізно увечері, після того, як пішов останній відвідувач, ми залишилися удвох у порожньому барі. Миття вислухав причини, які спонукали мене до такого кроку, і спохмурнів. Для мене особисто це велика неприємність, але я побалакаю з шефом. Коли наступного дня я побачив сумне Митине обличчя, то одразу зрозумів, що справи кепські. Хоча пан Кіліан і виявив себе в нашому закладі якнайкраще, я однаково не маю бажання через його авантюрницьку вдачу мати непорозуміння з поліцією, процитував Митя своїм ледь тремтячим голосом шефове рішення. Не дивуйтеся, друже. Хвороба хазяїна хоч і повільно, але прогресує, і він стає чим далі сварливіший. Щиро кажучи, друже, аж надто багатьом нашим гостям відомо, що вас прийняли сюди на роботу як іноземця. Якби ви знали, як мені не хочеться вас втрачати. Мені теж вас дуже бракуватиме, та я приходитиму сюди, навіть коли буду працювати в іншому місці. Митю, 1 марк для Анастасії Миколаївни, почувся чийсь голос. Стара дама, навіть не відступивши від плити, вихилила чарку. Скажіть, що я дякую. Я розносив тарілки і водночас непомітно підказував Миті. За весь обід не було жодного переплутаного замовлення. Ще 1 марк для Анастасії. Тепер за мій рахунок, спіймав хтось Митю за рукав. За хвилину від плити почулося знайоме шипіння, і до їдальні війнуло сіро-синім димом від спаленого тіста. Анастасія Миколаївна широким ножем для розрізування тортів зішкрябувала з розпеченої плити прикипілий млинець, і я зрозумів, цього ресторанчика мені таки справді дуже бракуватиме. В загубленому якорі над запізнілим обідом ще сиділо кілька останніх гостей, коли на порозі несподівано стала захекана Раймонда. Пана де Монтанвера забрала поліція. О Боже, мовив я, невже через мої папери? Навряд, адже йому це не первина. Жижі не хотів сюди дзвонити, тому послав мене. Він вважає, що вам краще виїхати на якийсь час із Парижа, бо якщо поліція притисне цього чолов'ягу, кому і що зробив, він може розколотися. Пан Унгедульд позичив вам гроші, мовила вона простодушно і зазирнула мені в очі. Але для нас головне вас не втратити. Ви кажете, для нас? Дівчина злегка зашарілася. І чого це знайомих Жижі завжди арештовують? Я просто не знаю, перевела вона розмову на іншу тему. Аби тільки не арештували колись і його самого. Між нами, Раймондо, чому б вам не пошукати когось, хто більше пасує вам? Молодшого за нього, хоч років на 15. Кого? Смутку ти мій. Ну, це ви самі повинні знати. Отже, Монтанвер за ґратами, не йшло мені з думки, і саме тепер. Хто? А він і справді...
міг би роздобути адресу Маріель? Одного я, може, й не знаю, мовила Раймонда, і верхній гудзичок її ковтинки, наче сам по собі розстебнувся. А ви не хотіли б ходити зі мною? Ваш тато вже пропонував мені таку радість, пожартував я, але прозвучало це якось не дуже весело. Проти цього є 3 заперечення. По-перше, я теж трішки застарий для вас. По-друге, пан Унгедульд усе-таки мій патрон і навіть позичив мені гроші. А по-третє, я, крім усіх інших моїх негативних рис, іще й консерватор. Мені важко буде примиритися з тим, що ви танцюєте перед публікою майже голе. Але ж я більше не танцюю, сумно відповіла Раймонда. Як же це сталося? Наступного дня, після того, як ви приходили до мене з татом, шеф сказав мені: «Учора після вистави тебе питало аж 2 панів, а ти взяла і втекла. Що ти собі, власне, думаєш?» А ви йому? Я кажу, що мені треба було додому, бо тато приїхав, а він і питає: «Звідки це я така взялася? Чи не із зайчиками я часом росла?» А потім каже: «Невже справді до тебе не доходить, що коли танцюєш на сцені, то...» По щоках їй скотилося 2 сльозинки, і мені аж на душі полегшало. «Ну і як ви тепер?» Він звелів мені щоночі продавати троянди, немов би я квітникарка, що зайшла з вулиці. Бо за ці троянди гості добре платять, і крім того я допомагаю на кухні, а я так хотіла б танцювати. Краще вам зовсім піти звідти. Але Жижі має у тому закладі якийсь пай, зітхнула Раймонда. Треба було б піти від Жижі. Жижі відкрив мені світ. Він каже, що без нього я лишилася б теличкою із венселя. Тільки ж він хропе і взагалі... От бачите, а молоді хлопці здебільшого не хропуть. Я знаю 2 Григориків, вашого дядька у Бурно і вашого батечка. Ви навіть не уявляєте, яку щасливу карту витягли б у житті, якби вам пощастило лишитися у Парижі хоч трохи схожою на оту теличку. Панові Унгедульду перекажіть, що я поїду в особистих справах до Провансу. Коли метушня з маестро вирізальником ущухне, я повернуся і віддам борг вашому шефові. А може, наскладаю для нього й нові вірші? «Стануть діти, мов подушки, коли їстимуть пампушки». Ну, бувайте здорові, Раймондо. Я обхопив долонями щоки дівчини і на очах у всіх поцілував її у губи. Раймонда завмерла. Її опущені руки трохи відхилилися в обидва боки, зовсім як у її тата, коли він заснув на стільці у квартирі Унгедульда. Тільки ж Антонін Григорик улив тоді у себе 3 великі чарки коньяку і пів-літра кіршу. Починався новий етап мого дивовижного, якогось навіть трохи божевільного добровільного вигнання. І починався він сонячного травневого дня у незнайомій південно-французькій місцевості, що непомітно підіймалася на північ, до передгір'я Савойських Альп. Увесь цей край вкривали зелені борозенки виноградників. Куди не глянеш, милували око струнки кипариси і маслинові гаї. Та однаково соснові посадки на пагорбах рідної Чесько-Моравської височини мені ближче до серця. А от серцю П'єра Марсіньяка, мабуть, найбільше промовляв тутешній край. Тільки ж бідоласі не доведеться вже йти, як мені, оцією доріжкою від станції до Бованьярга. Я уявив, як перед його блискучими від лихоманки очима на почорнілі дошки терезинських нар проєктуються за півметра від голови саме ці образи його рідного куточка. «Де тут живуть Марсіньяки?» – запитав я у якогось дідка з ріденькою сивою щетиною на підборідді. «А не проти церкви. Тільки ж Марсіньяка нині немає вдома. Вранці я бачив, як він вирядився до Сен-Жульєна». Я здивувався. «То це, мабуть, його батько, дід Марсіньяк, чи, може, син?» «Який дід? Який син? П'єр Марсіньяк?» «Але ж він давно помер».
Худорлявий, мов трісочка дідок, озирнувся на всі боки, ніби шукаючи, хто може прийти йому на допомогу, якщо божевільний, яким я йому, очевидно, видався, накинеться на нього. Як це помер? Коли він потьопав до Сен-Жульєна по антикриптогам. «А що воно таке?» – запитав я, хоч у даний момент така цікавість була наче не зовсім доречною. Річ у тім, що я, коли трапляється нагода почути щось нове, завжди намагаюся скористатися нею. Та ж оприскування для винограду, горе ви моє, звідкиля ви тут узялися? Із Геральця, несподівано вихопилось у мене. З Ільзасу, відразу ж поправився я, а сам подумав, якщо оця моя дурна вроджена відвертість і далі прогресуватиме, мої нові французькі папери можуть полетіти собаці під хвіст. Але як же буде із тим Марсіньяком? Може, їх тут двоє? Дідок застромив палець у дірку в брелі і почухав голову. Марсіньяків у нас щонайменше 5, мовив він переможно. А як добре порахувати, то й 6 буде. І їх вічно плутають, особливо власті та ще нові стражники. Якось Жану Марсіньяку вже наділи на руки залізячки, коли раптом виявилося, що це треба було зробити Марсіньякові Жану, але не цьому, а іншому, тому що скривдив школярку маршезовіків у полі за виноградником, отому дурникові. Я зітхнув із полегшенням. Я шукаю сім'ю того Марсіньяка П'єра, який не повернувся із концтабору. У нього має бути дочка. Дід відкрив рота із залишками жовтих зубів і трохи спохмурнів. То це ви шукаєте Жермену серце Ісусове? Чого ж ви зразу не сказали? А то балакаю з вами, наче із Золусом. Коли ж це я ту Жермену бачив? Наче не так давно. Приїздила отут із своїм візком. Онде, аж у кінці села вони живуть навкоси від Мершалів. Він показав згаслою люлькою. Тільки Жермена ні в чому не винна. У чому не винна? Дід зміряв мене допитливим поглядом і рішучим рухом насунув на лоба дірявий бриль. Потім махнув рукою і стиснув вузькі безкровні губи. Я зрозумів, що йому вже не хочеться нічого розповідати. Ідіть весь час прямо, а за церквою звернете праворуч. Їх дім майже на самому полі, показав він мені ще раз. Я подякував і пішов. Але за кілька кроків озирнувся на старого. Я не спитав, як його звуть, а тому, недовго думаючи, охрестив його сам собі печерицею. Будиночки уздовж вулиці стояли чим далі рідше. Деякі мали вигляд покинутих. За вікном одного досить пристойного будинку, що нагадував віллу, виднілася табличка «Продається». Біля маслинового гайка дорога повертала. Я зупинився. Покручені, вузлуваті, розчахнуті і переплетені маслини із зморшкуватою корою, стовбури і товсте гілля, яких розходилися в різні боки, зросталися, хилилися до землі і знову піднімалися вгору, здавалися столітніми. Я зроду не бачив таких фантастичних дерев. Здавалося, у них закам'яніла драматична людська доля, повна змін і напруження. Стовбур однієї з маслин, що росла край дороги, був розчахнутий у вигляді овального отвору. Крізь нього я, ніби у віконце, побачив раптом маленьку чорну постать у чорному капелюсі, подібному до тих, що їх носять сільські священники у французьких кінофільмах. Постать зайшла у ворота передостанньої садиби за селом. Будемо сподіватися, що священник не йде прочищати когось із марсіньяків, бо такий момент був не дуже зручний для гостин. Я був майже певен, що будиночок, куди зайшов священник, саме той, який я шукаю. І справді, я не помилився. Сам будиночок на розі мав врізану до середини велику нішу, прикриту з боку вузької асфальтованої дороги потемнілим дашком. Всередині стояли давно згасле ковальське горно і 2 ковадла, одне більше, друге менше. З перекладини звисали іржаві ланцюги.
Поряд із купою деревного вугілля, перемішаного із сміттям, громадилося іржаве залізяче, валялися якісь грати. У ящику іржавіли підкови. Єдине, що сюди не пасувало, був старий облуплений автомобільний диск з обдертою пневматикою. Я перечепився об сталевий штамп для виготовлення підков. Такі речі я добре знаю. Недаремне хлопцем тікав з тихого будиночка в Геральці до дітей у село, де були кузні, завжди вирувало життя, і де бувалі фурмани із своїми возами проїздили повз нас у далекий незнайомий світ. Перед кузнею з утолоченої землі стриміли стовпи з перекладеними конов'язей. На одну із куткудаканням злетіла ряба курка, за якою гнався півень. Стоячи на п'ятачку занедбаної П'єрової кузні, я ніби бачив, як він у шкіряному фартусі несе, затиснувши у кліщах розпечену підкову, як розчепірений помічник, спершись спиною на кінський зад, загинає коневі ногу в коліні, і як бунтівний коваль П'єр Марсіньяк замахується молотком, невисокий, але міцний і жиловий, цілковита протилежність вишетинського коваля, чий малюнок разом із портретом його автора, ув'язненого Гавлічика Боровського, досі ще висить з поваги до діда Патріота у нашому мисливському будиночку. На мене наче війнуло вже забутим духом припаленого копита. Тільки тоді, коли у великих воротях, що вели до двору, рипнула хвіртка, я усвідомив, що весь час за ними не змовкало собаче гавкання. «Що вам потрібно?» Негарна жінка переступила поріг хвіртки і відкинула злоба пасмо волосся. Довга чорна сукня, юхтові шнуровані черевики на босу ногу. Адже це та сама постать, той священник. Жінка виглядала років на 50, але їй могло бути і значно менше. Капелюх вона, видно, встигла зняти. «Ви, пані Марсіньяк?» Жінка кивнула, недовірливо дивлячись на мене. «Я Жак Мартен», – рішуче мовив я, набравши повітря у груди. «Друг вашого чоловіка». Вона відступила на крок і наче трохи поблідла. Губи її сіпнулись, мов би вона хотіла щось сказати. Ми були разом ув'язнені у Чехословаччині. Жінка машинально стиснула на шиї дірявий чорний плед, накинутий на плечі. Пес заспокоївся, але для годиці ще трохи погарчав. У тиші чути було, як бронять бджоли у кроні величезного благородного каштана, який затіняв півбудинку. Я переступив з ноги на ногу. Невже стоятимемо так до вечора? Чи, може, вона німа? П'єр ніколи про це не згадував. З дороги в цей час долинув стукіт підків об асфальт, брязкіт коліс. До будинку звернула двоколка. Боже милий, адже це Жермена. Я трохи відступив убік, і дівчина з проділом у темному волоссі скочила з передка. Від поштовху волосся розметалось, і замість рівного проділу з'явилася звивиста смужечка. Яскраво синя вовняна панчоха на одній з її гарних ніг сповзла, а на обличчі у дівчини застиг якийсь відчужений вираз. На черницю вона зовсім не була схожа. Чому ж тоді Жермена серце Ісусове? Кажуть, наче від Марсіняка приїхав. Здобулася зрештою мати на слово і мляво повела рукою в мій бік. На дочку вона дивилась якось злякано і непривітно. Я хотів би передати вам доручення від вашого батька. Фіолетові очі Жермени стали зовсім круглими. Але ж батько... Я був з ним до останньої хвилини. Дівчина кинула віжки коникові на шию, мати відчиняла ворота, водночас стискаючи лівою рукою плед під горлом, наче їй було холодно, хоч над головами в нас і розливала терпкуватий дух тепла повінь каштанового квіту. «Випряжіть коня», – обернулася Жермена до матері. У прочинені ворота я з подивом побачив на просторому подвір'ї дві машини. Довоєнний Рено
як видно, був на ходу, у другої, старішої, що стояла на колодках, були зняті колеса. В глибині під навісом стояв забризканий грязюкою трактор. «Заходьте», – покликала мене Жермена. Ми обійшли ріг будинку, вхід був з боку дороги. У просторій світлиці мої очі спершу повинні були звикнути до сутіні. Кімнату затемнювала густа крона каштана, до того ж у віконниці були напівпричинені. Дівчина вказала мені на плетений із соломи стілець в кінці дубового столу, а сама сіла на лаві біля каміна. За спиною у неї від каміна до вбитої у стіну скоби висіли гірлянди часнику. Я відрекомендувався. Минула якась хвилина, поки дівчина зрозуміла, що я подаю їй руку. Мабуть, вона не звикла до такого. Долоня в неї була суха і груба. Я розповів їй про останні хвилини її батька, а також приготовану заздалегідь історійку про те, що я, як і П'єр, утік із табору для військовополонених. Потім він потрапив був до Макі, а мене спіймали і запроторили у концтабір в Німеччині. Коли наблизився Західний фронт, нас погнали від Рейну аж у Чехію, в Терезин. Там ми познайомилися. Від голоду, що вже давався в знаки після довгої дороги, у мене голосно забурчало в животі, і я засовувався на стільці, щоб вона не почула. Ось це П'єр дав мені на той випадок, якщо я коли-небудь потраплю до Франції. О, свята простота! Оце був би з тебе агент контррозвідки. Мабуть, я почервонів, як хлопчак, та оскільки в кімнаті було досить темно, я сидів спиною до вікна, вона, мабуть, нічого не помітила. Якщо я коли-небудь із наших країв потраплю на південь, то щоб оце передав, поклав я на стіл стару потерту 10-франкову монету. Обличчя дівчини проясніло. Вона злегка підкинула на долоні срібну монету. Тато подарував її, коли мені минуло 16. А коли він пішов на війну, я дала йому монету з собою, на щастя. Потім тут якось об'явився незнайомий чоловік і поклав цей луїдор на стіл, як доказ, що прибув він справді від батька. А за півроку, якось пізно ввечері, прийшов і сам тато. Він перебув тільки одну ніч і вранці подався геть, і знову я дала йому той луїдор на щастя. А тепер він повертається до мене назовсім. Але ж це, якщо не помиляюсь, луїдори були золоті? Я приховав посмішку. Не ваша справа, мовила вона суворо. Хіба я не знаю, що це 10-франковик? Але ми з татом однаково називали його луїдором. Я дуже дивуюся, як він зумів зберегти цю монету. Коли люди потрапляли у табір, кожен повинен був роздягатися, годинники, персні, ножі, геть усе у нас відбирали. Вони зміряли мене скептичним поглядом. Але ви не француз, адже так? Серце в мене похололо. Я ельзасець, промовив я із запалом патріота. У нас в Ельзасі мало хто досконало володіє французькою мовою. Зате такого кіршу, як у нас, ви ніде більше не знайдете. Що ж, можливо, хоч вина кругом, хоч залився. Вона ляснула себе долоною по лобі, ніби в аматорській виставі. Ви тільки подумайте, я тут сижу і навіть нічого не запропонувала вам з дороги. Вам білого чи червоного? Та чого це я питаю? Адже ви п'єте червоне? Звідкиля ви знаєте? Здивувався я. Дівчина якось дивно глянула на мене. Сама не знаю звідки. Вона вийшла. Її друга синя панчоха теж опустилась, але вона на це не зважала. Я озирнувся. Кімната була обставлена сірими від часу меблями роботи сільського майстра. На чільному місці, посеред світлиці, стояло широченне дубове ліжко, що нагадувало скоріше якийсь трон або вівтар. Ага, я згадав, французький спосіб заправляння постелі взагалі виключає розміщення ліжка під стіною. На ліжках цього катафалка височили 4 точені стовпчики, з'єднані вгорі крученим шнуром. Замість балдахіна на ньому висів почечок васильків.
Дух чеснику, що линув від плити, змішувався із пахощами сухих виноградних грон, але ніякого винограду ніде не було видно. На давно вже набіленій стіні вирізнявся світлий прямокутник. Там раніше висіла якась картина. Звідкилясь безшумно вийшла кішка, високо вигнула спину і широко позіхнула. Досі я ніколи ще не бачив, як позіхають коти. Гучно ступаючи, повернулася Жермена, принесла старовинну склянку з вином і тарілку, на якій лежали шмат кисломолочного сиру і половина білої хлібини. Заболочені черевики, в яких вона приїхала, Жермена скинула, взявши натомість новісінькі світлі сабо. Обидві короткі панчохи були акуратно натягнуті. Обличчя її тепер здавалося мені гарним. Зразу вона не справила на мене особливого враження. Ніс із двома ледь помітними горбочками, як і у батька, зовсім не псував її лиця. З плити Жермена принесла ще сковорідку із смаженою картоплею. Вже прочахла, але ми залюбки їмо її таку. Вона знову вийшла і принесла чудну шестигранну пляшку. Це пастіс. Коли ви так уже хвалилися своїм кіршем. Жермена зацікавлено придивилася, чи смакує мені частування, трохи нахилившись до мене молодими гарними грудьми. А як ви довідалися, що ваш батько... До мене нарешті дійшло, що я не їм, а жиру, наче з голодного краю, і я вирішив, що треба зробити відповідну паузу. Я взнала це того самого дня, коли він помер, а повідомлення від репатріаційної комісії ми одержали значно пізніше, через Червоний Хрест. Тільки папірець і більше нічого, жодної особистої речі. Якби не ви, не залишилося б мені від тата ні скілечки, навіть цього. Вона постукала пальцем по монеті, що лежала поряд із сковорідкою, повною смаженої картоплі. Я перестав їсти. Як це того самого дня? Я глянув на місце, де колись висіла картина. Мабуть, почую, як о 2-й годині пополудні раптом сам по собі зірвався із стінки батьків портрет. Але Жермена сказала, хто його знає, просто взнала і все. Стривайте, так діло не піде. Ви що, ясновидиця? Знову цей дивний погляд істоти з іншого світу. Так, мабуть, дивилася б зачарована і перетворена в лань принцеса, яка не може нічого сказати. Але на відміну від зачарованих принцес Жермена промовила. Нема чого питати. Краще їжте. Не можу, поки не скажете. Як ви вгадуєте? Мені здалося, що у дівчини вже крутилося на язику якесь гостре слівце. Та ось вона побачила на столі луїдор, і її руки впали на коліна. На лице їй набігла хмарка, але я мовчки чекав. Дещо можуть сказати дерева. Маслини, підказав я. Вона схилила голову набік. Звідки ви знаєте? Просто чомусь подумав. Зненацька лице її зробилося злим, і вона глянула кудись у бік. Мені страшенно хотілося докопатися до суті цієї справи. Я дуже хочу дізнатися про все. Ні, не з цікавості. Тут я сказав неправду, бо все життя був цікавим, як коза. А через те, що любив вашого батька. Ми були великими друзями, і я часто згадую його. Якщо ви мені щось скажете, ніхто в світі більш не почує цього, присягаюся вам. Одне з тих дерев було, наче батькове, допоміг я їй. І одного разу у нього вломилася гілка. Чого ви мені весь час підказуєте? Та ще й неправильно. У маслин так просто гілки не ламаються. Але ж стара маслина завжди однакова. Це залежить від того, звідки ви на неї дивитесь. Іноді підійдеш до неї зовсім іншого боку, ті дві гілки, що завжди тяглися в різні боки, хиляться до землі, ніби зламані руки. Мабуть, не варто було доводити, що з того боку, звідки вона спостерігала їх раніше, гілки залишилися такими ж, як і завжди. Тут щось зовсім інше. Я трохи розгубився і змінив тему розмови. А те повідомлення,
чи не одержали ви його часом від однієї жінки, яка була у Терезині з французькою, з нашою місією. Вона звалася Маріель Міньяр Тесьє. Жермена покрутила головою. І ви ніколи не чули цього імені? Під час війни вона, здається, втекла від німців кудись сюди. Я не дуже тоді прислухалася, що тут діялось, бо доводилось дуже багато працювати без тата. Але такого імені я не чула. Я знову заходився їсти. Але вже не так жадібно. А вашу матір не цікавить, що сталося з її чоловіком в останні дні війни? Дівчина розвела руки, опустила їх на коліна. Це складна історія, глибоко зітхнула вона, підвелась і, гупаючи дерев'янками, підійшла до вікна у двір. «Мамо!» – гукнула вона. «Зайдіть усе-таки, послухайте, як усе було». За кілька хвилин вдова Марсіньяк нарешті зайшла до кімнати. Обличчя її було так само недовірливим і настороженим. «Пан Мартен запитує про якусь жінку?» – похмуро мовила Жермена. Її тон стосувався, очевидно, матері, у якої на ногах були ті ж самі давно нечищені черевики. «Міньяр Тесьє», – сказав я. «У таборі я був з вашим чоловіком в одній камері. Він згадував про ту жінку уже тяжко хворим, начебто він десь зустрічався із нею в ту пору, коли був у Макі». Чоло жінки перекреслила сувора зморшка. Вона покрутила головою, очі її весь час дивилися вбік. «Тато передав мені цей луїдор». Жермена взяла зі стола монету і простягнула матері. Я з подивом зауважив, що на очі дівчині раптом навернулися сльози. «Чи нема у вас якоїсь батькової фотографії?» Мабуть, запитання моє було не дуже доречним, бо Жермена голосно шморгнула носом і пошукала в кишенці кофти на совачок. Відвернувшись від мене, вона вийшла з кімнати, але за хвилину повернулася із запорошеною фотографією у дерев'яній рамці. Повернула фото до мене. На чверть сторіччя молодший П'єр Марсіньяк сидів з урочистим і гордим виглядом. До його піджака була приколота квітка мирта. Навіть анфас можна було помітити отой подвійний горбик на його носі. У застиглій постаті сільської нареченої з білим віночком на голові я навряд чи впізнав би сьогоднішню вдову Марсіньяк. «Навіщо ти її сюди принесла?» – сказала вона дочці. Байдуже кинула оком на сир на столі, на хліб і мою надпиту склянку вина. Проте, побачивши пляшку пастісу, спохмурніла. «Це мій батько. Так чого би ні?» – заперечила Жермена. Я порівняв у думці фотографію із прямокутником на стіні. Розмір той самий. «Краще б вам звідси піти. Луї не любить, коли хтось починає згадувати П'єра», – мовила мати, і від неї війнула горілчаним духом. Я вже починав дещо розуміти, але, як я потім зрозумів, далеко не все. Хай краще Луї дбає про власні справи. Жермена поривисто розкинула руки, її жести здавалися якимись неприродними, ніби у недосвідченої актриси. Але я бачив, що вона не грає. «Де ви будете жити?» – обернулась вона до мене. «Ще не знаю. Мабуть, у Буварньярзі є щось схоже на готель». «Схоже, та не дуже. Заїжджий двір для мандрівних торговців. Яким байдуже, якщо їх навіть заїдять блощиці. Переночуєте в нас». «Жермено, Луї! Пан Мартен привіз луїдор мені. Годі вам тремтіти. Коли під час війни тут спав партизан, ви не боялися, хоч і ризикували головою. І це дім не Луї. Пан Мартен спатиме на моїй половині». Мати мовчки повернулася і вийшла. Мабуть, двері вислизнули в неї з рук і тому грюкнули так голосно. «Ви маєте через мене неприємності, вибачайте?» «Та годі про те. Мати весь час хвалилася, що відіб'є в Луї охоту пити, а он що з того вийшло. Тільки ж господарство потребувало чоловічої руки. Отже, тепер вони п'ють разом?» Жермена замість відповіді долила мені вина. «Луї Ремі був слюсарем.
і знався на шведських машинках, але тепер він охочіше лагодить автомобілі, а коли трапляється, то й трактори. Головний його клієнт – це священник із своїм Рено. Водій з нього ніякий, Луї каже, що замість 4-ї швидкості він здебільшого дає задній хід. І пекар теж інколи звертається до нас. У квітні Луї 2 тижні ремонтував його машину, а потім поїхав п'яний випробувати її і налетів на маслину біля дороги. Батькове фото ваша мати зняла через нього? Жермена відвела очі. Тоді Луї ще не жив у нас. А може, воно викликало у неї докори сумління? Дівчина гостро глянула на мене. І чого ви все допитуєтесь, наче той жандарм? Але ж на столі все ще лежав Луїдор. Після війни нам було тут не переливки, промовила вона неохоче. Різник не хотів продавати нам м'яса, і ми мусили були порізати майже всіх курей. А коли мама прийшла до пекаря, жінки повідверталися і вийшли з булочної геть. Мама спробувала сама пекти хліб у духовці, але хліб або перегорав, або не пропікався. Не розумію. Жермена взяла монету зі столу і пішла в куток. Із почорнілої дубової скрині, довгої і вузької, мов труна, витягла хустинку, дбайливо загорнула Луїдор і поклала в окремий прискринок. Потім визирнула у вікно, ніби бажаючи переконатись, що від села ніхто сюди не йде. Коли я була зовсім мала, тут одного разу випав сніг. Тато сказав, що у Савоях діти їздять на санчатах. Мерщій почав їх для мене майструвати. Але не встиг, бо сніг швидко розтанув і потім уже ніколи не випадав. Я так і не покаталась. Але санчата ті й досі висять у мене в сараї, і якби коли-небудь знов випав сніг, очі в неї блищали. Мені здається, вам можна довіритись, вона глянула мені в обличчя. Річ у тім, що дехто з партизанів зрідка повинен був спускатися в долину, в окружне місто, щоб зустрітись з кимось із керівництва і дістати грошей. Нащо їм були гроші? Маки не крали, випросталась вона і докірливо глянула на мене. У савойських селах живуть ніякі не багачі, а коли часом і траплялися багатенькі, то саме вони і не підтримували партизанів. Харчувати загін із 20 або 30 чоловік – це не аби що. Та хіба я щось кажу? Я сам шаную маки. І батечка вашого я через це шанував. Жермена спохмурніла, її широкі плечі опустилися. Коли вони сходили з гір в долину, їм суворо заборонялося навідуватися до родини, але батько якось не витримав і заскочив додому переночувати. З того й почалося оте лихо. Наступного дня у Сен-Жульєні він, сам того не бажаючи, встряв у бійку. 2 забіяк викинули з корчми, і один із них уже витяг ножа. А тато хотів розборонити їх, але той, що з ножем, поранив його. Збіглися люди, гукнули жандарма, і той відвів до буцегарні всіх 3. Але я не розумію, який зв'язок має це? За кілька днів після того бочі оточили у горах батькову групу. Люди із загону Кроманьяра билися до останнього набою, і всі загинули разом із командиром. Ніхто, крім батька, не знав точно, де містився їхній табір, тому люди із Сен-Жульєна і в нашому селі й досі запевняють, що німці притиснули тата, і він, щоб врятувати собі життя, виказав схованку своїх товаришів. Незабаром після визволення один селянин із Сен-Жульєна, його прізвище Одрі, повибивав камінням всі наші вікна. Він щось мав до вас? Жермена наче й не чула запитання. Кажуть, що там на горі, у Вент-Форе, так зветься місце, де був табір маки, нині стоїть пам'ятник, але татового імені немає серед інших, які вибиті на камені. Це для нас були дуже кепські часи. Ми вже думали, що доведеться продати садибу і взагалі виїхати із Бованьярга. Тільки що купить тепер таку ветху халупу? Тут на продаж скільки кращих, і однаково нікому вони не потрібні. Від хвилювання мене почала пекти згага. Правда, це могло бути через те, що я надто вже наліг на частування. Де ж істина?
Приховав П'єр свою провину у тому, що сталося у Венфоре, чи просто не мав уявлення, яке тяжке обвинувачення висить на ньому? Я пам'ятав його останні слова. «Зроби так, щоб її посадили. Ми всі у неї на совісті». Отже, він знав про різанину на Венфоре, яка відбулася після його арешту. Та й взагалі, чи можливо, щоб людина його типу в останні хвилини життя перекинула на чужі плечі таку тяжку провину? Я з хвилину не міг отямитися після почутого від Жермени. Деякі події тепер постали переді мною в зовсім іншому світлі. Цілком можливо, що й мадам Марсіньяк почала пити не тільки тому, що Луї спонукав її до цього. Ви любили батька, адже так? Чи твердо ви переконані, що він... Вона подивилася на мене довгим і уважним поглядом. На таке запитання, якщо взяти до уваги її вдачу, вона мала б відповісти якимсь театральним жестом. Але Жерменині руки залишилися лежати на колінах, і в очах дівчини я побачив біль і смуток. Піду пройдуся понад селом. Я подякував за частування і підвівся. Мені треба було побути самому. «Скажіть мені ще одне», – промовив я, коли ми вийшли на вулицю. «Чому в селі вас називають Жермена Серце Ісусове? На місцеву святу ви аж ніяк не схожі». Дівчина показала ідеально рівний ряд зубів. «То все місцеві п'янички», – кинула вона в бік села. «Отам на горі є монастир», – провела вона рукою в мене перед очима, мало не збивши мені з голови полотняну кепочку. «Зовсім невеличкий, десь із 30 черничок у гордину серця Ісусового живуть там. Отож я за кілька франків і вожу їм раз на день їхні покупки – м'ясо, хліб, олію і таке інше. Спершу туди їздив Луї, але він скоро вскочив в халепу. Наш жер набрався якось і почав в'язнути до однієї молодої чернички. Після того його й до воріт не підпускають. Ну, ось я їжджу туди». Я прямував у поле до виноградників. Мене вабили високі кипариси на близькому обрії. Я люблю, коли щось знайоме з живопису виявляється в дійсності справді схожим на картину. Маслини я в ту хвилину чомусь обминув. Зовсім такі, як на полотнах Ван Гога. Але чогось мені в цьому краєвиді весь час бракувало. Ага, ось воно що, ставків, тих самих, що у нас на Чеськоморавській височині. Десятки, малих і більших. Тут, звісно, кипариси, як у Ван Гога, але бракує небесно-синього ставка, як на пейзажах Славічика. Як не дивно, але саме в оцьому оливковому Провансі мені весь час лежалися образи рідного Горацька. У Парижі, де вулиці і палаци зовсім витіснили природу, я ніколи раніше не помічав такого за собою, а тут, поміж темної зелені виноградників і знайомих чи незнайомих дерев, і я раптом зрозумів, що не тільки синього дзеркала ставка бракує моїй чеській душі. Що ж, краще думати знову про П'єра Марсіньяка. Жиловий коваль, урівноважена й мужня натура. Адже полохливі люди в партизани не йшли. П'єр ніколи не хвалився своїми подвигами, але з його скупих розповідей про маки я склав собі досить чітке уявлення про цю організацію з дуже суворими законами чоловічої честі. Якщо говорити про сукупність рис, що складають характер, то П'єр найбільше нагадував мені одну людину, з якою я був знайомий значно менше, і яка, незважаючи на це, залишила в моїй душі помітний слід – комуніста Йозефа Григерика. Я знаю, що гестапо нічого не вибило з нього. І мені здається неправдоподібним, щоб П'єр Марсіньяк поводився інакше, особливо коли йшлося про життя 20 його друзів. Та коли вже я від П'єра перейшов до Йозефа Григерика, хай для вас, що на крок уперед, посунеться та історія, що спричинилася до дивної ситуації, коли я замість того, щоб стояти в технічному бюро фірми ДР інженер Валентин Бехні за креслярським столом над солідним проектом якогось великого мосту, тиняюся це під кипарисами, поміж маслинових гаїв і кам'янистих виноградників департаменту Вар, із кількома сотнями позичених франків у кишені і з фальшивими документами на ім'я якогось Жака Мартена.
Та хочете вірте, хочете не вірте, при цьому я зовсім не почуваю себе ошуканцем. Того дня я вийшов із трамвая біля старої жовтуватої будівлі лікарні. Краще відвідувати хворого, ніж носити квіти на могилку. Тільки ж Григорик не був хворий. Біля його ліжка сиділа худа змарніла жінка. Оце так дивина. Інженер прийшов. Тут уже до мене приходили і Йошка, по-вашому, Севка і наш хазяїн Бехне. Правда, після наркозу я був, мов рядном накритий, як слід і не зрозумів, що він мені каже. Тільки в акурат одне добре запам'ятав. Що? Мовляв, розрахунки тих нещасних бункерів робив інженер Кіліан, а не мій син. У протилежному кінці великої палати на ліжку хтось болісно закашлявся, і цим допоміг мені подолати паузу. Отже, доведи, що ти не верблюд. На столику перед Григориком стояло дзеркальце для гоління, вставати ще не дозволялось. Я побачив у ньому своє обличчя, а не верблюдячу морду, і це мене трохи заспокоїло. «Що з вами буде, коли підніметесь?» – запитав я за хвилину. Тютюнового кіоска на додачу до протеза тепер не дають. Приходив тут із профспілки, мовляв, посадять мене за стіл, і ніхто й не побачить, що однієї ноги не вистачає. Тільки ж від папірців у мене голова пухне. До конторської роботи я зроду не був охочий. І мозолі краще натиратиму на долонях, аніж на сідницях. Оце так я їм сказав. А коли вже маю сидіти як пень, то краще сторожем десь на шахті. Там і віконце точно, як у тютюновому кіоску. Ще й та вигода, що нікому не передам зайвої сотні здачі і завжди можу вилаяти приятелів, що вертаються із зміни, якщо вони, звісно, це зароблять. Він узявся за перекладину над ліжком, мостився зручніше. І весь час думаю собі, що доктор Каглун не повинен був так квапитися із своєю ампутацією. Хіба ж таки лікар з краваточкою може зрозуміти, з якого кореня зроблений справжній шахтар? Мабуть, я і сам якось виліз без цієї історії, без його пилки. Адже я й досі більше шахтар, аніж тесляр на будівництві. Ох, як би мені хотілося й самому взяти цей майже жартівливий тон, підладитися до нього. Але Григорикова дружина, що сиділа наче монумент, виводила мене з рівноваги. У її заплаканих очах, коли вони зупинялися на мені, можна було прочитати: «Це все ви, це вам маємо завдячувати». Тому замість сказати щось заспокійливо оптимістичне, я говорив нейтральні слова, які ні до чого не зобов'язували. Ну, хоч би й такі. Каглун дуже досвідчений хірург, повірте, коли б була хоч найменша можливість. Це ім'я зависло в повітрі, мов ота перекладена над ліжком. Цього Йошці не треба було робити, спохмурнів Григорик. Тільки ж мене о тій порі не було тут. А коли й був би, то навряд, чи вона мені про все доповідала. Самостійно вже. Ясно, що вам лишається тільки засуджувати її за це. Хіба ні? Критикувати і засуджувати зуміє кожний дурень. І більшість дурнів так і робить. А от спробувати самому стати на місце іншого, глянути на речі його очима? Одним словом, ви зліплені з іншого тіста і, здається, мені не дуже вмієте ладнати з людьми. Йошка не така. Ще як була дівчам у початковій школі, якось подарував я їй пару кроликів, не подумавши, що не встигнеш оглянутися, як стане з них ціла дюжина. А навколо самі чорні відвали. Чим же тих кролів годувати? І знаєте, що дівка придумала? Навербувала по сусідству дівчат і хлопців і сказала, що коли вони носитимуть траву і листя кульбаби, то назве кровнят їхніми іменами. І ви б тільки бачили, яку копицю трави наносили вони нам у двір. Для Боженки і Стаски, для Франтішика і Бжетіслава якогось кролика назвали навіть Арістідом, бо у шахті з нами рубав вугілля один грек. Змучена жінка, що сиділа поряд на ліжку, дивилася кудись у порожнечу, не прислухаючись до розмови, ніс їй розпух і почервонів від сліз. Цілісінький вік тільки й знав чорну роботу. 5 років у тому концтаборі, а тепер каліка на все життя. Голос у неї затремтів.
Хотіли купити мотоцикла з коляскою, щоб хоч тепер на Ві Республіці щось побачити. Жінка заплакала. Тільки не починай знову, прикрикнув на неї Григорик і неспокійно підтягнувся на перекладині. Як робиш на будівництві, маєш завжди пам'ятати, що може статися біда. І що? Мені до пенсії 2 роки лишилось. А от Яник, ота безп'ята на будівництві, завжди може махнути косою поряд себе. Старого, що вже нажився, залишає, а бере собі хлопця, у якого з-під штанків ще поворозки теліпаються, хоч він уже аліменти платить, бабій чортів. Григорик помовчав, подивився в вікно, де з сірого неба знову почали спадати тихі мокрі пластівці снігу. Дивно це. Коли людина перестає бути бабієм, тільки через те, що взагалі перестає існувати. А що вже веселун був, і з кількох дівчат ще перебрав би. Але я його однаково любив малого. Палатою прийшла сестра, роздала термометри. І нирюмся мені тут, напався Григорик на дружину. Коли будеш ревіти, то краще сюди не приходь. Мотоцикл? Тьху! Та сядемо на автобус і поїдемо собі, у Вранів, на Храм. В автобусі хоч у аварію так просто не втрапиш. Куплю тобі там цукрової вати і вистріляю у тирі приз, ляльку чи мавпочку, або мавпу для себе. Це буде справедливо. Він посміхнувся і одразу спохмурнів. То моя провина. Треба було бігти пруткіше. Може, і встиг би смикнути хлопця за комір. Тільки ж легені кляті вже не ті, що колись. Недаремний ж лікар так і не пустив мене після війни під землю. А за шахтою я й досі тужу. Чорне ремесло таку силу має, що хто звик до нього, той так просто не кине. У мене там купа друзів, що з довоєнної пори лишилась. Ну, а крім них іще й Лізочка. Тільки її, мабуть, нині вже не застану. Яку Лізочку? Та кобилку ж, чорну, як сам дідько. Якось я їй кажу, ось іде Великдень, так щоб була ти на весну дівка гожа, вишарую тебе добрячу щіткою із рисової соломи. І що ви думали? Під тим вугільним лепом вона виявилася вся в яблуках, наче коник у касті. Ото диво було на 5-му горизонті. А я все шкодував, що у шахті нема дзеркала, щоб конячка повтішалася на себе дивлячись. Правда, якби хто й приніс їй те дзеркало, воно б однаково не придалося, бо ж наша Лізочка була сліпа. Хіба коней із шахт ніколи не вивозять хоч трохи на сонце? Та пробували це робити, але коні самі не хотіли. Думали, що їх женуть на ковбасну фабрику, і ніяк не йшли до кліті. А наша Лізочка хитра була, як адвокат, і страх, як полюбляла тютюн. Де його почує, так за ними йде. І якось у мене вирвала цілу папушу разом із кишенею. Хіба у шахті курили? Жувального тютюну 100 чортів. От і видно, що ви ніколи не приятелювали з шахтарями. Деякі відвідувачі вже попрощалися, хоч до кінця часу для відвідин лишалося ще чверть години. В душі я заздрив їм. «Вам боляче?» – запитав я, коли пауза затяглася, і цим знову ускладнив ситуацію. «Та хіба це біль? Просто якось дивно себе почуваєш. Часом здається, що ворушиш пальцями, а часом наче липку зводить, аж кортить її вщипнути. Відкину ковдру. Туди до біса, а ноги немає. Кажуть, єсть на небі такі зірки, ми на них дивимось і радіємо, як вони весело мерехтять, і синім, і зеленим, а насправді вони вже давно згасли. Оце і в мене щось схоже. Чи може це просто людська звичка? Адже я й досі ніби відчуваю в руках відбійний молоток. Як заплющу очі, так часом аж у потилиці деренчить від нього, а тоді жух, наче брила вугілля, пада до ніг, і я навіть чую її кислуватий дух. Коли сестра підійшла записати температуру, я квапливо попрощався, бачачи, що ці відвідини мені не вдалися. Перед моєю оселею стояла темно-зелена малолітражка. Патрік саме виходив із дверей будиночка. «Де ти ходиш, хлопче? Зник з будівництва, наче пара». «Та скрізь.
Був і у Григорика в лікарні. Треба і мені туди вибратись, мовив Патрік неохоче. Якось я вже викроїв був трохи вільного часу. Але у них того дня відвідувачів не пускали. Тільки я не знаю, про що з ним говорити. Я теж не знав цього як слід. Поїхали, вип'ємо десь кави. Чом би й ні? Однаково я зараз не дуже то напрацюю. Ми припаркували машину в центрі міста, а самі зайшли до кав'ярні і сіли в затишному куточку. Патрік, не питаючи, замовив до кави по чарці коньяку. Все йде добре, Якубе. А саме? Ну, наша справа. Хоча поліцейський протокол, як то кажуть, не блискучий, але ж все вирішує суд, а не поліція. І якщо ти читав сьогодні газети, то помітив, що група наших депутатів накинулась у парламенті на міністра внутрішніх справ. А це, хоч і не прямо, означає не що інше, як посилення позицій нашого Міністерства юстиції. Вікі натискає на всі пружини, щоб прокурором на твоєму процесі призначили людину, з якою він зв'язаний через якогось свого приятеля. Патрік сидів навпроти мене у білій сорочці, краватка зав'язана модним маленьким вузлом, чисто виголений, з рожевим енергійним обличчям. І, крім того, в мене є пом'якшувальна обставина. Після тифу я слабий на голову, або зовсім псих, пригадав я плітки, що точилися на будівництві. Рожеві плями на Патрікових щоках поповзли аж до вилиць. Чоловіче, наша сім'я робить усе можливе. Багато залежить від того, кого судова колегія запросить експертом. Батько моєї нареченої Марцели будуватиме дачку одному відповідальному технічному радникові із Краєвого національного комітету для його доці, яка теж має йти заміж. Цю хатку він поставить йому, власне кажучи, за собівартістю, а наш батько знайомий з головою суду, у якого в списку судових експертів стоїть цей радник. Я ще ніколи такого не куштував, але сьогодні зроблю собі іржа. Я вилив коньяк у чорну каву і дружньо всміхнувся до Патріка. Отже, з біса вигідно мати впливового батечка в сильній партії, або наречену, у якої тато будівельник великого масштабу. Може, і не такий впливовий, як твій, але, мабуть, багатший. Я підніс чашечку з кавою, мов би наміряючись цокнутись. Патрік здивовано закліпав. Я не зовсім розумію. Мені здавалося, що це повідомлення тебе заспокоїть, якщо ти взагалі вважаєш, що у тебе є підстави тривожитись. А ти раптом читаєш мені лекцію на тему моралі. Тільки ж ти зовсім не священник. Перед нами кар'єра і в мене, і в тебе. Ти належиш до нашої фірми. Хай йому біс. Невже так важко зрозуміти, що всі ми максимально зацікавлені у твоєму повному виправданні? Кожен у чомусь зацікавлений. Для двох Яникових дівчат, я хочу сказати принаймні двох, дуже важливо, щоб їм хтось сплатив аліменти. Але ж платити їх ніхто не буде. Григориковій жінці після 6 проклятих років війни дуже хотілося поїхати з чоловіком кудись на мотоциклі. Та вони нікуди вже не поїдуть. Григорика мені шкода, але за виробничу травму він одержить повне відшкодування і пристойну пенсію. Та й ті його товариші підшукують йому підходяще місце. Людина ризикує на всякій роботі. Невже через оті думки, що снуються у тебе в голові, але нічим нікому не допоможуть, ти повинен був іти до нього в лікарню? Я допив каву, не зводячи погляду з Патрікового ображеного обличчя. Не знаю, чи повіриш мені, Патріку, але я справді повинен був це зробити. Моя довга прогулянка околицями Боверньєрга скінчилася тим, що я нарешті дістався до села і зайшов до винарні, що містилася в старезній двоповерховій будівлі з вивіскою «Поштовий готель». Ви дивіться, Печериця. Той самий, який інформував мене по дорозі від станції до села, коли сьогодні пополудні я приїхав сюди з Парижа після довгої мандрівки із 2 пересадками. Він поважно сидів у найзакуренішому кутку винниці, у своєму дірявому брелі, оточений
3 дядечками. На столі стояли склянки, а посередині карафа з вином. Усі 4 пахкали люльками, проте дим той відгонив паленим клоччям. «Ну що, знайшли тих марсіньяків, яких шукали?» – гукнув він мені замість відповіді на вітання. «Знайшов, спасибі. Але ж я вам одразу сказав, що той марсіньяк, про якого ви питались, поїхав до Сен-Жульєна по антикриптогам. На того б ви даремно чекали». На щастя, я питав про іншого марсіньяка. «А то ж, про марсіньяка П'єра. Той, як тільки нагода мерщій запряга конячину, та й гайда кудись подалі. Бо його стара то справжній тобі дідько у спідниці. Якось поїхав він під водою до Сен-Жульєна купити півкіла гвістків, а ввечері повернувся з порожніми руками. Мовляв, нема таких, як вона хоче, і треба другого дня їхати аж у Віз'єр. Мати таку жінку у хаті, скажу я вам все одно, що самого Люципера. Отож П'єра Марсіньяка так просто не знайдеш. Це вам його ще треба пошукати». Дідок посунувся, щоб дати мені місце. Його сусіда теж посунув свій стілець, і мені не лишалося нічого іншого, як присісти біля них, хоч закіптюжений куток, де вони розташувалися, і нагадував паровозне депо. «А хто ви, власне, будете? Чи ви самі часом не Марсіньяк? Може, ви якийсь брат у других Жермене серце Ісусове? І ніс у вас теж наче кривуватий. Стривайте. Та ви, бува, не син Теофіла Марсіньяка із Монтьєра, який упокоївся минулої весни?» «Та я ще досі живий. Ти бач, який жартівник. Це ж я про старого Теофіла кажу, якого минулої весни вхопила в Монтьєра ота чорна тітка, що на плечі замість коси носить виноградарський ніж. На вигляд ви людина пристойна, тож скажіть нам чесно, чи не був Теофіл Марсіньяк, інспектор спілки виноградарів у Монтьєрі, вашим батечком?» «От такої. Мій тато тримає в Ельзасі мисливський дім з рогами на ганку», – сказав я впевнено і відразу ж затнувся. «Гей, не ляпай даремно язиком, чоловіче. А що, коли в Ельзасі немає мисливських будиночків? Або вони є, а немає оленів? Тільки ж дідиці не дуже схожі на професорів географії. Навряд чи хтось із них бував навіть у Парижі». Підійшов корчмар, але Печериця, мій балакучий сусід у дірявому брилі, зробив заперечливий жест. «Це наш гість». Корчмар повернувся за шинквас, узяв з полиці на стіні скляночку і поставив переді мною. Сусід зліва налив мою чарку по самі вінця. «А може, ви приїхали свататись до Жермени?» – запитав він. «Воно й не диво, бо тут у Буварньярзі щастя їй не судилося». «Чому? Така гарна дівчина». Якось їм Одрі із Сен-Жульєна побивав вікна камінням, і люди це пам'ятають. А доки люди забудуть, Жермена серце Ісусове стане старою дівкою, і їй не лишиться нічого іншого, як іти он туди нагору. Він махнув рукою кудись назад, хоча монастир стояв зовсім з іншого боку, просити одіяння Христової нареченої. Люди, голуби, все пам'ятають. Коли тутешній листоноша у 45-му підхопив ревматизм і не міг підвестися, про те місце почала клопотатися Жермена. Мовляв, велосипед у неї є, і обидві ноги цілі, і сили більше, ніж у хирлявого Дювальє, і навіть двоколку з конячкою має, якої у Дювальє не було. І що ж, сільське начальство не дозволило. Марсіньяковій Жермені не дозволити і квит. Я відпив червоного вина, воно не було надто благородне, але відчувалося в ньому і південне сонце, і гостинність цього краю. «А той чоловік зі Сен-Жульєна, Одрі, чи як ви його називаєте? За що він, власне, вибив Марсіньякам вікна?» «Його брат був серед тих, що загинули у Вент-Форе», – відповів Довгань, що сидів навпроти. У нього були близько посаджені суворі карі очиці і сивуватий йоржик на вугластій голові. «А чого ж той Одрі не пішов разом із братом до партизанів?» – запитав я знову.
Дядьки перезирнулись і якусь хвилину обмірковували мої слова. «Усі не могли йти в маки», – відповів нарешті той, що сидів під стіною і досі не промовив слова. Біля носа у нього була схожа на плід цвітної капусти бородавка завбільшки із каштан. Хтось же повинен дбати і про виноградники. Що ж ви думаєте? Виноградники доглядатиме святий Петро? Це робота не для бабів. Тут потрібен чоловік, що знається на цьому ділі, і має до винограду чоловічу любов, сказав він і ображено вихилив свою склянку. Або, приміром, я. Коли маю піти по малій потребі, то мені й пече, і ріже, і мушу ходити потрошечку. У Вентфоре треба було стріляти по німцях. Що б там робив старий чоловік, який може ходити до вітру тільки потрошечку? Печериця неспокійно покрутив головою на тонкій висхлій шиї. Але комір у нього був номерів на 3 ширший, тож муляти шию не міг. Я ж вам не дорікаю, друзі, а тільки питаю. А чого питаєтесь саме про такі речі? Чоловік у чорному береті, четвертий із тих, що сиділи за столом, зробив знак шинкареві і виразним жестом перевернув карафу. На почорнілу стільницю впало кілька останніх краплин. Ту ж мить дядько з бородавкою каштаном ляснув його по руці, мало не вибивши карафи. «Як це ти поводишся з вином?» Він обурено обвів поглядом товаришів по чарці, не минувши мене. «Одразу видно, що не маєш навіть акра виноградника». Указівним пальцем він ретельно зібрав червоні краплини і облизав палець. Я зрозумів. Вино тут, як у нас дома хліб, річ свята, і крихти краще кинути в вогонь. «Я питаю, бо мене цікавить усе, що стосується П'єра Марсіньяка», – сказав я. Ми сиділи разом у концтаборі, і я був біля нього до останньої хвилини, аж поки він втратив свідомість. Печериця з подиву навіть розтулив рота, де віднілися уламки зубів, сивоголовий довгань за столом, наче подовшав іще, а чоловік з бородавкою ляснув по столу долонею, аж підскочили скляночки. «І оце ви тільки допіру кажете? Чого ж ви так довго мовчали?» – суворо звернувся до мене старий у береті. «Разом були в концтаборі. Мовчати про таке не годиться». Печериця по-дружньому поклав мені жилову руку на плече. «Ну то як, Марсіняк П'єр признався хоч перед смертю?» «У чому?» – запитав я. Дядьки хвилину позирали один на одного, ніби ніхто не хотів говорити першим. «Ти, Маришалю, свідок, то й починай», – суворо мовив Печериця. Чоловік з бородавкою, нарешті я взнав ім'я хоч одного з них, 2 пальцями послабив комірець сорочки. «Ну, кажуть, що він замість маки заніс ті гроші додому». «Та ви що?» – приголомшено вигукнув я. Маришаль мовчки кивнув головою. «Він живе через вулицю, трохи навкоси», – мовив Печериця. «Він усе бачив». «І ви бачили, як П'єр Марсіняк відніс додому гроші, які повинен був передати партизанам? Себто він ніс їх в руках?» – недовірливо запитав я. «Я бачив, як він пізно ввечері ішов путівцем від виноградників і сторожко роззирався, а потім зайшов до хати. І хоч П'єра не було дома цілий рік, пес одразу впізнав його і почав лащитись, але П'єр цитькнув, щоб було тихо. А звідки ви знаєте, що П'єр тоді вже мав з собою гроші і що залишив їх удома? А за що ж тоді Марсіняки купили після війни трактора? Ви знаєте, скільки треба заплатити за такий трактор?» Я глибоко набрав у груди повітря і повільно видихнув. «Товариство, це справа серйозна. Ви твердите, що П'єр украв партизанські гроші і віддав їх сім'ї. Отже, він повинен був повернутися у Вентфоре із порожніми руками?» «Мабуть, він вирішив, що вже не повернеться туди зовсім. Виходить, це було так просто під час війни. Одного чудового дня, після цілого року відсутності, з'явитися додому і почати знову господарювати і підковувати конячок. І ніхто, староста, жандарми, священник, люди з села, ніхто не поцікавився б, де П'єр Марсіняк був весь той час?
Чи, може, він сам їм сказав би, я оце щойно втік із німецького полону. Як переспав він удома із своєю ковалихою, так зразу похоробрішав, змінив тепу печериця. І ще трохи й пішов би до корчми у Сен-Жульєні. А коли П'єр того разу ночував, ніхто з вас із ним не розмовляв, запитав я, або хтось із села? До нас він не заходив, покрутив головою суворий довгані з сивим йоршиком. А чого ви про все це розпитуєте? П'єр був моїм добрим другом. Від нього я навчився старий дурню. На півслові обірвав я себе і, мабуть, почервонів аж за вухами, хоч у пивниці було вже темно. Французького мар'яжу, похвалив я себе в думці за винахідливість. А хіба є який інший? Запитав чоловік у береті, той, який щойно перевертав порожню карафу. Ще пак, езаський. У нас у мар'яж грають трохи інакше. Як бачите, роль шахрая можна з успіхом виконувати і поночі, аби голова була ясна. А чи не згадував П'єр тоді, як приходив, про одну жінку? Він розповідав про неї в таборі. По-моєму, її звали Міньяр, а по чоловікові Тесьє. Цього ніхто з тих, що сиділи за столом, не міг пригадати. Про це вам краще попитати в Сен-Жульєні. Там під час війни мешкало кілька родин, що втекли від бошів з Парижа, мовив високий і суворий. А коли П'єра арештували, хтось із вас це бачив? Це сталося в Сен-Жульєні перед корчмою. Від нас туди бричкою їхати більше години, та й то, коли конячка половину дороги бігтиме риссю. Навряд, щоб із Боверньярга хтось нагодився тоді. Ти бач? А я думав, що у вас на півдні під час війни всі були одностайні, адже у вас родить такий добрий виноград. А тут французькі жандарми віддають партизана гестапівцям. Та що ви балакаєте, які жандарми? Адже це той самий бошівський офіцер, розхвилювався печериця. Я відчув, що в голові у мене вже щось плутається, і скільки було випито скляночок, я вже не пам'ятав. Мабуть, Жермена розповіла мені з усіх тих пригод лише якусь половину. Я сказав шинкареві принести карафу за мій рахунок, але Маришаль зробив йому знак не брати від мене грошей, адже я їхній гість. Про німецького офіцера я чую вперше, промовив я. І ще пак, сказав Маришаль. Коли ті двоє орудували ножем і вже пустили комусь кров, Марсіньяк Коваль якраз устряв між них. Його теж пошкрябали. Згарячу він і не помітив, що протилежним боком вулиці йде офіцер з вермахту. Німець гукнув стражників і звелів забрати всіх трьох. Ті двоє були місцеві, що з них візьмеш. А от Марсіньяк, як він міг пояснити, чому він не в таборі для військовополонених, і де, власне, перебував уже 1,5 року. Притиснули вони П'єра, він усе й виклав. А за тиждень у Вентфорі лежало 20 забитих партизанів. Отже, хай Жермена надто не вболіває, що на пам'ятнику немає імені її батечка. Якби воно там стояло, то всі його 20 товаришів перевернулися б у могилі. А ви не думаєте, друзі, що все це, що ви проти П'єра висуваєте, тільки припущення? І що ви його цим страшенно кривдите, запитав я. Гладкий Маришаль глибоко зітхнув. Ви говорите точно як Гастон. А хто це? Гастон Копо. Він служить на станції у Сен-Жульєні касиром. Приятель П'єра Марсіньяка. Коваль був славний хлопець, але клята війна багатьох зіпсувала геть. От і П'єр вона скрутила. І він пішов на те, чого не повинен був робити. Якщо вже ти маєш наказ іти у Сен-Жульєн по гроші, то гайда мерщій туди, потім назад, а не шляйся десь і не встрівай у пригоди, після яких за тиждень лишиться 20 удів і 2 дюжини сиріток. Над столом зависла тиша, і я почув, як, затинаючись, цокає на стіні почорнілий годинник із чавунною гирею у вигляді вузького виноградного грона.
«А чи не довелось і вам познайомитися з гестапо?» – запитав я маришаля. «З гестапо – ні. Але з-за Першої війни я на Соммі потрапив до Боші у полон». «Он як?» – мовив я. Та я однаково не вірю, що П'єр виказав загін на Венфоре. Хоч із гестапівськими методами допиту я досить близько познайомився на власному досвіді. Наскільки я знав П'єра, він скоріше дав би себе вбити. Не вірю і край. Навіть не пам'ятаю, як мені пощастило дістатися з корчми на сільський майдан. Несподівано я виявив, що сиджу над мурованою водоймою і пригорщами хлюпаю воду собі в обличчя. Мало не звалившись у воду, я підвівся і, похитуючись, побрів до колишньої кузні Марсіньяка. Шкода, що я не встиг докладніше розпитати П'єра про його життя-буття в партизанах, докоряв я собі. Десь у глибині пам'яті у мене крутилася згадка про якогось офіцера. Але про те, щоб у П'єра під час арешту знайшли якісь великі гроші, мій французький друг ніколи не говорив. Невже він міг лишити їх дома? А може він устояв у ту злощасну бійку щодо того, як одержав від когось гроші? Добре хоч, що бідолаха П'єр не знав, в якому тяжкому гріху підозрюють його бовернярці. Було б йому помирати ще важче. У моїй втомленій голові хаотично перемішалося все, що розповіла Жермена, і те, про що дізнався в корчмі протягом того часу, коли було випито 5 графинів вина. Я проминув останні будиночки. Ось за поворотом вузького шосе з'явилося Маришалеве обійстя, а трохи далі, на протилежному боці дороги, черепичний дах старої кузні під могутнім каштаном. Праворуч у густій сутіні бовваніли покручені стовбури маслин, ніби якісь символічні звиви людської долі. Зненацька я подумав, що не маю права шукати Маріель, поки не знатиму всієї правди про П'єра Марсіньяка, і не очищу його імені в очах його дочки Жермени, людей з його рідного села, того самого незнайомого мені Одрі і всіх, хто його знав. Що то за чоловік, який через якусь бабу може кинути друга в біді? Та й зрештою, чи не приведе мене саме ця дорога і до Маріель? Частина 2. Допитатися у Сен-Жульєні про Фернана Одрі виявилося простіше, ніж я гадав, незважаючи на те, що з цілком зрозумілих причин я пішов зовсім не до міської префектури, де, очевидно, дістав би повну інформацію, а до найближчої корчми. Бозна чого, я тоді подумав, що це, може, саме та, перед якою нещасний П'єр утрутився у ту фатальну бійку. Я навіть позирнув на тротуар, чи нема часом слідів крові. Але після 3 років, що сплинули відтоді, там, звісно, нічого не лишилося. Де була жінка, що поважно сиділа за касовим пультом, до таких бабів вартових, які невтомно стежать за кожною чаркою на кожному столику, я не можу не відчувати антипатії. Невже вони думають, що я хочу втекти, не заплативши? Справді знала Одрі. Дивно тільки, що ця добродушна на перший погляд жінка з недовірливими очима сторожового собаки, мабуть, забула сказати те, про що я довідався за півгодини пізніше, дочвалавши до багатенької садиби на самій околиці містечка. Пан Одрі тепер живе в місті. Хіба це не його садиба? Його. Але він винайняв її нам. І тут не лишилося нікого з його родичів. Він здав у найми все, що тут є, разом із трактором, полем і виноградником. Папери у нас в порядку, і на угоді початка від нотаря, ви не думайте. Я йшов вузькою вулицею, вибрукованою круглим камінням, тут його називають котячими головами, як у нас у Чехії, але моєму серцю воно промовляє майже так само, як і бруківка старих майданів наших містечок на підгір'ї. У бічних, що вужчих вуличках, високо між будинками, сохла на мотузках білизна. Технічна половина моєї душі, друга, як ви пам'ятаєте, схильна до пригод, занепокоїлась. Власне, в який спосіб розвішують так високо білизну на цих мотузках. Нарешті я знайшов той будинок, адресу якого мені дали в колишній садибі Одрі.
Мені відчинила худа жінка в чорному одязі. Її густі брови сходилися над темно-карими очима в одну лінію. Як на мене, я чомусь люблю людей з такими бровами і чорними непроникними очима. Я люблю знати, що відбувається в душі людини, з якою розмовляю. Око – це вікно в серце. Колись написав я на 5 такий твір з літератури, коли вчився в 2 класі Новоміської реальної гімназії. А у чорних очах побачиш не більше, як у склепі з вугіллям. Чи можна бачити пана Фернана Одрі? А що вам від нього треба? Я друг покійного П'єра Марсіньяка і хотів би... Я розповів, про що йдеться, але в очах у жінки не прочитав нічого. У тому, як вона випростала спину, відчувалось занепокоєння і настороженість. У чому ж річ? Навіть якби Одрі і не розповідав їй про той випадок, до неї так чи так дійшли б чутки, що 1,5 року тому її чоловік виставив вікна Марсіньякам у Боверньярзі. Невже я на самому початку розмови знову потягнув не за ту нитку? Видно, починаючи розмову, я зловживаю займенником «я», адже люди цікавляться передусім собою, а не іншими. Кого ви в першу чергу шукаєте на групових фотографіях? Треба було сказати щось приємне для неї. Немає жінки, яка байдуже ставилася б до таких речей. Дізраїлі признавався, що вмів тонко лестити королеві Вікторії. Що ж, дипломата з мене, мабуть, не вийде. Повагавшись, жінка неохоче запросила мене зайти. Але чоловіка зараз немає вдома. А увечері я його застану? Його взагалі нема в Сен-Жульєні. А де ж він? Я не знаю. Руки в мене опустилися. Що за диво? Чому у Франції нікого не можна застати там, де йому належить бути? Чи це з мене так кепкує доля, що потрібні мені люди весь час кудись зникають? Але ж це ваш чоловік. Хіба... В сусідній кімнаті почувся стукіт ціпка об підлогу, і до світлиці ступила зігнута дугою бабця. Вона пошкандибала просто до мене, і я здивувався, побачивши її на диво живі і вогнисті очі. «Скажіть їй, щоб не морила мене голодом. Так християни не роблять», — вхопила вона мене за рукав. «Якби Фернан знав...» «Не вірте. Вона каже це кожному, хто приходить до нас». Дружина Одрі говорила спокійно і голосно, ніби стара була глухою. «Бреше!» — в очах у баби блиснула ненависть. «В коморі у мене стоїть труна. Я назбирала по сантиму і купила її на той випадок, якщо Фернан раптом буде в морі, щоб не лягти в труну, яку дасть оця...» Вона повернула до невістки маленьку, майже лису голову якимсь дивним рухом, ніби птах. Мабуть, їй було важко весь час дивитися з-під лоба. «Ваш чоловік став моряком?» — здивовано повернувся я до жінки. «А Фернан їздить човном у Пекероль», — несподівано вигукнула стара. Невістка обпекла свекруху злим поглядом і вийшла з кімнати. Стара за її спиною погрозливо затрусила ціпком над головою. За хвилину жінка знову стала на дверях, тримаючи в руках тарілку. Трохи нахиливши її в мій бік, вона показала шматки м'яса і залишки макаронів із сиром. На рештках їжі холодно переливалася плівка жиру. «Оце вона лишила від обіду», — втомлено промовила жінка, і коли свекруха не дивилася в її бік, красномовно покрутила пальцем біля лоба. «Краще погодуйте голубів у дворі». Вона взяла бабцю під руку і, стара на мій подив, дозволила вивести себе з кімнати. Дружина Одрі пройшлася по кімнаті, неспокійно перебираючи пальцями схрещених рук. «Навіщо вам з ним зустрічатися?» Вона долонею змила зі столу крихти хліба, все ще уникаючи мого погляду. «Мені від нього нічого не треба, тільки запитати про П'єра Марсіньяка». Я пояснив, ким був для мене той чоловік, і що я не хочу вірити в його провину. Риси її худого обличчя у ту ж мить ніби застигли. «Чого це вам раптом закортіло підігрівати давню юшку?» — сказала вона. «Що було, те було.
Мій чоловік Марсіньякові нині вже не дорікає, та й інші теж. Це не зовсім так. Я щойно із Боверньярга і знаю краще. Крім того, мені треба поговорити з вашим чоловіком і про інше. Краще допоможіть мені. Я ж однаково знаю, де він тепер. Навряд. Він навіть мені не говорить. Ваша свекруха сказала, що він у Пекеролі? Невже ви не зрозуміли, що в неї клепки в голові бракує? У Пекеролі в нас була стара тітка, але вона вже померла. Я не дуже полюбляю виступати у ролі нав'язливого страхового агента, але у даному випадку я не міг поступитися. Отже, ваш чоловік влаштувався десь на узбережжі. Видно було, що я вже добряче зіпсував їй настрій. Він возить моторним човном невеликі вантажі уздовж узбережжя. Ну де ви його там знайдете? Навіть я ніколи не знаю, коли його побачу. Об'явиться тут раз на місяць, та й знову зникне. І ото все покинув і подався на море таксистом. І вам не важко самій поратись по господарству? Це наша справа, спохмурніла жінка. У нього щось негаразд було з бронхами, і лікар рекомендував йому морське повітря. Її слова прозвучали не дуже переконливо. Досі я не знав Фернана Ондрі, але годину тому бачив його двір. Чималенька садиба. У персиковому саду бродили 2 чорні овечки. З хліва чулося мукання, і корівка там була, мабуть, не одна. Я відчув звичний з дитинства запах гною. Гній смердить лише тим, хто народився в місті. І уявив собі селянина із Сен-Жульєна, не обов'язково Фернана Ондрі, як він ціле життя працює під чистим південним небом, доглядає виноградник, оре трактором, розкидає гній у полі, і у якого щось негаразд із бронхами. І лікар радить йому, рекомендує морське повітря. Немов би якомусь паризькому уповноваженому англійського банку з вовняним кашне на зніженій шиї. І це тут, у Сен-Жульєні, за 60 кілометрів від моря, де віє південний вітер. А він віє тут майже завжди. І де людина завжди вдихає гіркуватий запах солі, риби, водоростей. Краще не водіть мене за носа, мадам колишня селянка. Спасибі вам, хоч за таку інформацію. Я сердечно потиснув їй руку. Це й досі була шорстка селянська рука. Чи можна передати від вас привіт вашому чоловікові, якщо я часом зустрінуся з ним? А щодо вашої свекрухи, особливо не переймайтеся, коли моїй бабусі в Геральці таки зірвалося з язика. Але я у Франції вже не перший день, тож устиг вимовити у Іраці. Вона нічого й не помітила. Минуло 85 років, по неділях вона замість того, щоб іти до костьолу, завжди повертала в протилежний бік, до лісу, де стояла годівниця для оленів, щоразу беручи з дому шматок солі. Прощавайте, мадам. Я знову йшов містечком. Ось у кінці вулиці засвітилася біла церковка, ніби на картині Утрілло. Я обійшов її з усіх боків, вона стояла замкнена, і кілька хвилин спостерігав, як чоловіки в беретах грають на майданчику перед церквою у петанг. Треба було поцікавитися правилами цього кидання гумових куль об кам'яну стінку. У наших добрих чеських кеглях я розбираюся краще. Мені сподобалося, що дорослі батьки родин під час цієї забави галасують, як наші хлопчаки, коли весною сперечаються, хто влучніше закинув у ямку м'ячик. Що ж далі? Гастон Копо. Спливло у мене у пам'яті ім'я П'єрового друга, згадане старими виноградарями у Боверньярському готелі. Я не чекав особливих результатів від цього візиту, але розумів, що не маю права обминати жодної стежки, яка може вивести хоч трохи ближче до мети. Іронічно настроєна доля часто змушує людину розчаровуватися у своїх сподіваннях. Проте буває і навпаки. Відвідання цього непоказного кульгавого чоловічка дало більше, ніж усі мої попередні розшуки. Станція була трохи більшою за Боверньярську і лежала на тій самій лінії. Я підійшов до каси і відрекомендувався. Дуже приємно,
мовив немолодий касир за віконцем. Але куди ви їдете? Поки що нікуди. То чого вам від мене треба? Справа в мене ось яка, почав я викладати свою напіввигадану історійку. Читачів я не насмілююсь примушувати ще раз нудьгувати над нею, адже ви її добре знаєте. Вигляд у мене був при цьому, мабуть, досить дивний, бо стояв я, нахилившись і застромивши голову у віконце. До того ж свою тираду я майже викрикнув, оскільки Копо виявився приглухуватим. Нараз у мене за спиною почалося кахикання. Я винувато озирнувся, але з поясненням забарився, бо нервував і тому не одразу знайшов потрібні французькі слова. Копо, який сидів за своїм віконцем на плетеному солом'яному стільці, уважно прислухався до того, що я казав. Нетерплячий пасажир за спиною у мене переступав з ноги на ногу і мало не скинув мені черевика. «Один до Брена у 3 класі», – гукнув він через моє плече. За ним штовхалися ще 2. «Поїзд буде за півгодини. Чого ви гарячкуєте?» – кинув Копо нетерплячому пасажирові і знову повернув заросле волоссям вухо до мене. «Ви що ж гадаєте, ми будемо слухати ваші романи аж до вечора?» – роздратовано звернувся до мене чоловік, що стояв останнім. Він обійшов коротеньку чергу і монетою енергійно постукав у матове скло кабіни. Касира він не вивів з рівноваги, але добився того, що я замовк. Копо обурено вистримав голову з віконця. «Хіба вам горить?» – накинувся він на невгамовного пасажира. «Їде за 7 кілометрів, а гарячкує з вчорашнього дня», – обернувся він до мене. «За півгодини до поїзда, щоб ви знали, я взагалі не повинен сидіти в касі, то лише моя добра воля. А ви пройдіть коридором у другій двері ліворуч», – звелів він мені суворо. Я послухався і за мить опинився в касі. З-під столика у Копо виглядала обплетена лозою солійка з вином, а в кутку біля шафки з висувними шухлядами для квитків стояла милиця. Сюди суворо заборонено пускати чужих, та якщо ви від П'єра Марсіньяка, то вже не чужий. Щось потерлося мені об холошу, і я злякано сіпнувся. То був кудлатий пес невідомої породи, спершу не помічений мною. Я подумав, що у нього мусять бути блохи.